Facebook. Если есть желание помогать действенно, то подпишитесь на нашу страничку в Patreon. Вот, можете стать членом нашей большой семьи врагов Русского рейха, борцов за свободный украинский Крым. Ну что делать, если не все представители нашей власти, скажем прямо, видимо, в этом заинтересованы? Значит, будем сами. Значит, будем искать союзников среди всех, в том числе и в первую очередь среди наших зрителей, которые уж точно смотрят АТР не просто так, и которые пишут нам со всех концов мира, что мы им нужны из оккупированного Крыма, из Донбасса, с Горловки, там бог знает откуда, с Австралии, это просто страшно перечислять. Понимаешь, насколько много хороших людей в мире, но, к сожалению, не все они трудоустроены в нашу сучасную власть, которая своим видом показывает, что она не очень хочет бороться за Крым, хочет фейки нам продавать такие, да. Но как-то мы не покупатели фейков, вот, и не участники игр никаких. И что еще хотел сказать про соцсети и так далее. Там у нас везде есть хэштеги вот эти, Save ATR по-английски, «Голос Криму має бути в эфире» украинскую мову. Можете с этими тегами, отмечая наш телеканал АТР, где угодно, публиковать ваши вопросы к представителям власти, к президенту Владимиру Зеленскому, который молчит до сих пор, когда одновременно с тем, как он вместе с РНБО принимает решение закрыть российские каналы, его, ну, не прямые, но фактически подчиненные члены правительства делают все, чтобы, зная сознательно, в каком мы ситуации находимся, чтобы канал АТР прекратил свое вещание через спутники на оккупированный Крым. В этой парадигме долго жить нельзя. Ну, как-то. То там же можно отметить офис президента Украины, где должны быть в курсе происходящего. Вот. Я обращаю внимание на то, что происходит с каналом АТР. Также представители посольств западных стран, прежде всего это посольство Соединенных Штатов. Мы обязательно будем обращаться к нашим партнерам, к людям, для которых свобода слова не пустой звук, и поддержка борьбы Крымлы за возвращение в Украину тоже. Также посольство Соединенного Королевства, посольство в Канаде, дружественной Украине, и посольство представительства Европейского Союза. Мы будем всем им сообщать о том, что происходит. Ну, например, сейчас, только что, вы можете зайти ко мне на страницу в Фейсбуке. Прокомментировал сегодня, я ждал этого, просто вот ждал. Прокомментировал пасквиль, которые написали там на одном левом сайте, ну, знаете, на таком сайте, где приличные люди не публикуются, а вот публикуется всякое такое, да. И вот есть, уже было 3 попытки уничтожить АТР, и каждую из этих 3 попыток сопровождали такие тексты в исполнении этого человека. Да, ну, как по мне, так не очень человека, ну, в моральном смысле этого слова, физически там он похож, вот, но это первое. А второе, и примечательно, что этого человека всегда и подобные все вещи тут же перепечатывают российские пропагандистские такие, знаете, отборные такие трушные пропагандистские сайты, такие не просто какие-то там косящие под приличие, типа «Медуза», а вот прям помойки такие. Вот они вместе, значит, наши вот эти вот, вместе с русскими помойками идут в атаку на единственный крымсатарский телеканал. Можете себе представить, какая мы кость у них в горле, да? И я еще хотел добавить, Гусамчик, одно. Я очень жду, прямо жду. Вот прям, может, у меня часов нету, вот, но... У меня есть, я засеку. Да, засеки время. Вот сколько пройдет до момента появления ролика «Шарика» в эфире про АТР. Потому что, когда в прошлый раз пытались закрыть в том году, там был такой хороший заказ ему, и там вот он все вот эту брехню, значит, про нас собирал. Такую тупую вообще такую просто дурацкую ложь, вот, и выдавал в эфир прям как с добрым утром, чуть ли не через день. Я вот жду, там будет сейчас вот заказ этому же, так сказать, или он уже считается достаточно зашкваренным, и нужно других лошадей, так сказать, использовать на этой переправе в никуда. Мы все это видим, все это знаем. Мы обо всем это расскажем нашим партнерам западным, всем, кто спросит, нам нечего скрывать. О том, как близкие к власти люди рассылают сейчас украинским журналистам эту брехню, просто опубликованную на каких-то помойных ресурсах. Это просто мрак. Это делают люди, близкие к нашему правительству, которые хотят типа помочь чиновникам справиться, наконец, с этой крымско-татарской проблемой, с этими вот странными такими
какими-то странными людьми, которые что-то хотят, ну, у которых отняли родину. Ну, нет бы молчали бы, сидели спокойно там, попивали там в Киеве, кто чай, кто не чай, да, им что-то надо, все. Ну, и действительно странные люди, я согласен. Поэтому странные люди достойны, чтобы вы им помогали в не странных, хороших делах. Так что, Я напомню нашим телезрителям, что у нас в студии работает телефония. На экраны ваших телевизоров режиссеры их периодически будут выводить. +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Нам важен ваш голос. И к нам сейчас присоединяется военный эксперт Дмитрий Снегирев. Давайте подключим его к нашему эфиру. Пане Дмитрию, вітаємо вас. Дмитре. Пане Дмитрію. Алло. Алло. Пане Дмитро, чуєте? Пане Дмитре, ну, зв'язок Плохая, поганий, видимо, связь. Мы попробуем еще раз будь ласка, его да. набрать. Ну, вот такие вот дела. Поэтому я ничего нового не вижу. Это настолько старое, настолько перекрученный фарш. Это настолько ужасно, что они третий раз пытаются закрыть АТР с помощью вот этого совместного нападения местных предателей, значит, русской агентуры, вот этой медийной, такой же просто до дыр протертый вообще. Ну, Айдар, а вот ты сказал про страны, которые нас поддерживают сейчас. Это и страны Балтии, это и Польша и так далее. А есть уже какой-то фидбэк? Вот мы получили какое-то предложение от них, помощь, звонки? Ну, конечно. Вот с кем ты общаешься? Ну, конечно. Но я общаюсь с главой Конституционного суда Литвы, Данисом Жалимасом. Очень приличный и известный человек. Это, кстати, первый конституционный суд вообще в мире, который осудил решение об аннексии Крыма как противоречие Конституции даже самой Российской Федерации. Это как раз был Конституционный суд Литвы, и Жалимас внесен туда как в качестве там нон-грата или что-то такого, да. Литовские журналисты, конечно, мне звонят, друзья наши, польские, немножко они, так сказать, ну, недоумение, они не понимают этой маниакального стремления. Ну это же позор. Ну это не позор, я думаю, что Ну это слушай, не это позор. же реальный такой репутационный удар. Но они не думают по об этом. государству. Я думаю, что они не думают про Украину вообще. Пане Дмитре, ви Пане на зв'язку? Дмитро, алло. Алло. Пане Дмитро, чуєте? Алло, так. О, ми з... Алло. Дуже слабо чути. Алло. Прерывается, к сожалению, у нас телефонный звонок с Ну, Дмитрием может быть, там Снегиревым, трохи с военным пізніше. Я редактора экспертом. спрошу, да, чтобы, когда уже точно будет нормальная связь. Я тогда... вот, собственно, какую новость хотела с ним обсудить. Вот сегодня появилось такое информационное сообщение в Национальном центре управления испытаний космических средств Украины. Там, значит, зафиксировали новые военные объекты, которые появляются в Крыму с начала российской оккупации. И наши режиссеры подготовили фотографии этих новых объектов, которые я сейчас попрошу вывести на экраны. Знаю, к чему Выведите, это, пожалуйста, да. эти кадры на экраны, так как на одном из самых свежих снимков зафиксирован поселок Новоозерное, неподалеку от озера Дунузла. В конце 2020 года там фактически посреди степи появилась военная база. По словам начальника информационно-аналитического центра Национального космического центра Украины Сергея Янчевского, еще в 2018 году на этом месте были развалившиеся коровники, а уже в 2019 году, в течение 2020 года, здесь появилась большая воинская часть. Ну вот и к чему этот разговор? Мы не готовили, я не знал, что ты спросишь. Это ты готовила темы. Вот понятно теперь, да, куда ушла вода? Это же только вот отдельные объекты, да? Конечно, да. Они требуют жизнеобеспечения. И теперь понятно, почему им так нужна Днепровская вода реально сейчас. Мы же вот показываем регулярно снимки там с космоса, в смысле, водохранилищ, да, что там происходит с этим совсем. Они высосали из Крыма всю воду. Причем предыдущие зимы-то тоже были некоторые неснежные, все, да, но воды хватало. Это говорит о том, что количество населения выросло сильно. И население это не просто там туристы, пенсионеры, которые там из лейки цветочки поливают, а такие серьезные радиаторы, серьезная техника, ракетная, любая другая, танковая и так далее. И вот, собственно говоря, с чем мы имеем дело? Мы имеем дело с тем, что Россия действительно дошла до критической точки. И мы, вот так знаете, это просто как качельки такие. Как только начинают говорить, что нужно воду в Крым пустить, следующим шагом вот прям жди.
это вдруг появляется лишний телеканал АТР, который что-то неправильно там оформил, которому нужно провести дополнительный конкурс. Так а в прошлом году было же то же самое. То же самое. Как раз в момент возможного закрытия телеканала АТР и перекрытия финансирования появились вот эти вот, знаете, заявления о возможной поставке воды через Северокрымский канал в Крым. Вот на «Украинской правде» в моем блоге. Но это не может быть зайдите, совпадением. почитайте. Да, я написал заметку как раз, извините, не себя рекламирую, просто здравый смысл, да? Совпадение не думаю. От постоянных попыток закрыть канал АТР и открыть Северокрымский канал смердит России во все стороны просто. Это вот две вещи, которые повторяются все время, с 2015 года, что я наблюдаю. Каждые где-то полгода, год какой-нибудь чиновник вскакивает, как будто он на кнопку сел канцелярскую и говорит: о, кстати, как бы нам Северокрымский канал запустить? Давайте проработаем такую возможность. А надо ли? А может быть, помочь соотечественникам нужно? А может быть, там бутылочку какой-то воды перенести танкисту там русскому и так далее, да? Вот. А сейчас вообще критичная ситуация. И каждый год вылезает опять какой-нибудь в сопровождении хора Шариковых, значит, тоже чувак какой-нибудь, который говорит: ну, что-то это такой неправильный канал, какой-то странный вообще, что-то не то, здесь что-то не так, давайте им какие-то условия еще придумаем. Но желательно так, чтобы сделать нам долги какие-нибудь, там, создать задолженности по тому, в общем, что мы платим за это, за державный интерес, это за трансляцию спутниковую, например, в Крым, да, вот, и ну, то есть это вот такое настоящее вредительство, когда можно много слов сказать, а можно сказать просто: люди делают все от них зависящее для того, чтобы мы замолчали, потому что пока мы говорим, воду в Крым пустить не получится. И это четко, это такая прямая связь. Мы всегда им говорим: воду в Крым нет, никогда нет, ни за что, да? Повернуть общественное мнение там с помощью подконтрольных олигархов каналам, наверное, будет не просто, вернее, просто, нетрудно попытаться, по крайней мере. Они начнут рассказывать про умирающих бабушек там где-нибудь там под Джанкоем, да, который в степи там кактус грызет, да, и такое. Вот это будет точно так. Я это просто все вижу. Вот если представить, что телеканал АТР закрылся, а мы сделаем все, чтобы этого не допустить, то следующим этапом все увидят, что произойдет. Будет кампания, как раз весна пойдет, все под весну это делается. Пойдет кампания по відновленню постачання громадянам України в оккупованном Крыму воды. Ну вот, кстати, в подтверждение твоих слов о критической ситуации с наполняемостью водохранилищ на территории Крыма, недавно, значит, руководитель оккупационного предприятия «Вода Крыма» Баженов сказал, что запасы крымских водохранилищ в феврале продолжают снижаться. У нас есть его синхрон. Давайте вместе послушаем. Запасы воды в водохранилищах продолжают снижаться. Значит, Симферопольское водохранилище от проектной мощности на сегодняшнее утро имеет всего 7% от запаса воды. Партизанская 14%, ну Аян 26%, но Аян столь мало, что серьезные эти запасы мы не воспринимаем. З нами зараз на прямій связі Євген Хлобистов, директор економічних наук, професор кафедри екології. Пане Євгене, вітаю вас. Пане Євгене, чуєте? Так, доброго дня. Доброго дня. Пане Евгене, ну вот вы сейчас слышали синхрон Баженова, который рассказал о запасах воды на территории временно оккупированного Крыма. Вот по вашим аналитическим данным, насколько их может хватить еще? Там ситуація досить складна, тому що дійсно на сьогодні проблема з водними ресурсами Криму – це проблема, яка не стосується місцевого населення. За великим рахунком це стосується військових, це стосується інфраструктури, військово-промислового комплексу і всіх військових об'єктів. Бо саме для них немає жодних проблем з водопостачанням. А тих проблем, які сьогодні пов'язані з наповненням кримських водосховищ, то, вибачте, це проблема малих річок, які розбираються значно вище. І тут комплекс проблем. Проблема і посухи, і проблема з використанням підземних горизонтів. Ну, з цього приводу ми створили дуже цікавий фільм «Крим зневоднення». Будь ласка, всіх запрошую подивитися. Але головна проблема в тому, що розподіл наявних ресурсів прісної води в Криму здійснюється виключно
для військово-промислового комплексу та військово-промислових потреб. А без цього населення мало б достатньо можливості для споживання наявної прісної води. То есть, если бы оккупанты использовали рационально водные ресурсы на территории оккупированного Крыма, этого вполне себе хватило бы для местного населения, правильно? Так, однозначно бо цього було достатньо, тому що на сьогодні Крим має безпрецедентну військову присутність, безпрецедентну кількість споживачів природних водних ресурсів, які пов'язані виключно з мілітарними цілями. І саме через те сьогодні цивільне населення відчуває таку гостру нестачу питної води. Ну, тим паче, що вона не є всюди однаковою. Ви вже казали про те, що і підйом прісної води з підземних джерел, що використання опрісненої води, воно все відбувається в дуже мінімальних кількостях, якщо опріснення води і небезпечних кількостях, якщо стосується підземних горизонтів. Але в цілому проблема, я ще наголошую, полягає тільки в тому, що розподіл наявних водних ресурсів здійснюється виключно для і в межах військово-промислового комплексу, і в межах військової присутності. А если говорить относительно тех мер, которые сегодня предпринимают оккупационные власти в виде бурения там артезианских скважин и так далее, вот насколько эти меры сегодня долгосрочные, насколько они могут спасти ситуацию с наполнением водохранилищ, с обеспечением населения водой? Вони не спасуть ситуацію абсолютно, тому що, по-перше, вони підіймають воду різної якості, різного мінерального складу. І саме через те сьогодні така ситуація виявляється, що вони закачують фактично артезіанську підземну воду в відкриті частини Північно-Кримського каналу між Судаком і Феодосією, наприклад. Вони підіймають воду різної якості, яка роз'їдає комунікаційні системи, відповідні труби. Ну, тобто на сьогодні це навіть не полуміри, це якийсь, знаєте, таке більше піар-захід, аніж реальне намагання вирішити ситуацію для цивільного населення Криму. Я ще раз повторюю, всі проблеми водопостачання стосуються виключно населення, яке не має відношення до військової присутності або силових структур. Тому всі ці заходи вони не будуть мати в навіть найближчій перспективі якогось позитивного результату. Ми маємо просто з великою піар-акцією по намагання створити таку відомість того, що там щось відбувається граколовно позитивно. Направду, там дуже складна ситуація в Криму. І просто поєднання декількох факторів – це і кліматичні зміни, це абсолютно нераціональне використання наявних ресурсів по водосховищах, це абсолютно безглузде буріння свердловин для мінералізованої артезіанської води. Ну і, в принципі, знов-таки розподіл. Саме проблема головна номер один – це розподіл наявних водних ресурсів серед споживачів. Оккупанты там в Крыму рассчитывают на существенные осадки. Это может спасти ситуацию? Ну, таке вже було. Вони навіть викликали штучні опади, як ми знаємо. Це було наприкінці вересня, на початку жовтня. Ну, провальная попытка была, конечно. Да, за рахунок спеціальної авіації вони викликали опади. Ну що, вони затопили частину Севастополя, Сімферополя, жодної краплі не потрапило до водосховищ. Рівень води в водосховищах не змінився ані на міліметр. Тобто я вважаю, що розраховувати на великі опади, які звідки можуть взятися, що вони вирішать цю проблему, це трошки наївно. Направду треба розраховувати не на опади, а на перерозподіл системи використання наявних водних джерел. Тому що опади вони можуть і пройти, але принципово ситуацію вони не вирішать. Дякую вам. Пане Евгене, и вот последний, наверное, про марафон тоже, мне кажется, очень важно спросить и поговорить. Пане Евгене, вот вы сейчас в программе, можно сказать, марафон, посвященный телеканалу АТР, который сейчас находится в сложной ситуации. Мы столкнулись снова с финансовыми сложностями, и наш марафон называется «Сейф АТР. Голос Криму» має бути в эфире. Вы в курсе, собственно, ситуации. Вот что можете сказать, насколько сегодня вещание телеканала АТР, вещание на оккупированную территорию важно?
Дякую за це питання. По-перше, я вважаю, що канал АТR треба обов'язково підтримувати. Підтримувати з усіляких джерел і безпосередньо з державного бюджету. Тому що на сьогодні це єдиний канал, який послідовно і цілеспрямовано виборює український Крим, виборює право України на повернення її законних територій. Я вважаю, що на сьогодні ми дійсно, все українське суспільство має доєднатися до каналу АТR і створити таку загальну позицію, довести до влади, що, по-перше, канал АТR має існувати, по-друге, він має розвиватися, і, по-третє, він має до себе долучати всіх охочих, всіх ентузіастів, всіх активістів, всіх патріотів України, які вважають, що справа деокупації є справою сьогодення і справою кожної з нас. Тому я абсолютно чітко підтримую канал АТR в її прагненні створити певну таку медійну, потужну кампанію щодо деокупації Криму. Пане Євгене, ще додаткове питання в мене виникло. Слухайте, ось я просто до того, як ви долучилися до нашої розмови, я сказав таку фразу, що ось весна скоро. І так завжди чомусь розмови про деякі проблеми з каналом АТR, вони починаються там напередодні весни. А зараз просто, те, в чому ви фахівець щодо води в Криму, таке питання теж суворе, там росіяни волають тощо. І не здається вам, що якщо спроба задушити канал АТR буде вдалою, то наступне питання, яке будуть підіймати, може бути ті самі люди в уряді, буде відновлення водопостачання до Криму з метою гуманітарної підтримки наших співгромадян, які там на танках, в сенсі там бабусики, які там сидять без води. Дякую за це питання. По-перше, я сподіваюся, що цього не буде, бо на сьогодні стан Північно-Кримського каналу, навіть по території, яка знаходиться в межах юрисдикції України, це Херсонська область, він не дозволяє по ньому транспортувати воду. І ми про це неодноразово говорили, що вартість відновлення цілісності цієї споруди, цього каналу, вона приблизно дорівнює в своїх масштабах побудові нового каналу. Слухайте, Росія допоможе. Якщо Росія може допомогти, вони запропонують допомогу там у вирішенні гуманітарного питання. А чому ні? Цей канал потрібен Росії виключно для того, щоб забезпечувати ще краще їх військово-промисловий комплекс, і використовувати цю воду для промислових і інших потреб на сьогодні Росії. Тобто, на мою думку, Україна має чітко сказати, що жодного відновлення водопостачання по Північно-Кримського каналу за умов окупації Криму Росією бути не може. Це абсолютно чітко. На сьогодні ми кажемо тільки про те, що ми маємо піклуватися про власні території, і коли Крим стане українським, тоді ми будемо вирішувати питання з водопостачанням з Дніпра. А жодним чином не до того. Я сподіваюся, цього не буде. Але, на жаль, я бачу, що намагання, як то кажуть, забути про Крим або трошки відтермінувати це питання на якусь там подальшу перспективу, воно час від часу прослідковується у владі. І тому всі ми маємо нагадувати, що Крим – то є Україна, і нам треба виборювати його деокупацію. Само собою воно нічого не станеться. Бо ми ж бачимо, що фактично наша влада зайнята численними іншими проблемами, а питання Криму все рідше і рідше активізується у засобах масової інформації, в якихось там меседжах чи виступах наших можновладців. Дякуємо дуже, пане Євгене. Чохсаглу за підтримку. Євген Глобистов був з нами на прямому зв'язку, доктор економічних наук, професор кафедри экологии. А нас поддержал режиссер и актер Ахтем Сейтаблаев. Давайте вместе послушаем и посмотрим его видеообращение. Вітаю всіх. Мене звати Ахтем Сейтаблаев, я режисер та актор, директор державного підприємства «Кримський дім». Для мене це багато чого визначає. Кримський дім. Я його знайшов не будівлю, ні. Справжній дім тут, у Києві. Тому що тут багато моїх друзів, багато тих людей, кому не байдуже, що відбувається взагалі в країні, кому не байдуже,
що частина нашої з вами батьківщини тимчасово окупована цієї області Донбасу, Луганська, Донецька, це і Крим, мій рідний Крим. Наші з вами співвітчизники там, на тимчасово окупованих територіях, вони вірять в те, що ми всі разом, кожен на своєму місці, робимо все для того, щоб якомога скоріше вони справді де-факто повернулися у склад України. Вони терплять багато чого. Наприклад, в Криму дуже великі проблеми з водою. У мене там двоє моїх батьків, мої діти, весь мій рід. Від жодної людини, від жодного представника ані свого роду, ані представника мого народу я не почув скарг або слів про те, щоб надали воду, що без неї неможливо жити. Я думаю, кожному з вас добре відомо, що це таке – бути без води. Маю сподівання, що кожному з державних чиновників, від яких залежить надання фінансової допомоги єдиному телеканалу, який є в мого народу, телеканалу АТР, в них також залишилося хоча б трохи почуття гідності, сумління і дійсно державницького бачення розвитку нашої держави. Не смішіть, будь ласка, мене і навколо себе всіх, хто добре розуміється на тому, що знайти гроші задля підтримки одного, підкреслюю, одного в світі телеканалу, який допомагає тим, хто живе на окупованих територіях, зокрема в Криму, і не скаржиться на відсутність води, тим самим корінний народ, який з усіма уставами міжнародних організацій має право в першу чергу казати про проблеми. Він гідно переносить це, тому що розуміє, що це інструментарій боротьби з загарбником, з окупантом, з ворогом. Спробуйте пожити один день без води. Чому ж ви допускаєте думку, що людям, які мешкають там на окупованій території, не потрібно мати слово рідної мови, слово з екрану? Чому ж ви думаєте, що маєте право вирішувати долю цілого народу? Я сподіваюся, що ці тимчасові складності з пошуком грошей на підтримку одного телеканалу, який має цілий народ, будуть подолані, і ми знову почуємо рідну мову з рідного телеканалу, не тільки тут в Києві, де, дякувати Всевишньому, є вода, є мирне небо над головою, а й в Криму, і на Донбасі, і у кожного із нас вдома. Сейф Атар. Sağ olsun Ахтем Сейтаблаев. Çok sağ olun Ахтем Аға. Радио teşekkürlerini bildirmeye istем. Айдар, к нам присоединяется журналист Сергей Бережной. Давай его поприветствуем. Пане Сергеем, витаем вас. Селям алейкум. Привет. Здравствуйте. Приветствую всех, приветствую Гульсум, приветствую Айдар. Ну что скажешь, Сережа? Ты знаешь, это вот, если бы, допустим, впасть в летаргический сон год назад, да? Ну там мало ли, все бывает в жизни, там, да? Вот, раз и проснулся, вот представь, да, проснулся, вот тебе на подушке ордена опять, да, вот, и все те же самые ордена за попытку закрыть АТР. Вот у меня ощущение дежавю. Какие твои ощущения?
Абсолютно такие же. Это то же самое дежавю, это та же самая бюрократическая, извини за выражение, хрень, которую так и просто не удалось преодолеть, а которую никто, в общем, и не пытался преодолеть, и которая работает в отношении всех более-менее самостоятельно работающих и каналов, и СМИ, и других каких-то структур гражданского общества. С этим сталкиваются практически все. Это системный наш баг, который мы, как гражданское общество, преодолеть не сумели, а государство этого преодолеть и не пытается. В это, в общем, его сущность, оно его охраняет, вот эту свою неспособность решить что-то. И я сегодня почитал то, что говорят функционеры об этой проблеме, и, конечно, все то же самое, это та же самая неспособность, что ли, выйти за пределы формальностей, которые они Да сами нет, для ну себя Сережа, придумали. ну не желание, ну какая неспособность? Они уже не знают, что придумать просто. Они даже просто говорят, вот ваши деньги тут есть, но мы вам их не отдадим, а может когда-нибудь мы придумаем условия какого-нибудь конкурса и когда-нибудь его проведем. А вы с ним будете участвовать. И мы вам еще 14 конкурентов тут где-то набрали там на ближайшем, так сказать, медиарынке. Айдар, а знаешь, что дальше будет? Как только реально, действительно будет угрожать возможность исчезновения АТР, если, не дай бог, это все-таки выйдет на вот такую критическую линию, они тут же про все эти формальности забудут. Уверяю тебя. Потому что это они ощутят удар по репутации, они ощутят, что им сейчас начинает припекать, что они уничтожают то, что действительно работает, и то, что совершенно необходимо, в том числе им самим. И когда они это поймут, у них мгновенно изменится, и когда уже припекает, когда уже на сковородке танцуешь, сам же понимаешь, что происходит. Я в то, что это вражеский замысел, я не верю. Я верю в неэффективность государственной бюрократии, в неэффективность. Это хуже, чем вражеский замысел, потому что если вражеский замысел можно выявить, если ему можно противодействовать, то бюрократия, к сожалению, она может быть бюрократией. Или нужно действовать вообще полностью за пределами государственных служб. В этом случае, так как делали, допустим, блокаду Крыма, в этом случае может что-то сработать, и оно может что-то подхватить в результате. Но это требует, конечно, совершенно других усилий, совершенно другого подхода. Нельзя рассчитывать на это государство. Нельзя. Только то, что мы делаем сами. Только Сереж, опора подожди на свои секундочку. собственные усилия. Подожди секундочку, вопрос такой уточняющий. Вот сами-то сами, но у нас тут не министерство, к сожалению, да, мы не можем управлять физически политикой И по слава деоккупации. Богу. Но вот есть министерство, которое называется «З питань реінтеграції тимчасово оккупованных территорий». И вот эта история с придумыванием все новых и новых условий, невыполнимых, оттянутых во времени открытия финансирования канала ОТР, на которые были предусмотрены деньги в бюджете, в совершенно четком, понятном, ежегодном количестве. Кроме этого, министерство прославилось за последние месяц, наверное, даже меньше, 2 совершенно фантастическими предложениями. Айдар, я тебя не слышу. А сейчас слышишь? Алло. Алло, У нас сегодня какие-то помехи какие-то. Что-то тут совпадение? Кто не думает, что кто-то с садовыми ножницами ползает здесь, перерезает нам эфир. Вот. Сереж, ты слышишь меня? Ребят. Алло. Да, сейчас слышу. Ну вот, кроме Слышу тебя АТР, сейчас. значит, в министерстве родилась прекрасная инициатива, выкинуть закон о переходном правосудии, который, значит, Зеленский сказал написать, и юристы его долго писали, там, с определением, коллаборационизм, там, это же давно пора было сделать, степень предательства определить, да, что является коллаборационизмом, изменой родине, что является просто жизнью в оккупации, такое, да. Вот. Пришел, значит, новый министр, громко всем сообщил, законопроект теперь другой. В законопроекте нет слова коллаборационизм, чем
чем, значит, похвастался премьер-министр, вице-премьер. То есть теперь Моторолу можно, в принципе, выкапывать и мумифицировать, и класть в мавзолей, ну, по крайней мере, в частный мавзолей, и сказать, ну, нормальный гражданин, а что, нет-то? Где тут семья, может, пенсии, давайте там эту вот из Ростова привезем, кто там, вдова там алкоголическая, будем ее кормить здесь за бюджет Украины. Но я почему говорю, что она сможет жить там? Потому что второе предложение того же самого вице-премьера – это оставить всех оккупантов в Крыму после деоккупации. Он предложил людям, которые приехали в Крым, а там, которым вот воды сейчас не хватает, которые выпили своими танками, все там, может быть, на 1 миллион увеличилось население. И, соответственно, процент крымских татар, украинцев, а крымских татар вообще вот уже снизился, там, наверное, до 5% с 15%, который был на момент аннексии. Там, ну, по крайней мере, он снижается, да? И он предлагает, а давайте все свои диты бабы, все залишайтесь, ну, в смысле, он по-русски говорит, оставайтесь здесь, получайте украинские паспорта, виды на жительство. Ничего, что там сейчас как раз одновременно с этим предложением министром по интеграции, прям вот сейчас с весны будут отбирать все участки у украинских собственников. То есть либо ты гражданин России, либо у тебя просто их реквизируют все. Одновременно украинский министр по реинтеграции говорит, россияне, оставайтесь в Крыму после деоккупации. Это второй. Ну и третий АТР. Точнее, это, там между этим было вот эти все прекрасные инициативы. Вот скажи мне, могу ли я, может ли житель Донбасса, который потерял свой дом там, да, можем ли доверять министерству, которое радует нас буквально в течение вот месяца 3 такими прекрасными инициативами? Вот прокомментируй. Я не знаю, что тут является ошибкой, что чем. Вообще, странный вопрос. Ты меня спрашиваешь, могу ли я доверять психозу чему-то? Это психоз. Это не что-то, что может рассматриваться в качестве действительно серьезного проекта, чего-то еще. Это психоз, это отклонение. Этим должна заниматься психиатрия, а не политическая аналитика и даже не журналистика. Может, в какой-то степени и литература, которой я не чужд, может этим заниматься, но именно в качестве такого психоза, такого, ну что еще можно сказать? Ну, то есть ты не можешь это прокомментировать как аналитик вообще никак, да? Точно так же, как и идеи. Там, я могу представить себе сценарий, при котором такие заявления могут появиться. Но слушай, это не смешно, это не будет этого. Ты сам понимаешь, что это какие-то... происходит тут непонимание реальной ситуации, вот каких-то совершенно фантастических представлений о том, что происходит в Крыму. Когда я прочитал, что в Севастополе за годы оккупации население выросло на 60%, я представил себе этот переполненный город, я вспомнил, какие там кошмарные были, даже в те времена, когда там жило около 3000 человек всего, какие кошмарные были транспортные условия, инфраструктура какая была ужасная. И теперь, когда их там 450 тысяч, это... Ну, я с трудом представляю себе эту ситуацию. Да, я забыл представить всем, ну, наверное, кто-то знает, просто Сергей Бережной, он же из Севастополя родом. Поэтому, да. Спасибо большое. Дуже дякуємо, пане Сергію. Спасибо. Спасибо. Сергей Бережной, публицист, был с нами на прямой связи. Адера, к нам сейчас присоединяется народный депутат Украины, фракции «Слуга народа», народный депутат, который является заместителем председателя Комитета Верховной Рады по правам человека, деоккупации и реинтеграции временно оккупированных территорий. Нелли Яковлева, я предлагаю ее поприветствовать. Пани Нелли, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрий вечір, рада приветствовать. Вітаю вас, Нелі. На жаль, я вас досі не бачив, але ви долучалися часто до ефірів наших. Я дуже вдячний вам за те, що ви пам'ятаєте про Крим на відміну від багатьох. Дякую. Дякую вам. Пани Нелли, ну для начала, что вы скажете относительно той сложной ситуации, в которой сегодня снова оказался первый крымско-татарский телеканал АТР? Без сомнения, мы должны говорить о том, что все-таки телеканал АТР, который в том числе вещает на оккупированной территории, является важным с точки зрения ведения нашей информационной войны. То есть фактически телеканал АТР стоит на защите не только наших национальных интересов, а как раз в информационном пространстве доносит пропатриотическую позицию. И ту позицию, которую бесспорно важно слышать, в том числе и жителям оккупированного Крыма. Скажите, пожалуйста, Нелли, а вот с вами, как с представителем комитета, как раз почти одноименного названия вот этого министерства, да,
который выдумывает нам все новые испытания. С вами обсуждали, например, такую идею, как предоставить возможность оккупантам, приехавшим незаконно в Крым, начиная с 27 февраля, международно признанной даты начала оккупации 2014 года, оставить им право свободно жить и легально оставаться в Крыму после возвращения Крыма в Украину, о чем заявил министр реинтеграции господин Резник. Я так понимаю, что это заявление вице-премьер-министра было связано в том числе с законопроектом о переходном правосудии. То есть фактически как раз этот законопроект должен определить те правила жизни, которые у нас будут после деоккупации. И, соответственно, люди, которые проживают на оккупированных территориях, не только в Крыму, а и в Донецкой и в Луганской области, поскольку этот проект закона уравнивает статус как Крыма, так и Донбасса, соответственно, какое наказание могут нести те люди, либо какое наказание они не могут нести за счет того, что они остались жить на временно оккупированных территориях. То есть где у нас будет применяться механизм люстрации? По отношению к кому мы должны его применять, если это были определенные должностные лица, которые исполняли свои функции на временно оккупированных территориях? Или наоборот, есть ряд служб, которые исполняли, соответственно, люди, которые исполняли свои просто профессиональные обязанности. Да? Кто-то должен убирать улицы. Должны ли они, собственно говоря, нести какое-то наказание? И здесь мы приходим к версии того, что эти люди не должны нести наказание. Но если это были люди, которые напрямую занимали руководящие посты, то, естественно, к ним должны приниматься определенные механизмы, в том числе и механизмы люстрации. Но это важнейший закон, Нелли. Я сам об этом законе писал, наверное, с 2015 года, потому что мы никак не определим критерии коллаборационизма, потому что действительно учительница школы, наверное, это не равно, что полицейские, изменившие присяги. Да, это разные вещи. И это, конечно, должно быть прописано. Но я уточню вопрос, может быть, я неясно спросил. Я имел в виду идею, озвученную в интервью, кажется, «Левому берегу», именно устами вице-премьера, по реинтеграции, которая касалась не тех людей, граждан Украины, которые там остались в оккупации и что-то там делали или не делали. Это касалось тех людей, россиян, которые незаконно приехали в Крым в период оккупации, оставить им право выбирать, оставаться или нет в том украинском Крыму, о котором мы все мечтаем. А мы знаем, вот по их просто словам, там на 1 миллион увеличилось население Крыма. То есть было 2, условно стало 3, да? И это только, прошло 7 лет, например, да? И что им завтра в голову придет, непонятно. Обсуждали ли с вами? И согласны ли вы с такой постановкой вопроса? Потому что, я объясню почему. Потому что до аннексии, до оккупации временной нас там было коренного народа где-то 15%, а при таких раскладах там нас будет 3%. То есть мы просто исчезаем как сущность, да? Превращаемся не в коренной народ Крыма и Украины, а в статистическую погрешность. В чем я никак не могу согласиться ни с господином Резником, ни с любым человеком, который это произнесет. Но я хотел бы узнать, вы с вами консультировались? С нами этот вопрос не обсуждался, если это вопрос напрямую. Да. Мы знаем, что в крымской истории на самом деле это не первая попытка изменить демографический состав населения полуострова. Да? И в рамках исторической ретроспективы мы можем говорить о том, что такие попытки, такие действия, они уже были. Что касается того, каким образом, по моему мнению, должно ли быть переселение обратно. На самом-то деле сейчас мы стратегически должны понимать, что проводится политика ассимиляции, естественно, со стороны российской стороны. То есть фактически тот главный результат, к которому мы должны прийти, что на полуострове должно быть как раз размыто и ассимилировано население, инкорпорировано в русскую культуру. Естественно, если это будет процесс деоккупации, то должны быть установлены правила. Переселять насильственно, да, с нашей стороны, мы как демократическое государство тоже не можем. Это как? Подождите, а как это бывало? То есть вот бывало, что часть какой-то демократической страны оккупирована, а потом она принимает это население с немцами, которые пришли, или с итальянцами, которые пришли в Эфиопию. Они там оставались? Я что-то не помню вот этого момента в истории. Я не помню немцев, оставшихся в Польше. Я не помню немцев, оставшихся, допустим, в Чехии. Как-то не приходилось мне в истории мировой сталкиваться с подобными прецедентами. Да, достаточно вспомнить 1945 год, когда Чехия освободила свои судетские области
безопасности, она не постеснялась оттуда выдворить немецких коллаборантов, немецкоязычных людей, которые там проживали и работали на немецкую. Ну просто так всю Германию. Украину можно заселить, Нелли. Ну извините, я прошу прощения. Да. Я просто, мы все-таки исходим, у нас комитет не только по реинтеграции и деоккупации, а еще и по правам человека. И есть все-таки те нормы прав человека, которые есть, даются нам с рождения, и, собственно говоря, мы их отобрать не можем. И Как мы, это, подождите, какое право? Какое право с рождения? Жить в Крыму на чужой земле, незаконно ее приобретя, построить на ней незаконный дом, незаконно пересечь границу Украины. У нас за это сейчас, вы же знаете, запрещают въезд певцам, певицам просто за один въезд в Крым. А тут мы даем полную амнистию устами министра, вице-премьера людям, которые все сделали в Крыму абсолютно незаконно. Прибыли туда, приобрели имущество. Плюс, я уже даже не говорю про преступления, которые они совершали там, да, то есть мы априори преступникам, людям, которые незаконно отобрали чужую собственность. Это же наша собственность, нашего бизнеса, наших людей и так далее. Причем тут права человека? Права человека нарушаются, если бы я пришел к ним в дом и что-то у них отобрал. Тогда бы я нарушил права человека. Или вы пришли в ваш комитет и решил отобрать землю у жителей Свердловска, например. Я понимаю, это было бы преступление, наверное, с точки зрения международного права. А здесь они все нарушили. А мы боимся им сказать, что они преступники. Тогда зачем эти законы издавать? Тогда издайте закон. С Украины можно все. Захватывать любую территорию, вводите туда любое количество жителей, строите все, что хотите, а потом остаетесь жить. Прекрасно. все-таки так невозможно, и эту проблематику мы ее должны разделять. Есть право человека на свободу перемещения. И в принципе, если мы говорим о том, что часть людей переехала туда и переобретала на основе незаконных действий те сделки, которые мы все не признаем, потому что все, что касается имущества, Украина не признает в принципе, да, те сделки, которые происходят. А пересечение границы незаконной Украина признает? Вот попробуйте сейчас без разрешения Британии въехать в Британию или даже в Украину. То есть смотрите, то есть это все незаконно. Они прибыли, вот ни один человек, находящийся незаконно в Украине сейчас, не может совершить ни одной значимой операции. То есть в любом случае, чтобы у него появились права человека, вот человек должен появиться в Украине легально. Это вам ДМС скажет, кто угодно. Вы юрист, наверное, вы знаете, да? Вот чтобы они получили возможность что-то приобрести в Крыму или как-то легализоваться, ну, как вот он говорит, вид на жительство, там, ну, понравится человеку в Крыму жить, да, смотреть на разоренные крымско-татарские там бывшие поселки, ну, нравится человек так жить, да. Русский город Севастополь, водку пить там на горе на Херсонесе там и так далее. Ну, вот любим мы таких людей, но все равно, даже такая вот свинья оккупантская, она должна выехать сначала, а потом въехать по визе, ну не по визе, но по разрешению Украины. Она там незаконно находится, она не может остаться, получив незаконный въезд ни в какую вообще страну. Таких прецедентов нет ни в одной стране мира. И никогда, вот я вам гарантирую, не было такого, чтобы кто-то разрешал легализовываться людям, незаконно проникшим в страну. Тем более на танках оккупантов. Но я не знаю, но как эти законы будут написаны, я хочу их почитать, честное слово. Вот как юрист, я хотел стать юристом, хочу почитать, как легализоваться в чужой стране, приехав в нее на танке. Мне интересно. Я, к сожалению, не юрист, поэтому попробую скомбинировать в своем ответе все-таки те правовые основания, которые есть, и действительно границу пересечения незаконности тех действий, которые происходят. На самом-то деле у нас не было запрета на прямой въезд всех граждан Российской Федерации. У нас был запрет, естественно, на те сделки, которые происходят в Крыму по имущественным вопросам, они считаются незаконными. Вопрос, что произойдет после деоккупации. То есть, я так понимаю, стоит вопрос о радикальной модели того, что мы, собственно говоря, должны депортировать всех людей, которые, то есть граждан России, которые приехали в Крым после момента оккупации. Вы говорите, Нелли, что запрета не было на приезд россиян на территорию Украины. Абсолютно вы правы. Но запрет не означает отсутствие штампа в паспорте на въезд. То есть запрета нет, но ты заходи через границу, получай штамп с трезубом, и тогда поезжай в любую точку Украины. Так закон гласит.
То, что они сделали, это незаконное пересечение границы. Я что-то не уверен, что, допустим, если сейчас русские высадятся на каком-то британском острове, а их там много, да, захватят какую-нибудь там прекрасную вкусную винокурню, там виски-курню, устроятся там жить, а потом британское правительство скажет: да оставайтесь, что там такого, да, вот еще вам пару островов. Нет, оно их попросит оттуда выехать. Не может, насильственным, не насильственным путем, я не знаю. Может, полиция за ними приедет, может, им скажут: вас будут штрафовать каждый месяц на 1000, 5000, 20 тысяч фунтов стерлингов, пока вы не легализуетесь. То есть не выйдете и не въедете. Имущество ваше здесь незаконно, легализуйтесь, я вас даже трогать не буду. Но вы должны легализоваться, либо платить штрафы. Вот до тех пор, пока вы не приведете в порядок свою документацию, если вы не преступник, не убийца, в соответствии с законами Украины. Ну или как? Вот я хочу закон этот видеть. Это полная амнистия всем оккупантам? Или все-таки Украина имеет свои границы? Я не знаю. Смотрите, здесь вот как раз на самом-то деле мы вот сейчас начинаем выходить на правильную модель и правильный тон диалога. В том ключе, что должны быть установлены правила. Четкие правила, в том числе возможности. Понимаете, мы не можем использовать полностью насильственный элемент депортации. К сожалению, времена поменялись или к счастью, да, но мы демократическое государство. О чем мы говорим? Действительно, это могут быть штрафы за незаконное пребывание. Это наиболее легкий механизм реализации. Мы можем говорить о том, что они должны получить полностью все украинское гражданство по полной процедуре. То есть если они там остаются, мало того, что легализовать все, и если они хотят остаться, то, соответственно, мы знаем, что иностранные граждане у нас не могут пребывать, да, по разным странам определенное количество дней. Мы можем ее выставить иначе, да, изменить, собственно говоря, это поле, сколько они могут пребывать на территории Украины граждане, например, Российской Федерации. Это тоже один механизм. Соответственно, они должны будут выехать через определенный момент. В целом, еще есть один момент очень важный. Это формирование целостной политики переходного периода. И мы будем понимать, что на самом-то деле после изменения дискурса, после изменения и после восстановления украинской власти большинство россиян, может быть, и добровольно хотят покинуть территорию Украины. Ну, я бы на это не очень рассчитывал, потому что в Украине хорошо, а Крым — это вообще жемчужина мира, да? И если, допустим, ну, я понимаю, что дальше это бесполезно продолжать, надо смотреть закон, да, что там будет написано. Но в данном случае, вот в том варианте, которым вы сказали, то есть получить оккупанту, ну, жить в оккупанту в моем Крыму легально можно. Это мне сейчас туда нельзя, а ему там можно будет и сейчас, и потом. То есть он смотрит на меня как на придурка, который боролся за возвращение Крыма в Украину. Потом приехал, а он грызет семечки в баре и сидит: ну что ты приехал? Я как жил тут, так и буду жить. Я полковник внутренних дел, ну, там, и тогда я никого не убивал тут, я тут вот штампы ставил на въезде, да? То есть фактически, вот смотрите, вы же правильно сказали, что замещение населения, чего начали разговор, это одна из форм геноцида. Я вас правильно услышал? Да, абсолютно верно. Они занимались этим с 1783 года. Крымских татар там было 93%, потом 61-62 год 19 века стало в 5 раз меньше за 2 года. Там было массовое просто именно силовое выселение. Потом 0 в 44 году, 0% коренного населения. Потом где-то 15 на 13-14 год. А когда я туда вернусь, я там буду в составе 3%, на которых будут показывать пальцем, говорить, кто это такие, почему они говорят на непонятном языке. Вот, и прав у них никаких нет, конечно. Но какие права могут быть у 3% населения? Это фактически все равно, что давать права, там, я не знаю, туристам, которые в Судак приедут. Вот их примерно столько же будет, да? То есть нам, как крымским татарам, ничего в этой системе не гарантировано. Мы лишние там зайвые люди просто. Там большинство будет русских, они будут либо голосовать, либо просто количеством своим показывать нам, кто мы такие. Но это же вопрос... я с этим, честно, не согласен. Это вот же вопрос извините. национальной безопасности нашей страны. Как было в 44-м? Депортировали крымских татар в неостывшие еще очаги, поселили НКВДшников, потомки которых в 2014 году сжигали украинские паспорта и топили за родную гавань. Так получается? Смотрите, мы должны в этом вопросе все-таки снижать радикализацию дискуссии. Почему? Потому что мы понимаем, что на самом-то деле процесс миростроительства после деоккупации действительно будет занимать очень долгий период. И будет ряд вызовов стоять перед нами, где мы действительно должны будем принимать сильные и волевые решения. В то же время мы, осуждая политику геноцида, что, собственно говоря, необходимо еще тоже будет доказывать, в том числе и в международных судах по признанию другими государствами этого процесса, что связано с изменением президентского состава,
придем к тому, что будет ряд ограничений. Но насильственной депортации мы, как демократическое государство, проводить не сможем. Я вас услышал, Нелли. Если по прецеденту, то, допустим, если сейчас Россия начнет широкомасштабную войну с Украиной, а такая вероятность существует, это не выдумки какие-то, это любой военный атташе, наш военный скажет, сколько войск стоит атакующих, вот так, по периметру Украины. И, допустим, предположим такой ужасный вариант, что случилось такое, что они захватили половину Украины, ну, по Днепру, например. Там она тоже становится временно оккупированной, как сейчас временно оккупирован мой Крым. Потом они завозят туда 8 миллионов населения, или 28, сколько захотят. А потом парламент Украины на правом берегу Киева, который, возможно, не будет оккупирован в тот момент, разрешит всем им остаться в Украине. И, ну, как бы спасибо. Я думаю, что потомки нам с вами такое спасибо за это скажут. Просто скажут: спасибо вам за вашу демократичность. Жалко, что не всю Украину отдали. Смотрите, все-таки мы должны говорить о том, что процесс полномасштабной войны сейчас не рассматривается как перспективный вариант. А разве рассматривался аннексия Крыма тогда? Нет, не рассматривался. Но мы же понимаем, что после аннексии Крыма, в том числе и Советом национальной безопасности, и другими органами, моделировался ряд вариантов. И если мы сейчас говорим о полномасштабной войне с Россией, то все-таки мы со своей стороны должны приложить максимум усилий для того, чтобы конфликт, как деоккупация территорий по Крыму и по Донбассу, происходил политико-дипломатическими методами. Потому что потери с точки зрения национальной национальной безопасности и государственности в целом для Украины будут практически катастрофическими. Я понял. Мы должны вести себя так, чтобы не злить русских. Спасибо. Я вас услышал, Нелли. Нет, мы должны себя вести так, чтобы отстаивать свои интересы, в том числе интересы национальной безопасности, но отстаивать их в рамках правового поля. Мы понимаем, что если бы тогда, еще когда мы говорим о Крыме, решение Совета национальной безопасности было другим, то, возможно, и сейчас Украина была бы другим. Но история не терпит условного способа. На сегодняшний момент мы больше рассматриваем политико-дипломатические методы, поскольку путь прямого вооруженного противостояния принесет катастрофу для Украины на сегодняшний момент с точки зрения и безопасности, с точки зрения жизни граждан и с точки потери потенциального еще ряда территорий. По-моему, мы не обсуждали с вами вопрос вооруженного освобождения ни Донбасса, ни Крыма. Потому что мы понимаем, на сегодняшний момент конфликт, тем не менее, является локализированным с точки зрения территорий. И если мы тут будем говорить о том, что сейчас международные партнеры будут активно нам помогать для деоккупации территорий, этого не произойдет. Потому что международное сообщество включается более активно тогда, когда происходит угроза мировой безопасности. Если на сегодняшний момент произошла локализация, в том числе на определенном этапе с участием международных партнеров, то, соответственно, дальше этот вопрос возлагается на плечи Украины. И мы здесь должны занимать проактивную позицию для того, чтобы вопросы нашей повестки дня и потери нашей территориальной целостности оставались важными даже спустя 6-7 лет. Потому что для нас это стратегический курс действий. Спасибо большое, что поучаствовали. Здесь есть вопрос еще? Да, пани Нелли, мы с вами некоторое время назад общались, и вы говорили о том, что, возможно, после Нового года будет представлена стратегия по деоккупации Крыма. Где она? Пока что стратегия еще выписывается, поскольку даты проведения саммита Первой Крымской платформы они были перенесены, как мы знаем, на 23 августа. Соответственно, и стратегия деоккупации будет представлена позже. А почему перенесли? Потому что сейчас идет работа с рядом, опять же, других государств для того, чтобы как можно больше участников присоединить к этому процессу. Мы понимаем, что есть противоборствующие силы, и часть государств, несмотря на то, что вначале они проявляли более проактивную позицию, сейчас меньше ее проявляет, и поэтому перед нашими дипломатами стоит задача все-таки активизировать, в том числе представительство других стран. Зрозуміло. Дуже дякуємо, пані Нелі. Чосалом с Нелли Яковлева, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», была с нами на прямой связи. Наш час закончен первый, да, или нет? Да, мы закончим, но у нас будет еще один сейчас телефонный звонок. Мы попробуем связаться со следующим гостем. А я в рамках нашего марафона хотела с вами обсудить один очень важный вопрос. Одну очень интересную новость. Визит Жозефа Борреля в Москву.
Это просто феерический, фантастический визит. Расскажи, Я не могу его краем- оставить я в даже не периферии. видел кадров. Я просто... Вот ты знаешь, это единственный случай, мне кажется, в последнее время, один из, когда европейские политики и специалисты, политики Москву, они говорят, что это полный провал. Это русские говорят? Это и русские говорят, это и европейцы говорят. Ведь хоть на чем-то сошлись. Да, Компромисс я же говорю, в это за последнее время они впервые так А что он четко... там наделал? Он напился водки? смотри, Что случилось там? Плясал с этой спикершей МИДа. Что он сделал такого, что это все оценили как неудачу? Смотри, во-первых, он признал в своем выступлении, что Европейский Союз не сделал никаких шагов в сторону принятия новых санкций в отношении России в связи с отравлением Алексея Навального. Дальше он просто стоял и молчал с полуулыбкой на лице, в то время как руководитель внешнеполитического ведомства России Сергей Лавров при нем же обругал ЕС, назвав его ненадежным партнером. Да, Боррель там сказал, что он почем передал Боррель свою... сейчас? Почем Боррель сейчас? Ты не смотрела котировки, нет? Ну окей, ладно, продолжай. Понимаете, он при Борреле несколько раз опять сказал, заявил о сомнениях и о выводах Запада относительно того, что там Алексея Навального отравили нервно-паралитическим веществом, что канцлер Германии Ангела Меркель врет, ничего подобного. Там все организации в Швеции, во Франции, они врут, неправда. А этот это стоял и ничего. кивал, а да? этот стоял и улыбался, понимаете? И, собственно, сам Жозеф Боррель, вот что интересно, он сам сказал, что да, как бы неудачной была попытка Не шмогла. пообщаться. Да. Не смог. Да, вот у нас есть его цитата, Да, давай послушаем. послушаем. Наверное, это смешно. Агресивно влаштована прес-конференція та висилка 3 європейських дипломатів під час мого візиту свідчать про те, що російська влада не хотіла користуватися цією можливістю для більш конструктивного діалогу з ЄС. Хоча це не зовсім несподівано, але шкода що. У тому числі я вважаю шкода російської стратегічної точки зору. Моя зустріч з міністром Лавровим та сигнали, надіслані російською владою під час цього візиту, підтвердили, що Європа та Росія віддаляються. Здається, Росія поступово відключається від Європи і розглядає демократичні цінності як екзистенційну загрозу. На что он рассчитывал? Невероятное открытие Жозепа. Все Жозеп просто у нас Магеллан Фернан. Просто Колумб какой-то международной политики. Оказывается, с русскими нельзя договориться. Ничего себе. Ого. Она в тундре снег бывает, да. Ну да. Не, ну там много открытий он мог бы совершить в России. Если бы он проехал, например, он бы, ну не знаю, много. Байкал глубокий, там не знаю. Много чего интересного европеец может увидеть, да. Я не могу это комментировать, извини, пожалуйста. Но это просто за гранью. Но мне что нравится, вот я считаю, что... Вот что... Да не было бы так смешно, если бы Да, не было грустно. да, ну от не этого грустно, всего, даже понимаешь? не нас же так унижают. А они, наверное, заслужили. Вот смотри, вот Путин даже не стал сам на нем топтаться. Он же свою лошадь выпустил, вот эту, да, дипломатическую. Да, и просто это когда вот приходит раб, вот бывало там в Древнем Риме рабы, с ними же, с рабами никто не дрался никогда. Никто никогда не унижал рабов. Но хозяин не мог подойти, унизить раба. Он выпускал собаку какую-нибудь, там, не знаю, ну, если он был таким садистом, да, лошадь, свинью, там, я не знаю, чтобы она его съела там у него на глазах. Или надругалась над ним каким-то другим образом. Или выгнала его в таком в мокром, непристойном виде обратно, так сказать, вот в загон, да, тем самым наказав. А помнишь, это барин Троекуров, вот это, он спускал медведей там на... Ну, это же все одна культура ментальная, да? Ну, приехали снова в Москву. А были такие времена, когда Боррель, откуда он такой красивый? Это он откуда? Гражданин чего он? Я так понимаю, что Швеции. Швеции, да? Серьезно? Да ладно. Я проверю. Я не верю, что такие шведы в природе еще существуют. Ну ладно. Я проверю. Мои все шведы нормальные. Вот. Ну и, короче, раньше это же все... Сейчас они еще так нормально возвращаются к себе. А раньше, Гульсум, как было? В 16, 17, 15 веках Москва была деревянная в основном, да? И она все время горела. Но они то забудут газ выключить, там что-нибудь еще. Так, нет, Вот. я ошиблась. Что? Испания. Он Да, был Испания. еще Ну, министром всё иностранных понятно. дел Очень Испании, кстати, да. теплый такой европеец, да.
Вот, да, в Испании, наверное, да, ну хорошо. И вот этот, раньше, когда иностранцы, прежде всех иностранцев звали немцами, немчура. Там, ну, он бы тоже был немчурой, в принципе. Там, ну, что-то там бормочет, что-то и деньги есть, как бы, ну и ладно. Ну и, в общем, они приезжали в Москву, а Москва все время горела. И вот один из случаев, описанный историком, немцем, он чудом выжил во всей этой катаклизме. Короче, Москва сгорает. Ну, посад вот этот вокруг Кремля, все эти деревянные, занюханные черные избы, вот эти все сгорают. И злые москвичи, значит, которые не обуглились там в процессе всего этого дела, утром начинают искать виноватых. Ну, не знаю, может, они друг друга тоже там поели в каком-то количестве, но они находят немецкое посольство там, которые там вместе с ними тушили ведрами. Ну, такое чудо, как водопровод. Оно уже пришло в Москву намного позже, чем в Бахчисарай и даже в любую крымскую деревню прибрежную. Вот. Они же ведрами таскали из Москвы реки. Деревянными такими кадушками, знаете. Вот в сказках, в таких вот кадушках обычно щуку они несут, вот эту вот, к Иванушке. Вот. И они нашли этих немцев и просто утопили их под мостом. Они просто взяли прямо от Кремля, вот этот мост, где Борис Немцов потом убили, прошу прощения, что я улыбаюсь. Вот, и вот под этим прям мостом, Москворецкий или какой-он там они его утопили. Их утопили. Просто, а те кричали что-то на непонятном языке, мы не виноваты, мы из посольства Евросоюза, мы там это самое, хотели с вами навести контакты. Ну, как под мост, так под мост. Так что сейчас вот этот Жозеп Боррель, этот знойный испанский дядюшка, он отделался очень легко. Раньше встречали по-другому, бывало. Ну, не можно сказать, что он еще легко отделался, потому что я так понимаю, что сейчас это очень разозлило ряд европейских парламентариев. Вот, в частности, депутат Европарламента от Эстонии Рихо Террас намерен передать президенту Еврокомиссии Урсуле фон дер Лайен письмо с предложением отправить его в отставку. Ну, я думаю, что... У нас есть вот цитата, давай послушаем, продолжим. В даний час вже більше 20 прихильників, включаючи дуже важливих людей. Я сподіваюся, що до листа приєднаються ті, у кого є совість, і хто розуміє, що візит Жозепа Борреля в Москву був дуже великою помилкою і повним провалом європейської дипломатії. Ну что, нормальный эстонский парень вообще. Я вот таких уважаю. И форма мне у него нравится, и содержание. Вот. Но это эстонец, понимаете, это эстонец. Да. Эстонцев в Сибирь не выселяли. Да. Вернее, испанцев в Сибири не выселяли. Они там не грызли деревья и кору, да, как эстонские люди, которых депортировали украинцы туда, в лагеря. Да, испанцы, они при Франко хамон ели. Ну, вот. У нас есть сейчас гость, который с нами на прямой связи. Микола Рябчук, публіцист, культуролог, почесний президент Українського ПЕНу. Пане Микола, вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну что? Ну, я не знаю, що вже запитуєте. Я знаю, що ви в курсі всіх наших перипетій, да? Це вже час від часу то гірко, то смішно, то як. Ну, виглядаємо ми насправді дуже дурно перед очима іноземців, бо я стикнувся, знаєте, пане Микола, з такою проблемою, що не можу пояснити іноземцям, що відбувається з телеканалом АТР. Я просто не можу. Вони ж кажуть, у вас війна же, так, Крим окупований? Я кажу, так. А в чому проблема, що держава не може підтримувати під час окупації, протягом окупації єдиний кримськотатарський телеканал? Чи ви ще боретеся за Крим, чи ні, чи як? Я не можу відповісти на це, ну просто не потупив очі, там, я не знаю, там, так правильно українською чи ні, ну просто це така ганьба. Ну я не знаю, може у вас є, ви людина ближче за мене до літературних слів? Знаєте, пане Айдер, я читав вашу колонку на «Українській правді», зрештою ми разом з дружиною читали і страшенно якось і розчулені, і обурені. Мені важко пояснити такі речі, вже багато років важко. Я вже ось половину свого життя тільки те й роблю, що пояснюю, намагаюсь пояснити іноземцям дивовижні зигзаги української політики. І, правду кажучи, ну, пояснення є, але воно, на жаль, сумне і якось навіть не хочеться його артикулювати. У мене враження просто, що українську владу нічого, крім власних якихось схем, прибутків і інших якихось операцій не цікавить. Тобто, ну, все, що з цим не зв'язано, що не дає прямого прибутку, воно якось не надто хвилює.
наших владоможців. Причому це вже багато років. Це просто міняються різні ідеологічні упаковки, але суть цієї всієї корупційно-олігархічної влади вона та сама. Я боюсь, що мало що зміниться найближчим часом. Хоча треба, звичайно, добиватися цих змін. Мене більше турбує і більш дивує не так влада. Я вже звик до того, до поведінки нашої влади. Мене більш дивує певна апатія українського суспільства. Я це спостерігаю не лише на прикладі каналу АТР. Я бачу це подібну реакцію чи відсутність реакції на Бабин Яр, на спробу російських олігархів приватизувати Бабин Яр, впровадити туди свій проект і свій наратив москоцентричний. Це теж ніби українці вважають, що це не їхня проблема, це єврейська проблема. А тут вважають, що це не українська проблема, це татарська проблема. Немає неукраїнських проблем. Все, що в нас і довкола нас, це українські проблеми. І оце дуже важливо. Оце мене більш засмучує, що українці, що от моє суспільство, мої співвітчизники не усвідомлюють, наскільки це все кепсько, наскільки це справді сумно. І, власне, мені трошки бракує оцього голосу моїх друзів, моїх колег, моїх співвітчизників. Ну так, є таке відчуття. Хоча останнім часом, останні там буквально там 3-4 дні, я бачу велику підтримку, насправді велику. В соціальних мережах там люди викладають ролики, не кримські татари. Тобто ми це все розуміємо. А люди, які свідомо підтримують нас. Ми ж нікого ні про що не просимо. Якщо ми ж воюємо за Україну на своєму там кусочки фронта, да, и как бы у нас другого выхода, собственно, нет. Но просто, наверное, знаете, в чем проблема, Микола? В том, что многие люди еще ничего не потеряли. Вот им кажется, что до них еще этот огонь не дошел. Вот он сидит, вот этот вице-премьер или министр какой-нибудь, да, а он же ведь ничего не потерял, по сути дела. И он пишет там, принимает решение по Крыму, по Донбассу, не как человек, который что-то там оставил. Они спокойно поэтому выговаривают такие слова, что россияне, оставайтесь в Крыму после оккупации, живите там с этими татарами, да. Ничего, что там я приду и буду один из 100, там, или трое нас будет из 100, а остальные будут ходить там вот это акать и рассказывать нам, что мы тут черные ходим там и так далее. Они просто живут в другой реальности. Я вот даже тут их сейчас вот в этот момент ничего не обвиняю, но нет ли у вас ощущения того, что просто вот таким отношением мы как-то приближаем к себе большую войну вот на самом деле? Да, ви знаєте, є ця давня приказка про те, що сьогодні прийдуть за комуністами, завтра прийдуть за євреями, післязавтра прийдуть за гомосексуалістами, а потім ще за кимось, а врешті за вами прийдуть. Тобто це абсолютно логіка, яка працює вже багато десятиліть, і вдавати, що до нас черга не дійде, це дуже наївно і, я б сказав, навіть нераціонально. Але українці не дуже відзначалися раціоналізмом, правду кажучи. І що мене от в цій ситуації особливо дивує, що ми постійно нарікаємо, що от Україні не вистачає міжнародної підтримки, що от нас в світі не розуміють, що нас не чують, що от багато країн в Об'єднаних Націях не голосують на підтримку України. Не голосують проти, але найчастіше утримуються, намагаються не втручатися в цей українсько-російський конфлікт. От ми обурюємося, що до нас таке ставлення. Але ж наше ставлення, на жаль, теж подібне і до багатьох міжнародних питань, і, зрештою, до наших внутрішніх. От якраз ситуація з кримцями, ситуація з каналом ЕТР є дуже таким добрим прикладом того, як ми з одного боку вимагаємо від спільноти співчуття, від міжнародної спільноти співчуття і уваги до наших проблем, а з іншого боку самі не виявляємо тієї уваги, яку могли би і мусили появляти. Оце, власне, це є подвійні стандарти. І от це треба якось долати, треба з себе вичавлювати цю подвійність. Знаєте, Микола, це якась така відверта зневага до України. Знаєте, мені так образливо це. Я просто обурений до глибини душі через те, що я не знаю, як можна так ставитися до своєї країни. Чи може вона для них не своя, для цієї частини? Ось я просто не уявляю, як литовець, наприклад, я багато знаю литовців, там є, звісно, колаборанти якісь там, вони там, їх там дуже мало, по-перше, а по-друге, це такі, маргінали, насправді, Тобто, в цілому, литовське суспільство, воно єдине. Там, вони можуть там один одного навіть ненавидіти там з якихось питань, але щодо питання безпеки, там, в доброму сенсі, русофобії, там, захисту від Росії, там, не знаю, постійної готовності до спротиву тощо, в них тут немає просто розбіжності. Ми ж
готові пересваритися на кожному кроку. І, звісно, цим можуть користатися росіяни. Ну, звісно, можуть. А це, знаєте, ця ганебна історія, що кожна наступна новина для мене як просто новий номер в цирку. Ось там у п'ятницю, здається, я прочитав новину, що міністр з питань окупованих територій, реінтеграції, надіслав листи до посольств країн так званої G7 з проханням допомогти кримсько-татарському телеканалу АТР. Тобто, у мене в кишені є гроші, які передбачені кожен рік були на підтримку телеканалу АТР. Це дуже невеликі гроші. Навіть не те, що для України, для Сомалі вони невеликі, як для держави. Да? Тобто це навіть обговорювати там не треба. Це просто порівняйте з будь-чим і стане все зрозуміло. Це для телебачення, це просто, сам просто мінімум необхідного. Так? Для мовлення просто, для роботи і мовлення. Да? Тим більше для телебачення у вигнанні, да? Як ми в своїй країні. І ось він, типа, такий найхитріша людина така, в нього в кишені гроші є, він віддавати, я цим чортам їй не віддам, але ось до цих лохів я піду скажу, давайте там тут гроші мені, це ж просто ганьба, вони ж все знають. Вони мене намагаються там оманути, там когось, це ж не всі дурні навколо, це така ганьба для країни, це гірше за анекдот, просто виглядає. Ви знаєте, Дар'я, вони вже 30 років намагаються бігати між крапельками. Ви пам'ятаєте нашого першого президента, потім другого, третього, і от всі вони чомусь вважають, що між крапельками якось пробіжать. І от вони бігають, і, на жаль, країна не розвивається. Ми якось все глибше поринаємо в якесь таке болото, оце євразійське. А ще тут Росія сприяє цьому всьому. І те, що ви кажете, воно справді надзвичайно сумно, бо я розумію, що неспівмірність цих коштів, я розумію, що вартість утримання такого каналу – це кілька автомобілів для адміністрації президента. Це політичне питання, Микола, це політичне питання. Ви бажаєте чи ви не бажаєте? Якщо ви не бажаєте, ви вигадуєте нові умови, заперечення, застереження. Просто це цирк якийсь ганебний. Да? Я, знаєте, використовуючи ваш образ, да, я навіть здогадуюся, чи ці краплі і від кого вони, між яких цих крапелек вони всі ці роки бігають. Да? Вибачте. Дякуємо дуже, пане Микола. Чохсагол нас за підтримку. Чохсагол. Микола Рябчук був з нами на прямому зв'язку. Публіцист, культуролог, почесний президент українського ПЕНу. Все разумные люди все понимают. То есть это какая-то дискуссия для идиотов. Вот честно. Мне даже, если честно, уважаемые зрители, мне немножко даже перед вами неловко. Вот мы сидим тут с Гульсум, и всей Украине, и оккупированному Крыму, умным людям. Среди зрителей канала АТР нет случайных людей, дурачков. Повторяем, дважды два равно два. Вы слышите там, Иван Иванович там в министерстве? А трижды три это равно 9. Знаете, а корень из 4 это 2. Да, вот вы вынуждены этим заниматься на 30-м году независимости Украины и на 7-м году начала временной оккупации нашего родного Крыма и отдельных территорий Луганской и Донецкой областей. Но мы, безусловно, победим, в этом нет никаких сомнений у меня, поэтому мы не отчаиваемся никто. И мы делаем пока все, что нужно, это берем друг друга за руки. И каким образом? Сейчас мир гибриден и в том числе очень сильно информационен. Поэтому подписывайтесь на АТР в Ютубе, подписывайтесь на АТР в Фейсбуке, во всех других соцсетях. И если есть желание помочь действенно, материально нашему каналу, иметь хотя бы что-то за душой, чтобы эти дни продолжать вещать, значит, то тогда, пожалуйста, Patreon нашего канала. Это просто честь, мне кажется, помогать крымско-татарскому народу. Я всегда, знаете, говорю, некоторые люди говорят, а почему мы должны вам помогать? Я говорю, вы ничего не должны. Да, вы должны себе, мне от вас ничего не надо. Вот если честно, правда, вообще ничего не надо. Это вот почему наша власть должна или ваша власть должна, там это президент тоже ничего не должны. Вопрос лично президент смотрит в зеркало и говорит, я хочу остаться в истории нормальным человеком, тогда я поддерживаю крымских татар и возвращение Крыма. Я хочу остаться в истории пустым местом или грязным пятном. Это тоже вариант. Да? Вот Вторая мировая война, она все показала. Кто помогал евреям, кто помогал странам разным освобождаться от нацизма, те герои в своих странах. А кто мешал,
у тех могилы на задних дворах, если еще можно где-то их найти, да. Но выбирайте, как бы, сейчас, тем более, не такая экстремальная ситуация, можно быть честным и порядочным не такой высокой ценой. Чухсагул Айдар, я продублирую. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР, наш адрес, нам важен ваш голос, смотрите нас там, там мы выкладываем все наши программы и самые интересные фрагменты из наших эфиров, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и все наши программы можете видеть в записи, можете стать патроном телеканала АТР и стать частью большой крымско-татарской семьи, стать частью телеканала АТР. Можете поддержать наш канал на экранах ваших телевизоров. Вы можете видеть номер карты, куда можете скинуть хотя бы 1-2 гривны. Каждая гривна, каждая копейка сегодня для нас чрезвычайно важна. Мы благодарим всех тех, кто по сегодняшний день находится с нами, поддерживает телеканал АТР, поддерживает крымских татар. Чохсагул, мы с вами не прощаемся, мы прерываемся буквально на несколько минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман», а потом мы продолжим наш марафон «Сейф АТР Голос Крыма» Майбута в эфире Коршкенч. Напередодні 30-річчя незалежності України суспільство має розпочати великий діалог за участю влади, громадськості, міжнародних партнерів, експертів і науковців, мета якого – підбити попередні підсумки, відзначити успіхи та поставити амбітні цілі, щоб разом рухатися вперед. Про це сьогодні заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на форумі «Україна-30. Коронавірус. Виклики та відповіді». На майбутніх форумах обговорюватимуться й питання Криму. Протягом наступних місяців, окрім COVID-19, ми будемо говорити про безпеку та оборону, про мир та війну, про Крим і Донбас, комунальні тарифи, судову та антикорупційну системи, сільське господарство, діджиталізацію та інфраструктуру, освіту, науку, культуру і спорт, про медичну, про соціальну сфери, про українську промисловість, екологію, місцеве самоврядування та багато інших дуже важливих речей. Репресії проти кримських татар та українців обговорили у Меджлісі з новим комісаром ОБСЄ у справах національних меншин. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та голова представницького органу Ріфат Чубаров розповіли Кайрату Абдурахманову про злочини російської окупаційної влади. Обговорили злочинну колонізацію Криму та заміщення корінного населення. Пояснили, як в Україні регулюється державна мова та мови корінних народів. Також висловили свої побажання щодо роботи ОБСЄ. Кайрат Абдурахманов розповів про свої завдання на посаді та наголосив на необхідності постійного спілкування з Меджлісом кримсько-татарського народу. Верховний комісар ОБСЄ Кайрат Абдурахманов наголосив на важливості своєчасного розв'язання найскладніших геополітичних викликів останнього часу, які в свою чергу суттєво впливають на рішення тих проблем, які входять в повноваження його мандата. На завершення зустрічі сторони домовилися про проведення зустрічей на регулярній основі, в тому числі в режимі офлайн. «Голос Криму» має бути в ефірі. Режисер, актор, директор державного підприємства «Кримський дім» Ахтем Сейтаблаєв підтримав телеканал АТР. У своєму відеозверненні він висловив сподівання, що чиновники, від яких залежить фінансування телеканалу, мають гідність, сумління та державницьке бачення розвитку нашої країни. Не смішіть, будь ласка, мене і навколо себе всіх, хто добре розуміється на тому, що знайти гроші задля підтримки одного, підкреслюю, одного в світі телеканалу, який допомагає тим, хто живе на окупованих територіях, зокрема в Криму, і не скаржиться на відсутність води, тим самим корінний народ, який з усіма уставами міжнародних організацій має право в першу чергу казати про проблеми. Він гідно переносить це.
тому що розумію, що це інструментарій боротьби з загарбником, з окупантом, з ворогом. Український музикант, соліст гурту «Бомбокс» Андрій Хливнюк назвав АТР єдиним джерелом здорового глузду для окупованого Росією Криму. Всім привіт! Мене звати Андрій Хливнюк, я український музикант, і це слова підтримки для телеканалу АТР. На сьогоднішній день єдиному і дуже важливому джерелу здорового глузду, інформації для окупованого Кремлем Кримського півострову. Ось, мені здається дуже важливим, щоб цей канал був фінансований державою і існував. Дякую. Голос кримськотатарського народу – це голос всієї України. Втрата цього голосу – це величезна помилка. Таку думку висловив литовський журналіст Вітатус Бруверіс. Крымско-татарский народ – это существенная часть Украины, той Украины, за которой будущее страны и теперешняя борьба за это будущее. Голос этого народа – это голос всей Украины. Украины, которую любим и поддерживаем я и многие другие люди во всем мире. И будем поддерживать. Но потеря этого голоса государством Украины и страной – это большая ошибка и тяжелейшая утрата, в первую очередь для самой страны, в свете агрессии, теперешней и будущей агрессии России. А нам, тем людям, которые и любят, и поддерживают Украину, и будет любить и поддерживать во всем мире, и в Литве, это очень плохая весть и плохой сигнал, который нам очень тяжело воспринимать и понимать. Гроші, які телеканал АТР мав отримати з державного бюджету як субсидію, тобто пряму підтримку, Мінреінтеграції планує розділити між іншими ЗМІ. Бюджетом цього року на фінансування програми забезпечення інформаційного суверенітету України, розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території АРК та підтримка системи державного іномовлення України передбачено 348 мільйонів гривень. З них 50 мільйонів 340 тисяч на фінансування телеканалу АТР. Інші гроші, а це 298 мільйонів 427 тисяч на фінансування телеканалу ДОМ. У Мінреінтеграції вирішили поділити гроші саме АТР. Для цього у міністерстві готують тендер. І начебто вже є 14 мовників, які бажають взяти участь у конкурсі. Таке рішення загрожує подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію. Верифіковані окупанти. Соцмережа Twitter підтвердила сторінку незаконного представництва МЗС Росії в окупованому Криму. Поряд з назвою окупаційної установи поставили синій схвальний символ, що є офіційним визнанням соцмережею. Українські користувачі відповіли флешмобом. Так, серед найпопулярніших хештегів мережі «Крим» – це «Україна» та «Твіттер підтримує тероризм». В українському МЗС нагадали Твіттеру про міжнародне право та закликали не вступати в колаборацію з окупаційними адміністраціями. На додаток до двох наших попередніх дзвінків ми повторюємо, що абсолютно неприпустимо ставити у так званий МЗС Російської Федерації у Криму галочку перевірки в той час, як міжнародна спільнота, включно з більшістю країн-членів ООН, чітко говорить, що Крим є українським. Загострення на Східному фронті. В суботу 3 українських бійців підірвалися неподалік Новомихайлівки на Донеччині. 2 з них загинули, передають у штабі операції Об'єднаних сил. Це солдати 28-ї бригади лицарів зимового походу Олексій Підвезений та Назарій Поліщук. За життя 3-го бійця борються медики. В районі тієї ж Новомихайлівки окупанти вчора гатили з гранатометів та кулеметів, а ворожий снайпер поранив українського бійця. Били також поблизу Золотого, а в районі Луганського запускали заборонені дистанційні міни. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» біля населеного пункту Золоте-4 противник вів вогонь з автоматичних станкових та ручних протитанкових гранатометів, а також стрілецької зброї. Поблизу Луганського збройні формування Російської Федерації здійснили дистанційне мінування місцевості біля наших позицій мінами ПОМ-2. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомлено представників ОБСЄ.
Selam aleykum, hayırlı akşamlar. Merhaba sevgili ATR telekanalının teleseyircileri. Seyf ATR Kırım'ın sesi yayında olmalı degen marafonu seyretesiniz. Studiyada sizler için men Gülsüm Halilova ve meslektaşım Şevket Namatulayev çalışamыз. Аңлағаныңызға көре, бұл яйынны бұл саатта енді Қырым татар жылаф етежеміз. Оның үшін сізлер де Түркияда яшайсыз ма, Қырымда яшайсыңыз ма, эфирімізге қошыла білесіңіз. Телефонулар экранларымызда қайдетілежек. Skype вастасынен, Viber вастасынен эфирімізге қошыла білесіңіз. Сізлер АТР телеканалы сіз үшін не олғанны, насыл мұйымлігі олғанын айта білесіңіз. Оның үшін мұтлақа біздің яйынымызға қошылыңыз. Айтажақ белки дестек сөзлеріңіз бардыр, болған вазиет ақында фікірлеріңіз бардыр. Бекім бірде-бір чезуф yollarını көредірсіңіз. Onun үшін эфирімізге қошылыңыз ve мұтлақа бізнен bağlanыңыз. Zaten saygılı teleseyirciler, ne kadar çok bizim stüdyamızga insan telefon açsa, şahsen siz telefon açıp özünüzün sesinizni bildirseniz ve ATR telekanalının mühimligi hakkında fikirlerinizni bildirseniz, belki de tezden bu Ukrayna hükümeti iktidarında bulungan insanlar bu mesajlarını eşitir de belki de akılları başlarına biraz kelir dep umut etemiz, kaytar dep umut etemiz. Bizle canlı bağda şimdi Kırım var galiba. Kırım var, Edemağa Dudakov, bizden bağda, milli hareketi iştirakçısı. Edemağa, selam aleyküm. Selam aleyküm Edemağa. Aleyküm selam. Edemağa, siz şimdi Kırım'dasınız. Kırım'da bu vaziyet nasıl korunuyor? ATR tarafında olan vaziyet bu. Para kıtlığı, devlet şimdi anlap olamay nasıl paralarını vermek, bizlerge bir konkurslar teklif etiler. Nasıl Kırım'dan korunuyor bu vaziyet? Bir temelde bir gafli kalamız. Çünkü çok şeyleri anlap olmayıq doğrusu aytqanda. Peki biz bundaki siyasetten çıkaran biraz uzak olup kaldık. Yakında bu pandemiya meselesi çıktı, onun için varıp da olmayıq. Halk soraştırıyor. Ne etmeye de bilmeyik. Biz de işte internet vasıtasıyla hatırlayıq problemleri, nasıl problemler var. Evet de büdjet para bu bir bürokratik şeyler çok anda. Ben uzun reis olup çalışkanda çeşitli komisyonlar gelirdi, çeşitli revizyonlar gelirdi. O da çok. Bunun için muhasebe maliyetlerini yapmak gerek. Bilmeyeyim, gene kaytarmak isteyeyim. Biz çalışkanda böyle bir şey var idi. Zakupka у одного претендента дегені. Mesela için bir tane Alman gazetesi olsa onu nasıl konkursa çıkaracağız? Evet, konkurs olmaz. Bir tane çünkü o gazete. Demek o zaman da böyle evvelden böyle şimdiki hanımları elbette bilmeyeyim ben ama evvelden böyle bir usullar var idi. Zakupka у одного претендента degeni. Ben böylesem bu usullarını da şimdi de kullanmaya mümkün ve ATR'in paralarını kapatmaya gerek. İkinci mesele, elbette bir açıt meselelerini işleyik biz. Bilmeyeyim ne kadar olsaydı, açıtları elbette tavşırmak gerek o hıyın. Çünkü hükümet parasını almak, son onları bu açıtları yazmak o pek hıyın şeyler. Peki bu işin bağlı bir buhalterleri almak gerek ya da birilerini ben bilmeyeyim. Çünkü incelikten bu problemayı nasıl, ne için verik olmalı yaparlar anlap olmayı. Nasıl düşünüyorsunuz bunu Edemağa? Siz işte milli harekette bulundunuz. İşte devlet Ukrayna hükümeti yanında onların yapkanlarını da kordunuz, geçirdiniz. Hepsi çalıştınız devlet hizmetlerinde ve ilahiri. Yani şimdi bu Ukrayna hükümetinin yapkanları sizin fikrinizce bu maksus yapılgan bir eylem mi? Bazı bir iktidarda bulunan insanlar tarafından ya da hakikaten de bir anlaşmamızlıklar kene peyda olayken anlatmağa gereksiz kimsiniz, biz kimmiz, ne için çalışamız deyip ve ilahiri. Yani ne için her yıl aynı problemle biz karşılaşamız? Ne için bu kadar müddet yetmedi mi Ukrayna iktidarında bulunan insanlara anlamak için Kırım Tatarlarının kim olganını endi 30 yılını alacak olsak ya da daha anlatacağımız 60-70 yıl? Aytayım da çok incelikleri memanda oturup evet de bilmeyeyim. Ama birinciden bizim deputatlar işte o
para çıkan nazirliklerine konuşmak gerek ve anlaşmak gerek. İkinciden, evvelden de ben de biznesten bu işte hükümet işine geçkende pek çok bürokratik şeylerge şaşardım. Bu insanın da bağlı. Bazı insanlar pek çok böyle bürokratik vesikalarını çok sorulgan soruları gerek mi, gerekmiyor mi? Her ihtimala karşı gelecek komisyon bakacak da bu vesikayı da gösterecek demek. Böyle şey. Bu şeylerden evvelden konuşurdu. Şimdi de bekim konuşup yaxşı juristleri alıp bu meseleleri deputatlarla varıp anda 3 deputatımız var. Bu meseleyi, bu birinci mesele. Çözmek belki böyle olur. İkinciden elbette ben bilesem karşılık da var. Çok serbestsiz o şeyleri çok beğenmeyen söyleri var. Ben bilesem bu prezident etrafların tarafından da var. Nazirlikte çalışanlar da var. Çünkü sizde kritik de pek çok işte çalışmaz. Ama biz şimdiki vaziyeti manda göreyik. Manda ergun birisi işinden çıkarılıyor. Mesela şimdiki Kırım ya da şimdiki Rusya'yı alsanız bu mesele çıktın proteske yarın işin boşaldın. Böyle şeyler var. Ukrayna'yı biz elbette evvelki zamanları böyle yaxşı taraftan izleyik. Ama ne yapsan bu siyasette olan insanlar bazıları elbette bu kritik meselelerini sevmiyorlar. Lakin bunu da yapmasanız olmasam siz ne gereksiz. Elbette bizim problemlerimizi götürmek gerekmiş. Çünkü problemlerimiz çözülmüyor. Problemlerimiz çözülmesi demek siz halkın sesisisin ve o bizim halkın isteğini bildireceğiz. Bu iki taraflama gördünüz. Bir taraftan bunlar istemiyor bu şeyi kritik çok deyip. İkinci taraftan ya siz onda olmasam ne gereksiz halkın sesi olmasanız. O da var. Ya onlar başka yerlerini de kapatabilir. Bugün ATR kapatılır, yarın başka bir Kırım Tatar bilmeyeyim strukturası kapatılır. Öbürsü gün umumen alganda bizim hiçbir meselemiz demek ki çözülmez. Öyle de olabilir. Öyle de olabilir ama gene kaytarıp aytayım. Biz o taraftan böyle pek bekim çoktan dava da koçurmaya gerekmiyor. Birinci adımlara bekim deputatlarının hoş olup bu juristleri alıp bir gerek meseleyi yapınız. Masat yığır ve biliniz ne şeyler. O zamanda spesyalistler çok bekim yardım edenlerin soruları olur. Ama konkurs demek şey ben bilesem bu ahmaklık. Buraya kıskadan aytkanday demağa bu 50 milyon büdjette belgilenген edi. Keçken sene sonunda büdjet kabul etilgende ATR için yardım olarak ama büdjette aynı demek ATR sözü yazılmagan. Onun için şimdi Nazir Alexey Reznikov bu meseleni kullanıp anda ATR yazılmaganda bu 50 milyonunu başka yayınlatkan demek gazete, radyo 14 tane şirketke bölmege isti ve demek bu şirketler çok sözleri de müracaat etmedi. Demek nazirlik ularga teklif ete bizde bakın 50 milyon para var. İsteseniz sizge yardım berek dep. Ama bu ATR için belgilengenini kozoguna içte almaylar. Deyler ki bu sizin para değil de bu mi parayında nazirlik bu paralarını bölecek. Kimge ularını bermek için. Ama bir aklısı şunda ki nazirlikten işte yalan aytalar. Anda aytkanlarına göre sanki dersin bu 14 şirket özlere müracaat etken. Bizim yayınımızda ise Kırım Tatar Milli Meclis Reisimiz Rifat Agaçubarov aksine nazirlikten bu şirketlerge müracaat etip yardım teklif etkeni akta ayttı. Yani Rifat Agaçubarov'a inanmamak için bizde hiçbir sebep yoktur bu sualde. Ama Reznikov'ke inanmamak için sebepler birçok hakikaten. Reznik bir nazir. Onun üstünde premier minister var. Premier ministerin üstünde prezident var. Demek bu şeyleri yazmak gerek ve deputatlar, deputatski zapros degen şeyler var.
ve yazmak gerek, anlatmak. Evet, eğer onda 14 tane Kırım Tatarı şirketi ben bilmeyeyim ular kandan geldi 14 tane şirketi. Hepsi Kırım Tatarı şirketi değil de bu demek işgal edilen Kırım ve Donbass'ta yayınlanan şirketler. Bu gazete olabilir, radyo olabilir, küçük radyo belki de. Bakınız, Kırım'dan işgal etken Ukraynalılarga ayrı Ukrayn gazetesi gerekmiyor. Çünkü Ukrayn gazeteleri var. Kırım'dan işgal edilgen Ruslara ayrı bir gazet gerekmiyor. Çünkü Ukrayna'da da şimdi de bu Rus gazetleri televizyonda ailedesin bir 40% Rusça gitti. Buna bir поддержка degen şey olmamaslık gerek. Ben belediğim 14 şirket bizde var deyip onladım. Bunun için evet de Kırım Tatar şirketler var ama ATR'in parası ciddi olmak gerek. Eğer tam bir iki şirket olsa, hayır bir paralar olsa demek onlara başka para tapmak gerek ve başka vermek gerek. Eğer tap bu kadar onlara o gerek olsa. Ama ben bilesem bunda siyaset var. Reznik'in belki öyle bir fikirleri var. Bu öyle etip ATR'ı koluna almak ve bana bu çok şeylerinizi bu serbest aytkan şeylerinizi toxtatmaq ve belki azlaşmak. Belki bu da var. Ama Çünkü bu Reznikov'un Kırım Tatarlarını hiç tanımagаны anlamına gelir. Ve kim aslında degen mi biz aytkan şeyleri hakimiyette olgan kimler, nazirler, prezident yanında olganlar kimler, belki adlarını biledirsiniz. Bilgin. Aslında doğrusu aytkan, bunda Kırım'dan, onda gitken soylarinden Kunitsin'den alıp kalanları hepsi bizge yakın değil. Bir tane onların içinde yakın değil. Ben bilesem Ukrayna birinciden ozu anlamak gerek. Kırım'ın bağı tek biz kaldık. Bana doğru söyleyeyim. Bana belki vardırlar. Elbette konuşuyorum bazılarının Ukraynalılar var. Bir iki bizge yaxşı bakıp işte Ukrayna tarafına bakan söyler. Ama onlar pek az. Eğer kafaları çalışkan olsa onlar bu bağı elbette uzmayacaklar ve kol uzatacaklar. Yine de kaytarıp aytayım. Belki bir Reznik'in yanında birinciden işte bizim deputatlar varsın. Bu yollarına bakmak gerek. Ama bizden nasıl yardım gerek olsa elbette biz çok yardım edip olmayız. Biz de o tarafımızdan yardım ederiz. Bana filcanım yanma. Ne kadar güzel bardağınız var eken. Çok güzel. Çok sağ olun Sedem ağa bizle bağlanıp bizge destek etkeniz için ve tavsiyeleriniz için büyükten teşekkürler. Edem Dudakov. Beni çoklar çağırıyorlar bazı seferlerde. Aslı çıkarayım da bunu göstereyim. Hiç keyifli. Reklam etiniz. Gerçek güzel. Başka kanallar da olsa. Ama bu işi çözmeseler bana sizin yanınıza edeyim. Naş Dom çağırıyorlar. Çok beni çağırıyorlar. Bir bu Han Saray meseleleri. Bu Naş Dom devlet bir kanalı. Onun için aytmaya isteyeyim. Eğer böyle yapacak olsalar o Naş Dom'a böyle de aytarım. Şimdi sizge bir türlü interview vermeyeceğiz. Çünkü bizim ATR, bizim bir halkımız sesi var onda sizi onu toxtattınız deyip şimdi sizge interview vermeyeceğim deyip öyle bir menden çıkarım. Yakında eğer teklif etseler öyle aytarım. Edemağa soracak adam, Kırım'da bu Dom telekanalını gösteriyor mu ya da insanlar bakarlar, meraklanalar mı bu telekanal ne gösteriyor deyip? Nasıl diyeyim ben bazı sefer koyayım, bazı sefer Tatar neler oluyor bu yanılıklar gösteriyorlar ama nasıl diyeyim ben bilesem o adamlardan çıkaracak çalışmak gerek bu efirde. Var, bende var. Sputnik görseti isteyenler bakıyor evet. Ben aslında çok kanallara bakmayı isteyeyim. Bu Medvedchuk'un kanallarına da bakardım bazı sefer. Bu pezemek ne isteyip. Onun için ya efirde pek türlü şey yapılmay ama aytayım işte. Bu telekanallar kapatılğana nasıl bakasınız? Yaxşı doğru hareket mi ya da doğru değil mi? Nasıl görüyorsunuz?
yazdım da dedim bu birinci bu bir yılın içinde en yaxşı haber geldi işte o taraftan. İşte ne olsa da doğrusu aytganda işanmazdım bunu bu prezident yapar deyip. Ama bunu çoktan yapmak gerekirdi çünkü elbette o mında Rusya'da para yapıp Ukrayna'ya gelip bunları propagandaya masraf etse SBU kanda bakay, prezident kanda bakay, devlet kanda bakay deyip soramak gerekir. Çok sağ olun Sedem Çok sağ olun Ağa. Edem Ağa. Bizle bağlanğanız için, destek etkeniniz için, Filcanınız için, yanınızda olğanı için. kararınız için Edem Dudakov bizle canlı bağdaydı. Teşekkürler, eyliklerde görüşkence inşallah. Çok sağ olunuz. Kurultay delegesi Cemaat Erbabı bizle canlı bağda edi. Çok sağ olun. Kimni yayınımızga endi Kırım Tatar Milli Meclis azamız Riza Beşevkiyevni bağlayıq. Çünkü o bizle şimdi canlı bağda ve onun ile bu ve diğer meselelerini muzakere ettik. Selam aleyküm Riza ağa. Aleyküm selam. Riza ağa, men böyle haberden başlamağa isteyim. Bugün Kırım Tatar Milli Meclis azaları, reisimiz, liderimiz yanı tayinlengen OBSE yolbaşçısının böyle konuşup geçirgen. Yolbaşçı değil de bu az olğan halklar Komitetinin yolbaşçısı ile konuşup geçirgen ekensiniz. Tarif etiniz, semereli geçti mi? Niyakta muzakere ettiniz? ATR meselesi köterildi mi? Bugün bu Kayrat Hudaybergenovich Abdurrahmanov ne konuştuk. O yani bir Verkhovный комиссар OBSE çalışmaya başladı. Ben sizi işitmeyeyim. Siz joyulasınız her zaman. Yok, biz bir şey aytmayıq, siz aytın, biz bir şey aytmayıq, onun için sizni dinleyik. Alo. Alo, işitesiz mi beni? Şimdi işitemiz ya siz? Ya ben özümü işitem, bilesiniz mi, lafımı işitem. Bu iki türlü. Siz toxtamasdan aysa aytınız, biz sizni dinleyeceğimiz, son bitirgen son sual bereriz aysa. Ya da belki kulaklıklar kederete, belki onlarda bir defekt vardır. Bir defekt var, bana ne? İki türlü davuş geliyor. Ben onu laf etip olmayayım. Geliniz böyle yapayıq şimdi Riza ağa, bizim mühendislerimizden bu meselenin çözmege şimdi ses mühendislerimizden rica etim. Ruslan ağa çözüp bakınız lütfen ne için Riza Bey bizni yaman iki davuşlu şekilde. Geçin ben laf etkende sizi işitmeyeyim. Şimdi bir dakika. Yazdım. Şimdi çözmege plan tırışarlar bizim ses mühendislerimiz, bizim umumen mühendislerimiz, çünkü Riza ağa bize davuşlu iki davuşlu. Demek bilesem aytsa biz onu eşitiridik, onun için biz ama ona uygun değil, anlarsınız galiba, ona uygun değil, özünü eşit. Böyle de tekniki problemalar oluyor efirde, onun için bekleyeceğim şimdi Riza ağa. Gayrıdan bağlanar da. Bilesem bugün aslında bütün gün öyle olar. Buna biz Aydarmuş'da ben bu yayında oturgan edik. Bir koşulgan bir insanın Oradan birinci Snegirov olğan vaxtda da Snegirov olğan vaxtda ve sonra ne içindir böyle bugün bax uzule. Bunun tesadüf değil galiba. Saygılar arkadaşlar. Siz de bizim yayınımızga hoşsunuz. Çünkü sizin sesiniz bizler için pek mühim. Viber vasıtasıyla ya da Skype vasıtasıyla 073 419 41 58 bedava şekilde bizlerge telefon açmağa imkanınız var ya da Skype adresimizni de kullanabilirsiniz. atr.tv bizim Skype adresimiz. Video bağıyla studiyamızga bağlanmağa, fikirlerinizni ifade etmege, gayelerinizle paylaşmağa ve ilahri imkanınız vardır. Bugün her bir Kırım Tatarının sesi bizler için pek mühim, her daim olğanı ki biz sonki bu yıllar devamında bulunganımızdan beri hakikaten sizin destekiniz bizlerini bugün ayakta tuta dep aytmağa mümkün. Çünkü ne kadar çok böyle biz feedback alamız sizden.
деген біз үшін o kadar mühim. Biz hakikaten birisi üçün çalışkanımızı görüyoruz. Bizni görgenlerini, dinlegenlerini, bilmem bazı bir yerlerde tenkitler olsa bile fakat kendi bizlerini Demek bakallar seyreteleri. Çok sağ olunuz bunun için. Biz siz var olganca biz de barmız Rizaga galiba kendiniz daha bir kere tırışayık baklamağa. Alo Rizaga. Alo. Eşitili mi şimdi? Eşkes? İşte bek yaxşı. İşte bu Kores bu kulaklıklar daha galiba yaxşı, daha uydu. Aha, daha mod. Galiba uygun. Daha mod hakikaten. Rizaga мүмкін olsa tarif eting, bu bugün geçirilgen kuruşu bu OBSE'nin temsilcisi meclis ofisinde bulundu. Liderlerimiz, meclis azaları kuruştular. Bu temsilcinin neler hakkında laf yürsettiniz, bu temsilcini ne meraklandırdı? Birincide bu kuruşu tanış olmak kuruşuydu. Tanış olduk. Bu adam Kayrat Bey böyle yüzüne bakanda güzel adamla uşattık. Konuştuk. Meclis reisi çıkış yaptı. Mustafa ağamız, liderimiz çıkışlar yaptılar. Bizim yapan işlerimizi ve gelecek perspektiflerini da tarif ettiler. Son bana da bir söz verdi. Ben onu aytacak oldum. Ben birinci sözlerimde başlaganda ben aytdım. Her şey yaramaydı. Halkımız 7 yıldan beri İzrail'ler tübünü OBS'ye yapan işleri 8 mi 10 mu deklarasyalar çıkardılar Kırım hakkında. Ama o deklarasyalar yerine getirilmeyi, OBS'ye de bir becerip bir şey yapıp olmay. Onun için yani reis bu Verkhovny Komisar ondan umut yetereydik. Yani iştiraklar yapmak gerek de yani yollar tapmak gerek. Nasıl etsin bu deklarasyalarda yerine getirmeye. Eğer o onu becerse o bek yaxşı olur. Ama başlasalar yana da yani deklarasyalar birbirine çıkarıp kullanıp onlar da yerine getirilmesi biz işimiz pobjek etmez. OBSE'ye nasıl yardım edebilir bizge? Deklarasyalar kabul etmeden gayrı. Amelge ne geçirmek mümkün? OBS'ye çıkan onların deklarasyaları hepsi İsrail'lerine karşılık Rusya Kırım'dan çıkmak gerek. Rusya Ukrayna'ya çiğinmemek gerek. Degen böyle laflar getirildi. Hepsi Rusya İsrailcileri Ukrayna'dan çıktı. Ya nasıl yerine getirmek. Ya aslında OBSE'ye yani bu meseleler boyunca ne kadar yaşanmak mümkün? Çünkü biz biliyoruz ki hakikaten de OBSE'de Rusya'nın lobbisi ne yazık ki çok büyük. Çünkü onlar anda çok fazla yani hakikaten de çok fazla para töleler ve aslında OBSE'nin işte bütçetinin büyük bir kısmı Rusya tarafından yani Rusya paralarından teminleniyor. Yani bu şartlar içerisindeki Rusya birçoklarını satın almaya devam ete nasıl çalışma yollarını görüyorsunuz? Doğru aytarsınız. OBSE'nin bugün geri böyle çareleri pek az. Çünkü Rusya anda girişi, Rusya parası anda oynay, bayağı anda hükümetler de Rusya'ya tiz çöküp oturarlar ya da para alıp oturarlar. Ama da Verkhovny Komisar yani gelgen son yani yollarda kıdırmak gerek. O onun işi. O içinden trenden öğrenip bakmak gerek de böyle bazı inisiyatifler çıkarmak gerek. Eğer böyle halkanı gibi başlasa iştirak etmeye bu OBS'ye o gedegil daha arka kötke getirir. Aman. Onun için böyle bir isteklerimizi ona elbet aytıp verdik. Mustafa'ya o taraftan mesela onlara bir böyle davet etti. Bana Kırım platformasına da
Olar kirgeyler ve agitatsiya yapaylar, çağırtaylar başka hükümetlerini de bu platformaga iştirak etmekte. Evet. Eğer bütün bu tanışık görüşüydü, meclis reisi de çok neler ait verdi. Tanış oldu. Kibik sayan son Kayrat Bey laf etkende bir lafına kaçırgan kibik oldu beyincasına. Rusya'nın diyalog de başlaydı. Ben son ona da bir replika ettim. Rusya'nın Kırım hakkında diyalog olup olmaz. Çünkü şimdi onun pozisyası bütün dünya biliyor Rusya'nın pozisyası. Onun için Rusya'ya tek baskınlıkın, sanksiya baskınlığı bu dış işleri OBS olsun, NATO olsun, OON olsun, onların baskınlık tek bir şeyler çözmek mümkün. Diyalog Putin'in Kırım hakkında olup olmaz. Onun için bu reiske böyle bir replika ettim. O razı oldu bizim konuşkenimizle. Çok razı olgan gibi dedi. Bilmek isterdi. Bizden online değil böyle belki bek konuşmaya tırışacak böyle konuşup yapmaya ve bütün aytılan laflarına analiz yapıp ve çalışmaların başlayacak. Bizge halkımızı bek hürmet ettiğini bildirdi. Çünkü bu adam Kazakistan'dan çıkma adamdır. Bizge bek yakındır. Ve umut ettiğimiz bir güzel bir işler olacaktır. Ризаға мына яңлышмасам, ОБСЕ-нің миссиясы соңғы сефер Қырымда бұл işgalінің ilk күнлері еді. Мен хатırlasам, бұл 29 ya da Mart'ның бірі, ya da екісі де олар келген еділер Ақмеджетке. Бұл ешілі адамлар, бұл сарғыш самообороналарыны гостиница Украинада сарып алған еді ве мечбур алған еділер. Олар терк етмеге Қырымны ондан сон асылда аяқ басмадылар. Шымды Қырымны зиярет етмеге асылда имканлары жоқ. Олар Украина акимиетіне дейлер, ама руслар оларны шымдылық Қырымға қоймайлар. Сіз көрішкен комиссар бұл аз олған халқлар меселелерінен оғрашмақта, у біле интылулар япажақ ма? Чүнки Қырымда esas халқымыз Қырымда яшамақта басқа алтында бары бақмаға біле интылулар yapmağa söz berdi mi, yok mu? Bu sualini mutlaka meclis reisi koterdi. Mutlaka OBSE misyası Kırım'a gelip bir ogrenge halkımız Kırım'ın ağlı niye aldadır deyip oraya bir laf çıktı. Evet o işandırdı bunun etrafına çalışmada ama birden böyle ayıtıp konkret ayıtıp olmadı. Evet biz de onu anlayalım. Yani işte başladı kısmet olsa bakayım ama kırışacağını bildirdi. ATR meselesi ko'tarildi mi Rizaga? ATR meselesi böyle ayrıca ko'tarilmedi. Böyle çünkü bugün bağımız pek yaramaydı. Aslında her zaman bağ uzuleydi. Bizim o yarı konuşuğumuz bağsız geçti ve ağır oldu. Onun için çok suallerini ko'tarib olmadık. Ama mutlaka evet böyle aytılıp geçildi. Tamur halkına her şey gerek olganı. Onun için ben de hoşulan bu ATR'nin problemalarını çözmek için mesela ben düşünüyorum Ukrayna'da var hükümet televizyonu ve частный televizyonlar. Bu hükümet televizyonları evet bütçetten paraların özün yolundan verirler bakarlar. Ama частный gelirdi kimler gelir? Medvedchuk biri özünün televizyonlarda bir taraftan da başka oligarklar olan olsa da ona chatten
böyle oligarklar para vermeye öyle yoklar. Onun için bu televizyon bir taraftan temiz ola, çünkü onlarda bir taraftan böyle Rusya taraftan mı ya bu milyarderler taraftan mı Ruslarını kontrolleri tesir edip olmayacak. Onun için ATR'de en doğru informasyonlar geçerdir. Elbette çok politikler çıkışlar yaparlar. Açık laf ederler. O taraftan onu hükümet düşünmek gerek. Hükümet dediğinde birinci prezident. Prezident bu boy korantanın Ukrayna korantasının başlığıdır. Onu anda ministersvalar ya vice-premierler çarelerin tapmayı bu efirge çıkıp çeşit tezemek laflarla doğdurup etmeye o yol vermeyecektir. Nasıl düşünüyorsunuz Rıza Ağam'la? Eğer seni aynı problemlerle karşılaşmamak için, yani ATR'nın korçalanığı için ne yapmağa mümkün? Hangi bir yol, hangi bir usullar var? Çünkü biz her yıl aynı problemle karşılaşamız ve oturup özümüzün savaşımızda, yani bizim informasyon cebimizde alıp bargan savaşımızı yapmak yerine oturup marafon yapamız. ATR'ni korçalanınız degen marafon yapamız. Biz vakitini joyamız hakikatinde. Çünkü bugün işgal şaraitlerinde her saniye, her an, her bir dakika, her bir saat canlı yayında alıp barılgan bu informasyon cenkte mühim. Biz ise bu müddetini marafonlarga masraf etemiz anlayız. Yani bularını bir teminlemek için garantiyalarını, korçalanığı sizin fikrinizce ne yapmalı? Bilmeyeyim, Ukrayna hükümetinde bir kanun mu kabul edilmeli? Ya da meclis olsun, Kırım Tatarlar halk olarak, ATR olarak böyle mali bir istiklalge mi nail olmalı, istiklalini mi kazanmalı, böyle mali mustakil olmalı mı o mali cihetten? Yani nasıl bir yol usullarını görüyorsunuz? Bu yol Türkiye'de belki de meclisten bir karar çıkmak gerek. Müracaat prezident adına ve yukarı Rada adına onlar postergeyle bakıp bu sualini onlar öğrenip bizge aytaylar. Buna bugün ATR kalacak ama da böyle dediler işler becersinler. Mesela biz böyle kontrol yapacağız, bakacağız. Bizge mesela platejli поручение platejlerini versinler. Biz onun parasını yolları deyip baksınlar. Onların işi. Onlar bizge aytsınlar nasıl etsek ATR toktamaya çalışmasını ne yapmak gerek mi? Hem öyle yazılar açısıyla vermek gerekir de bu sualge başka bir zaman artık kayıtmakaydı. Biliyorsunuz mu? Mesela bana Wagner operasyasına bir yıl o operasya getirdi. Ayttılar pek çok masraflar gitti. Bu bizim SBU razvedkalar çalıştı o taraftan. Biz soradık mı ne kadar para da gitti ya kim o paralarını aldı ya ne yaptılar? Yok. Hükümetin özünün SNBO yönetimi özünün neleri böyle bir bütçeleri var. Gerek yerde paranı vermeye bu kanunlardan az bir şey başkaca o para etmek gerek. Onlar bir kere bakmak gerektir. ATR'de ne kadar masrafı, yıllık masrafı bir öğrenip o paranı vermek gerektir de ATR çalışıyor. Bu para uçunda onlar çok kozgalamıyorlar. Çünkü ATR bu silah Kırım Tatar halkının tili, Kırım Tatar halkının kulağı ve gözüdür. Onun için onu ATR toktasa başka bir televizyonlar yok. Kırım'da tek kalacak çeşit bu üsteliteli kanallar ve turistik kanallar kalacaklar. Biz ama politik işgallara karşı kanal kalmayacak.
Onun için umut edeceğim, belki bana meclis içine bir laf olur. Öyle bir müracaatın çıkmağa prezidentin olduğuna da bu suali tezse çözmeye geldi. Ama o çözüleceğiz de başlangıçlar, avanslar vermeye televizyon ATR bir zaman toktamadı. Sağ olunuz Riza Çok sağ olun Ризаға, Зайраға teşekkür ederim. Ризаға. Кершек Ризаға doğru айтты. Şimdi misal olarak Ukrayna istihbaratı Kırım'da da çalışır, razvedkası. Larını demek anda konkurs geçirip faaliyet yapmayırlar da demek belki FSB'ye teklif etseler daha çokça malumat toplar edilir. Onun için her şey öz işine uğraşmak gerek. Bunu aslında tasavvur etmek bile zor Şevket Bey. Misal olarak bizim muhbirlerimiz Kırım'da çalışırlar. Onlar gizli şekilde bizlerge malumatlarını yollay ve çalışırlar. Onlar arasında mı konkurs geçirilecek? Sonra onlarını FSB yakalasın, tutsun ve Server Ağa Mustafaev ve diğer bizim Kırım Tatarlar gibi 15-20 yılga hapishaneye taşlasın mı deyip. Onlar öyle tasavvur edilir, kolay deyip. Her şey açık aydın ama her şeyini açık aydın geçirmeye gerçekten de bu zamanda işgal şarayetlerinde pek zordur. Biz aydır ganende bu meseleni laf ettik. Hakikaten böyle elementar ve böyle aşikar, böyle çıplak hakikatlarını aytmak aslında biraz da utandıra. Çünkü halk, bizim halkımız elbette ki bunlarını anlay. Genel olarak siyasi cihetten biz çok böyle tahsilli bir halkımız ama Ukraynalılarga bunu anlatmak mecburiyetinde kalganımız bu büyük hakikaten Ukraynalılar anlaydır ama hakimiyet ve Ukraynalılar mı bilesem biraz farklıdır. Şüphesiz. Rifat Ağa'nın aytkanı gibi devlet farklı, hükümet farklı. Çok sağ olun saygılı dostlar. Biz sizinle sağlıklaşmayız. Birkaç vakitten sonra Zaman informasyon programmasını seyretiniz. Sonki ve en aktual, en taze haberler şimdi yayında. Sonra bu studiyaga biz Şevket'le kayıtıp yayınımızına devam edeceğiz. Siyasetçi Roman Besmertny olacak. Onun için kaçırmanız mı bilesem meraklı olacaktır. Görüşkence. Напередодні 30-річчя незалежності України суспільство має розпочати великий діалог за участю влади, громадськості, міжнародних партнерів, експертів і науковців, мета якого підбити попередні підсумки, відзначити успіхи та поставити амбітні цілі, щоб разом рухатися вперед. Про це сьогодні заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на форумі «Україна-30. Коронавірус. Виклики та відповіді». На майбутніх форумах обговорюватимуться й питання Криму. Протягом наступних місяців, окрім COVID-19, ми будемо говорити про безпеку та оборону, про мир та війну, про Крим і Донбас, комунальні тарифи, судову та антикорупційну системи, сільське господарство, діджиталізацію та інфраструктуру, освіту, науку, культуру і спорт, про медичну, про соціальну сфери, про українську промисловість, екологію, місцеве самоврядування та багато інших дуже важливих речей. Репресії проти кримських татар та українців обговорили у Меджлісі з новим комісаром ОБСЄ у справах національних меншин. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та голова представницького органу Ріфат Чубаров розповіли Кайрату Абдурахманову про злочини російської окупаційної влади. Обговорили злочинну колонізацію Криму та заміщення корінного населення. Пояснили, як в Україні регулюється державна мова та мови корінних народів. Також висловили свої побажання щодо роботи ОБСЄ. Кайрат Абдурахманов розповів про свої завдання на посаді та наголосив на необхідності постійного спілкування з Меджлісом кримсько-татарського народу. Верховний комісар ОБСЄ Кайрат Абдурахманов наголосив на важливості своєчасного розв'язання найскладніших геополітичних викликів останнього часу, які в свою чергу суттєво впливають на рішення тих проблем, які входять в повноваження його мандата. На завершення зустрічі сторони домовилися про проведення зустрічей на регулярній основі, в тому числі в режимі офлайн.
Голос Криму має бути в ефірі. Режисер, актор, директор державного підприємства «Кримський дім» Ахтем Сейтаблаєв підтримав телеканал АТР. У своєму відеозверненні він висловив сподівання, що чиновники, від яких залежить фінансування телеканалу, мають гідність, сумління та державницьке бачення розвитку нашої країни. Не смішіть, будь ласка, мене і навколо себе всіх, хто добре розуміється на тому, що знайти гроші задля підтримки одного, підкреслюю, одного в світі телеканалу, який допомагає тим, хто живе на окупованих територіях, зокрема в Криму, і не скаржиться на відсутність води, тим самим корінний народ, який з усіма уставами міжнародних організацій має право в першу чергу казати про проблеми. Він гідно переносить це, тому що розуміє, що це інструментарій боротьби з загарбником, з окупантом, з ворогом. Український музикант, соліст гурту «Бомбокс» Андрій Хливнюк назвав АТР єдиним джерелом здорового глузду для окупованого Росією Криму. Всім привіт! Мене звати Андрій Хливнюк, я український музикант, і це слова підтримки для телеканалу АТР. На сьогоднішній день єдиному і дуже важливому джерелу здорового глузду інформації для окупованого Кремлем Кримського півострову. Ось, мені здається дуже важливим, щоб цей канал був фінансований державою і існував. Дякую. Голос кримськотатарського народу – це голос всієї України. Втрата цього голосу – це величезна помилка. Таку думку висловив литовський журналіст Вітатус Бруверіс. Крымско-татарский народ – это существенная часть Украины, той Украины, за которой будущее страны и теперешняя борьба за это будущее. Голос этого народа – это голос всей Украины. Украины, которую любим и поддерживаем я и многие другие люди во всем мире. И будем поддерживать. Но потеря этого голоса государством Украины и страной – это большая ошибка и тяжелейшая утрата, в первую очередь, для самой страны в свете агрессии, теперешней и будущей агрессии России. А нам, тем людям, которые и любят, и поддерживают Украину, и будет любить и поддерживать во всем мире, и в Литве, это очень плохая весть и плохой сигнал, который нам очень тяжело воспринимать и понимать. Гроші, які телеканал АТР мав отримати з державного бюджету як субсидію, тобто пряму підтримку, Мінреінтеграції планує розділити між іншими ЗМІ. Бюджетом цього року на фінансування програми забезпечення інформаційного суверенітету України, розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території АРК та підтримка системи державного іномовлення України передбачено 348 мільйонів гривень. З них 50 мільйонів 340 тисяч на фінансування телеканалу АТР. Інші гроші, а це 298 мільйонів 427 тисяч на фінансування телеканалу ДОМ. У Мінреінтеграції вирішили поділити гроші саме АТР. Для цього у міністерстві готують тендер. І начебто вже є 14 мовників, які бажають взяти участь у конкурсі. Таке рішення загрожує подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію. Верифіковані окупанти. Соцмережа Twitter підтвердила сторінку незаконного представництва МЗС Росії в окупованому Криму. Поряд з назвою окупаційної установи поставили синій схвальний символ, що є офіційним визнанням соцмережею. Українські користувачі відповіли флешмобом. Так, серед найпопулярніших хештегів мережі «Крим – це Україна» та «Твіттер підтримує тероризм». В українському МЗС нагадали Твіттеру про міжнародне право та закликали не вступати в колаборацію з окупаційними адміністраціями. На додаток до двох наших попередніх дзвінків ми повторюємо, що абсолютно неприпустимо ставити у так званий МЗС Російської Федерації у Криму галочку перевірки в той час, як міжнародна спільнота, включно з більшістю країн-членів ООН, чітко говорить, що Крим є українським.
Прикрутили брехунець. В Латвії на рік заборонили трансляцію каналу «Росія» РТР. Національна рада з електронних медіа зафіксувала розпалювання ненависті в ефірі пропагандистської програми «60 хвилин». Учасники шоу та його ведуча Ольга Скабєєва називали Україну терористичною державою, а п'ятого президента Петра Порошенка – терористом. Також Скабєєва закликала прорвати українські кордони російськими військами. Відтак, з 15 лютого пропагандистський канал тимчасово припинить мовлення в Латвії. Там вже кілька разів блокували РТР за подібні витівки. Правда, раніше обмеження вводилися на кілька місяців. В окупованому Криму продовжують бурити нові свердловини, які нібито збільшать обсяг видобутку підземних вод. Про це на нараді окупаційного уряду Криму заявив Сергій Аксьонов. Водночас окупаційний голова підприємства «Вода Криму» Володимир Баженов каже, що запаси у водосховищах окупованого Криму постійно зменшуються, а в них вже давно залишився мінімальний обсяг води. А танення снігу у горах не змінило ситуацію. Запасы воды в водохранилищах продолжают снижаться. Значит, Симферопольское водохранилище от проектной мощности на сегодняшнее утро имеет всего 7% от запаса воды. Партизанская 14%, ну Аян 26%, но Аян столь мало, что серьезные эти запасы мы не воспринимаем. Проблема скорочення запасів води і в подальшому буде загострюватись, тому що зміна клімату буде зростати, а орієнтація на збільшення військово-промислового комплексу стає причиною суттєвого зменшення води в водосховищах. Про це каже директорка Центру екологічного консалтингу та аудиту Оксана Волоско-Демків. За її словами, буріння підземних скважин в Криму відбуваються неорганізовано і хаотично. Країна-агресор думає і про опріснення води, яке нібито може забезпечити півострів водою. Проте, на думку екології, це завдасть збитку ще й екосистемі Чорного та Азовського морів. Загострення на Східному фронті. В суботу 3 українських бійців підірвалися неподалік Новомихайлівки на Донеччині. 2 з них загинули, передають у штабі операції Об'єднаних сил. Це солдати 28-ї бригади лицарів зимового походу Олексій Підвезений та Назарій Поліщук. За життя 3-го бійця борються медики. В районі тієї ж Новомихайлівки окупанти вчора гатили з гранатометів та кулеметів, а ворожий снайпер поранив українського бійця. Били також поблизу Золотого, а в районі Луганського запускали заборонені дистанційні міни. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» біля населеного пункту Золоте-4 противник вів вогонь з автоматичних станкових та ручних протитанкових гранатометів, а також стрілецької зброї. Поблизу Луганського збройні формування Російської Федерації здійснили дистанційне мінування місцевості біля наших позицій мінами ПОМ-2. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомлено представників ОБСЄ. Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите марафон «Сейф». АТР «Голос Крыма» мая буду в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Шевкет Наматулаев. Хайрлах шамлар, добрый вечер. И, как Гульсум сказала, продолжается марафон «Сейф» АТР. Уже 2-ю неделю мы начали как раз прошлый понедельник, это уже как раз 2-я неделя началась. Говорим про финансовые проблемы, с которыми столкнулся наш телеканал, государство. Парламент предусмотрел в бюджете финансирование для нашего телеканала 50 миллионов, но почему-то эти деньги мы получить снова не можем. В прошлом году такая же ситуация была, но в пятницу в нашем эфире был советник вице-премьера Алексея Резникова, который сказал, что эти 50 миллионов вовсе не наши, якобы они предусмотрены для 14 других вещателей, в том числе и для нас, и мы их можем получить, участвуя в лотах, конкурсах, в аукционах, поэтому правда, Мирошниченко не сказал, да, как с программы субсидий вдруг эти деньги перешли в программу каких-то услуг. Да. Я рада представить гостя нашей студии. Это Роман Бессмертный, украинский политический деятель, дипломат, кандидат политических наук, экс-представитель Украины в политической подгруппе трехсторонней контактной группы в Минске. Витаю, пане Романа. Доброго вечора. Есть ли у вас ощущение дежавю? Ну, якщо це заплановано, то це не дежавю. Це просто, скажімо так, я скажу м'яко, це непослідовна політика держави по відношенню не тільки до каналу, по відношенню до народу. А можна в цій ситуації використати грубіше слово, воно буде відповідати дійсності. От. І це перше, що хочеться в цьому випадку сказати. І друге, подібна підміна понять
субсидії, на виділені ресурси для послуг і так далі. Це наслідок того, що зміст, який пропонує канал, не подобається. А не подобатися він може тільки одному центру – це Банковій. Я про це не раз казав, і звідти йде сигнал закрить, перекрить, досягти максимальної лояльності, підспівування і так далі. Це ж... А где, в каких кулуарах, на каких переговорах мог состояться такой разговор? И на каком уровне? Это уровень президента или уровень, я не знаю, того же Ермака, того же главы офиса президента или самого Резникова? Мог ли он автономно принять такое решение? Такі рішення не приймаються поза президентом. А те, що це прийнято на самому верху, в мене сумніву ніякого немає, але механізмом втілення цього, безумовно, був керівник офісу. І це традиційно в українській політичній історії верхів так відбувається. Для того, щоб прикрити рішення першої особи, механізм реалізації запускається через керівника офісу. Звідки це пішло? Не випадково прийняття цього рішення співпало із зустрічі політичних радників. Це було наслідком прямим. Для мене очевидно, що там було досягнуто якогось обміну. Десь щось обміняли на цю суму, бо канал поперек горла вже стоїть Кремлю. Із-за того, що в Криму канал чують, канал бачать, канал слухають. Ну, а ви прекрасно розумієте, як Кремль відноситься до татар в Криму. Тому що це той острівок, який залишається джерелом протистояння, боротьби безпосередньо в самому Криму. І тому Кремль буде робити все для того, щоб, використовуючи свої сили, київських контрагентів, для того, щоб задушити цей канал. Бо, зрозумійте, на сьогоднішній день інформаційна політика – це не просто інформація, це механізм управління процесом, впливу на ситуацію. І ви набагато краще за мене знаєте, як в Криму намагаються Кремль поділити кримських татар. Як підкупити, як разделяя властвуй, работает в принципе очень хорошо. 1783 года это продолжается по сегодня. Я днями почув цю фразу про те, що там Меджліс свій час прийняв якісь рішення. Знаєте, я представник того народу, по відношенню до якого існувало поняття «українська зрада». Я знаю, що таке, коли у 1943-му почали насаджувати зраду кримських татар. І потім це закінчилося депортацією, бо Москва завжди так діяла. І от коли мені кажуть, що оця підготовка була там з якихось причин, нічого подібного. А це спланована акція, спочатку в інформаційному плані, розповсюдження цієї брехні, тому що ніяких рішень подібних не було, які рекламуються. А потім ця інформація була вкинута на переговори. Можу вам сказати, що у 2015 році під час розмови в підгрупі політичній в Мінську не одного разу це питання звучало з російського боку. Тому для мене це не є нова річ про те, що там от такі-сякі, що вони приймали якісь рішення і так далі. Пам'ятаєте, я колись в цій студії казав про те, що невчасно прийняті рішення про введення закону про правовий режим воєнного стану, про оборону, приведуть до того, що ті, хто захищав державу, хто робив якихось кроки, будуть звинувачені в тому, що вони робили це, робили те, робили те. Треба зрозуміти, що 2015, 16, 17 рік люди, які рятували державу, вони діяли в силу власної ініціативи. І їм зараз починають закидати, що ви такі-сякі. А ви де були? От ті, хто це закидає, це по-перше. А по-друге, на сьогоднішній день це єдиний канал, який дозволяє акумулювати навколо себе кримських татар, українців в Криму, об'єднати їх і тримати з ними зв'язок. Материкової частини з людьми, які там знаходяться. Тим більше треба розуміти, в яких умовах вони знаходяться. А тепер паралельно поставте тих, даруйте, але ж ми бачимо, хто перейшов на сторону Кремля. Як вони солодко співають про Кремль.
І тепер от уявіть собі, що на фоні цього приймається рішення про ці нещасні насправді 50 мільйонів. Ну да, в рамках бюджету. Так, і як тоді виглядають всі ті, хто відстоював там державу, хто боровся за нею, хто рятував її честь і людей у тій ситуації? Я недавно ось зовсім подивився всю цю інформацію про перевірку, яку робила Рахункова палата. От, де висловлюються знову претензії там цілому ряду осіб і так далі. Рахункова палата має робити свою роботу, але треба чудово усвідомлювати, ще раз кажу, в 15-му, 16-му, 17-му роках, коли ситуація висіла на волоску, треба було приймати рішення безпосередньо в тій чи іншій ситуації. Треба було захищати Україну, треба було захищати людей в Криму. І тому приймалися ті чи інші рішення. Мені здається, даруйте, але в цьому плані просто недопрацьовують політичні чинники і спецслужби, які б мали чітко сказати, що такі ресурси використовувалися для того, щоб захищати українців, рятувати їх з полону, надавати допомогу людям. Ну, даруйте, я не можу далі говорити, розкривати всі ці речі. Я просто помню, что конец февраля, начало марта, до проведения псевдореферендума, база телеканала АТР превратилась в базу Украины в Крыму. Серьезно, не было других украинских установ. Все собирались у нас, все международные журналисты, все. Да, здесь сейчас на материковой части Украины АТР – это голос Крыма на материке. Это Крым на материке фактически. Треба розуміти, що це треба було витягувати, що треба було створювати всі ці речі. І я коли бачу це все, причому це ж синхронно робиться з рішеннями абсолютно правильними, які стосуються, ну, скажем так, контрагентів Кремля. Вот, кстати, вопрос, как действительно, я не понимаю, как коррелируются эти вещи. С одной стороны, закрывают каналы путинских вурдалаков здесь, а с другой стороны, лишают АТР фінансування. До речі, це ще один момент, який свідчить про те, що річ продумана була, вона планувалася. Бо насправді людям несвідущим у цьому плані, вони ставлять це на одну планку. І це дуже небезпечна річ, насправді. Це означає, що все це має один центр. І це не уряд. Не може приймати уряд. Тим більше, що, розумієте, за роки роботи в уряді, в адміністрації, в офісі, я дуже добре знаю, що таке для уряду фінансова частина законодавства. Там воно просто приймається до виконання, складається графік фінансування. І я вас запевняю, це якщо зараз подивитися всі документи, всі ці 50 мільйонів включені в графіки фінансування, воно проведено вже в казначейство, і казначейство мало виконувати все. Це просто надійшла команда телефонна зупинити цей процес, і не більше, і не менше. У нас є телефонний дзвонок в студію, давайте приймемо. Алло. Алло, добрий вечір. Доброго дня, там ми чуємо вас, будь ласка. Так, я хочу запитатися пана Безсмертного, та і ви так само. Як ви вважаєте, чи не здається вам це, що зараз знову припиняється фінансування каналу ЕТР через те, що просто Зеленському і його команді питання кримських татар, воно вже їм не те, що надоїло, воно мішає. Татари путаються під ногами. Якщо б, наприклад, кримських татар було 1 мільйон населення в Україні, то таке він би ніколи не проснів. Кримських татар, кілька десятків тисяч, то не є велика електоральна база, і вони постійно мішають йому, як то кажуть, це питання з Кримом, все стає, повістка дня йому все, як то кажуть, ставлять, все йому в переговорах, а йому цього не хочеться. Він не хоче взагалі Кримом займатися, ні Зеленський, ні його команда. І вони хочуть як не скоріше все, як то кажуть, збутися каналу, а якщо збудешся каналу, то вже і немає, як то кажуть, і мовлення, і ніхто тебе про це питати не буде. І українські політики, чесно кажучи, цим не дуже вже і переймаються. Отак хочуть потихоньку, це, як то кажуть, звести на ніс. Як то кажуть, питання з Криму і кримських татар, зокрема. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за запитання. Очевидно, що в логіці того процесу, який йшов в переговорах між Зеленським і Кремлем, то і кримські татари, і опозиція українська була кісткою в горлі Офісу президента. Це очевидно. І тут треба розуміти, що
настільки це була проблема для Зеленського, ще більше це проблема для Кремля. Тому що ми прекрасно розуміємо, що таке сила впливу кримських татар в Криму і що таке сила АТР для об'єднання кримських татар в Криму. Какие посылы нашего телеканала раздражают власть в Украине и Кремль? Одинаковые ли они, эти посылы? Зрозумійте, Кремль так само ненавидить українців, як і кримських татар. Тому що вони хочуть забезпечити своє майбутнє. Для Кремля існування будь-якої групи, будь-якої нації, народу, який заперечує його всевладдя, ну це річ, це бомба. І тому кожен голос, який дозволяє собі казати, що ми хочемо бути, для Путіна це проблема. І це, повірте, це не має значення, чи це великий такий народ, як поляки, чи це великий народ такий, як українці, чи це така маленька країна, як Литва, чи Латвія, чи Естонія. А тим більше татари. А правду про історію кримських татар, якщо підняти і подивитися справжні архіви, які приховуються, тому що до цього часу, насправді, ви ж знаєте, це дуже добре, документів, які стосуються депортації, всіх не розкрито. Да. Якщо ці документи вийдуть на поверхню, то стане зрозуміло, звідки брався цей епіцентр. Чому до сьогоднішнього дня замовчують це питання, яке обговорювалося в Тегерані, на Кримській конференції. Воно піднялось було і на Потсдамській. Зверніть увагу, ні в документах, які перекладалися тут, ні за кордоном про це нічого немає. Жодного слова. А між тим треба звернути увагу, що Ялтинська конференція і депортація зв'язані між собою. Зв'язані, тому що там розглядалося питання створення на території Криму окремої держави, тільки не кримських татар. Треба розуміти чудово, чому це робилося. І чому так для Путіна важливо було кров з носа захопити Крим. Всі ці речі дуже щільно пов'язані. І розмова про скрепи там і так далі, все це єрунда. Просто Кремль поставив за мету знищувати ті народи, які заважають йому вплинути на це всевладдя. А те, що для Путіна, ну що таке для Путіна там малий народ, який хоче мати свою батьківщину? Зрозумійте, це в Росії десятки. Абсолютно правильно. Це Росія сьогодні складена з десятки націй і народностей, які знаходяться просто в страшнючих умовах. Ми ж прекрасно розуміємо, що зараз відбувається там. І подивіться, за останній рік спалення людей, які займалися хоч якоюсь історією, відстоювання прав свого народу. То ці люди або сидять, або їх знищують просто фізично. Тому треба розуміти, що коли в Україні приходять до влади люди, які не розуміють оцих нюансів, вони дуже легко піддаються на, на обмін в таких речах. Скажите, если телеканал АТР, возможное закрытие телеканала АТР было элементом торга в рамках нормандского формата, а завтра что будет? Северокрымский канал откроют, воду в Крым пустят, Меджлис закроют или что? Справа в тому, що якщо ви подивитесь на нинішню ситуацію, пов'язану із стосунках Кремля і Європи, насправді вона дуже небезпечна. Вона небезпечна в першу чергу для України, для кримських татар, але вона не менш небезпечна і для Європи. Подивіться зараз по ситуації з Північним потоком, з наслідками візиту Жозепа Бореля до Москви, з реакцією на всі ці питання лідерів європейських держав. Тобто, по суті, якщо взяти наступ Кремля там, на права кримських татар, агресія проти України, далі спроба розколоти Європейський Союз, це спроба відновити імперський вплив Росії на європейський континент, відновити вплив Радянського Союзу на країни Центральної Європи. Ось яка мета. Більше того, Росії як країні, яка успадкувала імперську політику і Росії, імперської, і Радянського Союзу, у цій ситуації не претить те, що вона повертає собі нагороду, яка була дана в свій час
президентом Сполучених Штатів Америки з званням імперія зла. Подивіться, де зараз в світі не є проблема, чи політична, чи конфлікт збройний, до якого б не мала відношення Росія. Скрізь, де є Росія, скрізь або війна, або нестабільність, або криза, або якісь конфлікти і так далі. Тобто, насправді, це таке джерело зла, яке сіє по Україні, сіє по всьому світу. І тому для нас дуже важливо усвідомлювати, що єдність українців, кримських татар, поляків, всіх, хто живуть на цій території, забезпечення їх прав – це завдання номер один. Коли ми зараз аналізуємо ситуацію там в Росії, то треба розуміти, що Росія зараз настільки агресивно проводить зовнішню політику, як агресивну внутрішню політику по відношенню до власного народу. І коли ми аналізуємо там ситуацію з зовнішньою політикою, про це ми говорили вже, внутрішню, подивіться, будь ласка, нинішні події навколо арешту і засудження Навального і відношення до власного народу. Тобто це знущання, це те ж саме, тільки тепер уже повернуто по відношенню до власного народу. І тому у ситуації, яка зараз склалася, якщо українське керівництво політичне не розуміє, що торгуватися в такий план недопустимо, воно закінчить дуже погано. А там розуміння цього немає? З моєї точки зору, це почало валитися з того моменту, я, до речі, це казав, коли звільнення військовополонених чомусь розділили. Пам'ятаєте? Ті, хто в Росії окремо, ті, хто в Луганську, Донецьку окремо, ті, хто в Криму, кримських татар окремо. Пам'ятаєте, я вам казав, що тепер треба забутися про те, що кримських татар будуть звільняти. Той, хто в цих переговорах іде на позицію Росії, той предрікає цю проблему. Тому що вони спочатку дають от такі ніби м'які посили, обіцяючи запустити процеси. Насправді це наживка, коли противна сторона її ковтає і йде тоді в цьому процесі. Її просто тягнуть за цю наживку. Так само ситуація із розподілом на ці кейси привела до того, що зараз Києву з ким треба говорити? Ну, з представниками ерзац влади в Луганську і Донецьку. Пам'ятаєте, ми казали про те, що вони тиснуть на те, щоб Київ сів за стіл переговорів. І вони сьогодні домагаються. Абсолютно правильно. Сідайте і займайтесь питанням звільнення військовополонених, конкретно з представниками ЗІЦ влади в Луганську і Донецьку. Ось вам і наслідки. Вы затронули визит Жозефа Борреля в Москву, и, значит, по его словам, визит имел цель проверить, заинтересовано ли российское правительство устранить разногласия и изменить негативную тенденцию в отношениях с Европейским Союзом. Правда, потом Жозеф Боррель, после того, что Лавров нагло на него, если можно так сказать, наезжал на пресс-конференцию, он сказал, ну да, неудачная была встреча, и Россия и Европа отделяются друг от друга. На что он рассчитывал? Что это? Как это вообще можно назвать? Ну, я дозволю собі повернутися трошки назад. Як виникло питання? Коли Європейський Союз розглядав питання санкцій після отруєння Навального, декілька держав наполягли на тому, щоб цей візит відбувся. Що необхідно нібито з'їздити в Москву для того, щоб по можливості обговорити це питання. Насправді це була... За останні 4 роки не було зустріч. Насправді це була провокація, яка уже закладала речі, які потім виникнуть під час візиту і після візиту особливо. Тим більше, що до цих наполягань приєдналися Угорщина, Австрія. І оці речі, які зараз відбуваються, візит, виселення з Росії 3 європейських дипломатів і заяви окремих очільників держав по Північному потоку, це дуже чітко спланована спільна операція. І на даний момент мова не йде, і це, я думаю, що сам Боррель це прекрасно розумів, мова не йде про відпрацювання якихось проблем. Мова йде про те, щоб зупинити агресивні дії Росії на розкол Європейського Союзу.
Тому що цілий ряд країн, які я назвав, плюс країни так званої оливкової Європи, півдня Європи, ну вони в корупційному плані настільки прикуплені Росією, що насправді Росія набагато має вплив більший там, ніж сьогодні представляється. Я хочу ще звернути увагу на так звану політичну силу «Альтернатива для Німеччини», яка набирає шалені обороти. Депутати которых їздять в Крим. Абсолютно правильно. І це та сила, яка насправді уже заклала динаміт під стабільність Німеччини. Це та сила, яка буде впливати після наступних виборів дуже сильно на центральний уряд. Я не знаю, чи справиться новий очільник ХДС. Я не знаю, чи взагалі він стане канцлером при такій ситуації. Тому що гроші, газпромовські гроші, корупційні гроші Росії на сьогоднішній день в Чехії, в Австрії, в Італії, в Німеччині. Більше того, лівий рух навіть у Великобританії за рахунок впливу росіян зростає. Далі, праворадикальні сили в скандинавських країнах. Все це ті сили, які будуть шматувати Європу. І якщо Європейський Союз буде далі говорити мовою Жозепа Бореля, Європа не встоїть під тиском. На сьогоднішній день треба чітко розуміти, що в подавляючій більшості європейських країн росіяни володіють колосальними майновими активами, нерухомістю, акціями великих підприємств. Величезна кількість політиків європейських входить в наглядові ради транснаціональних корпорацій Російської Федерації. Бізнес російський має колосальний вплив на уряди європейських держав. Тому треба розуміти, що або Європа устоїть, але це їхня проблема. Нам треба думати про те, як виробляти зараз політику в цій ситуації. Тому що європейські країни загородилися, даруйте, нами. А нам треба буде знаходитися в першому окопі цього протистояння. І от в нинішній ситуації, якщо Україна, політичне керівництво зможе відпрацювати свої пропозиції з Вашингтоном і спільно разом з Брюсселем виробити політику відношення до Росії, я би на сьогоднішній день поставив завдання таке: формування антипутінської коаліції, тоді можна про щось говорити. Час молитов, час прохань минув. Треба починати діяти. А вот какой идеальный вариант противостояния сейчас с агрессором вы видите? Вот шаги первые, которые мы сегодня, сейчас, в эту минуту должны начать предпринимать как государство Украины. З моєї точки зору, Києву негайно треба відновити постійний діалог не тільки з Вашингтоном, а з європейськими столицями. Ну, даруйте, але за останній рік відбулося 2 телефонні розмови президента Зеленського із керівниками європейських лідерів, країн-лідерів. Ну, це недопустимі речі. В нинішній ситуації, коли кожен день Російській Федерації приймаються рішення, які несуть собі загрозу безпеці, це дуже небезпечно. Треба відновлювати ці діалоги. Наступне. Мене дуже турбує правильні заяви Вашингтона і неправильні дії. Я розумію чудово, що... Такі як? Да, що и, возможно, со смены президента что-то поменяется или нет? Що демократи будуть займати словесно дуже жорстку позицію, але як вони будуть діяти і чому? Після того, коли була декілька заяв держсекретаря Блінкена, був дуже серйозний виступ президента Байдена, це співпало з відновленням будівництва Північного потоку. Ну, не випадкові такі речі. І зверніть увагу на третій момент – це те, що зненацька ми отримали інформацію про продовження дії договору по обмеженню стратегічних озброєнь. Я не вірю в те, що ці 3 моменти випадково співпали. Тобто, очевидно, що та телефонна розмова, про яку було поінформовано світ, вона не носила повну інформацію. Тому що ми знали про що? Про те, що висловили стурбованість
щодо обмежень стратегічних озброєнь, але через буквально тиждень з'явилося продовження. І тут же відновлюється будівництво Північного потоку і заяви з Парижа, з Відня, і дуже незрозуміла заява президента Макрона на відкритті Офісу Атлантичної Ради в Сполучених Штатах Америки. Це не випадкові речі. Причому я би цей нюанс у виступі Макрона підкреслив. Невже президенту Франції на останньому році його каденції не зрозуміло, яку роль відіграє НАТО в Європі? Невже не зрозуміло? Чому він ставить так питання? Невже після поєдинків НАТО з президентом Трампом не зрозуміло, що відбувається? Тому мені здається, що в цих моментах присутні з одного боку російський наратив, який явно проскакує, російський зміст, а з іншого боку, очевидно, що із-за пасивності Києва, із-за його бачення в очах Путіна миру, із-за концепції «яка різниця», Київ просто відсторонили від участі, хоча б навіть інформаційної в цьому процесі. І тому я все-таки вважаю, що Міністерству закордонних справ, Раді національної безпеки треба звернути увагу на ці моменти. Тому що це співпадіння і внутрішні процеси в Україні, вони в собі несуть дуже велику небезпеку. Если снова же к вопросу Евросоюза вернемся, визит Борреля в Москву, говорят, поражение. Я не знаю, согласны, не согласны с этим. И хотел бы узнать, остались ли у Европейского Союза рычаги влияния на Россию? Или уже все, Росія поглотила? Справа в тому, що Європейський Союз при своїй єдності дуже швидко може не тільки там наполовину, як вже відбулося, скоротити товарообіг. Ну, я звертаю вашу увагу на те, що товарообіг 12-13 року досяг майже 1,5 трильйона між Росією і Європейським Союзом. Сьогодні він упав трошки більше 200 мільярдів. Тобто це більш як наполовину. А це означає, що Європа може використовувати цей вплив. І синхронні дії, синхронізовані дії Вашингтона і Брюсселя, вони набагато впливовішими можуть бути на Росію, ніж вони є на сьогоднішній момент. Что еще должна сделать Россия, чтобы они эти рычаги тогда использовали? От обеспокоенности перешли к каким-то реальным действиям. Справа в тому, що не знаю під впливом яких факторів, але мені здається, що Європейський Союз повертає зараз модель співпраці з Росією а-ля Радянський Союз. Що є дуже небезпечно. Тому що в основі цієї концепції була суть і зміст фултонського виступу Уінстона Черчилля. Але там є один момент, на який ніхто не звертає увагу. Справа в тому, що цей виступ, по суті, відкрив необмежений контроль Радянського Союзу над країнами Східної Європи. Оцей момент усі пропускають. Так, Фултон – це момент, який поділив світ на комуністичний і, скажімо так, цивілізований. Але давайте подивимося глибше. Власне, цей виступ і заклав повний контроль Радянського Союзу над цими державами. І от в мене таке відчуття, що ми повертаємося до цієї моделі, але вже трошки в скороченому вигляді, коли Білорусь, Україна, оця частина, якби, вона віддається під контроль. Тому що дуже незрозуміла для мене така пасивна поведінка київської верхівки у нинішній ситуації. Тобто, насправді, моменти, які я щойно, про які я сказав, вони зобов'язують до дій Києва. До уявіть собі, що от ви знаєте, що там канцлером Німеччини буде така людина. Да? Чому ви не встановлюєте з ним контакти і так далі, поки він не став канцлером? А ніяких же контактів немає. Навіть от питання, а ви бачили де-небудь привітання там керівника партії «Слуга народу», новообраному керівнику
ГДС. Ну, є речі взагалі в цьому світі, вони дуже симптоматичні. Тобто, коли вони є, ти розумієш, що встановлений діалог, тому що політика, будь-яка політика, особливо зовнішня політика, це насамперед міжлюдські стосунки. Якщо вони склалися, а для того, щоб вони склалися, треба просто розмовляти, зустрічатися там і так далі. А, на жаль, цього не відбувається. Це перше і друге. Раптово чомусь припинена участь українських політичних сил в такому форумі, як Європейська народна партія. Тобто, ну, зрозуміло, що «Слугу» не будуть запрошувати, інші якби не при владі. А що це таке? Це, по суті, клуб, де вирішуються в неформальних обставинах усі європейські питання. І от я не можу тут в цьому пред'являти претензії тільки Європі, тому що для мене от, поведінка нинішнього українського президента, вона дуже симптоматична. Тобто він сам перервав постійні стосунки з європейськими лідерами, що є недопустимо в ситуації, коли немає формальних зобов'язань. От ми кажемо, не працює Будапештський меморандум. А ви взагалі намагалися працювати з людьми, організувати цей процес? Чи ж от не працює оце? Ви взагалі спілкувалися там із французами, з німцями з приводу цього? А зверніть увагу, після британського зовнішньополітичного прориву, що далі відбулося? Тобто, насправді, ніяких подій таких не трапилося. А це означає, що в зовнішньому політичному плані ми вже не питання number 2. Ми вже там десь далі набагато. Що в собі несе дуже неприємні речі. Тобто для того, щоб з тобою працювали, тебе повинні знати, ти повинен пропонувати певні ідеї. Ну і, мабуть, представляти якусь силу. Ну, це так само, як зустріч з новообраним президентом Сполучених Штатів. І зверніть увагу, адже держсекретар зателефонував міністру закордонних справ. Угу. От, тобто, ми з вами можемо подумати, що містер Блінкен не знає, хто сьогодні виконує роль міністра закордонних справ України. Він дуже добре все розуміє, але він же не на банку телефонував. Тобто, це вже відповідь до того, або ви інституційно відновлюєте свою роботу, і тоді ми будемо працювати, і працювати ось по таких засадах, або мы будем принимать сами решения. Вот если возвращаясь к вопросу, с которого мы начали наш эфир, АТР, возможное закрытие телеканала АТР, возможные какие-то договоренности о закрытии нашего телеканала, а наш телеканал — это инструмент, прямой инструмент деоккупации полуострова, один из. Но с другой стороны же мы видим такие действия со стороны офиса президента, вот там платформы разрабатывают, которые там стратегию нам обещают представить. Это что, получается, все имитация? Ну, розумієте, розділяй і володарюй, цей принцип візантійської політики, він завжди працював. І поки що ті, хто хочуть поганого, вони його дуже використовують часто. І в даному випадку навіть приклад, який привели ви, є доказом цього. А пам'ятаєте, Гульцум, я весь час казав, я дуже боюся таких речей, бо вони пусті. От, дивіться, відбувається інаугурація президента США, а ми спішимо чомусь в Парижі, в Берлін на зустріч дипломатичних радників. А що? І при цьому говоримо, що нам треба участь Сполучених Штатів там. Ну, то може ми спочатку поговоримо з тими, кого ми хочемо долучити, і відпрацюємо спільний план. Союзниками вважаємо, да? Ні, ми чогось їдемо туди, потім в інтерв'ю заявляємо без погодження всякі інновації, а нам кажуть, ні, ви ж з нами не погоджували. Тому м'яко це можна назвати нефаховість. А я вважаю, що це робилось навмисно. Навмисно спішили їхати на зустріч дипломатичних радників. Навмисно в інтерв'ю робили закиди. А хто торопив? Так, торопили. Підганяли з Кремля. Причому, зверніть увагу, офіційно звідти казали, та ні, ми не готові.
Ми ні до цього не готові, ні до чого не готові. А з Києва починали тягнути. А хто, власне, у цій ситуації заважав подумати? Ну, якщо ви хочете залучити Сполучені Штати до процесу, то куди ви коней гоните? Сполучені Штати ще не знають про вашу ідею. Нащо ви підганяєте? Насправді, от відбувся дзвінок Блінкена, треба було як? З пропозиції. Ось наші пропозиції. Там паузу. Поставити на паузу. Погодити ці речі. Далі опрацювати їх в Брюсселі. І потім разом з Парижем і Берліном, Вашингтоном робити кроки. В тому числі... Може, просто немає цих пропозицій? Не підготували? Докажу, в тому числі і про кримські платформи, якщо вже хочете. А при такій ситуації, тоді я переконаний, що якщо сьогодні, умовно кажучи, з Києва піде запрошення в Вашингтон, ну, добре, якщо буде мовчанка. Добре. А може бути і набагато гірше. Скажите, а ситуацию спасти сейчас можно? Возможно, с увольнением некоторых людей, которые, возможно, работают на Кремль и играют на руку Кремлю? Політика завжди в такій ситуації, вона має відповіді. Відповіді ці стосуються кадрових змін, це перше, і структурних змін. Адже знайшли сили в собі прийняти рішення національної безпеки по цих помийних каналах. Тобто це означає, що є здорове начало, яке знаходиться десь там на нижніх ланках, яке може і готово насправді робити свою роботу. Я не один раз казав, ну дайте можливість дипломатам виконувати свою роботу. Дайте їм, міністру закордонних справ, послам, щоб вони запустили свою роботу, щоб вони не сиділи, тому що при такій ситуації що вони роблять? Вони чекають команд. А ці команди ніколи не надійдуть, тому що не може одна людина займатися. Згадайте, не відбулося саміти політичних радників, бо в Харкові була пожежа. Ну, зрозумійте, це от я коли чую такі речі, я розумію, що в нас в нашому будинку є негаразд дуже серйозний, тому що той, хто займається переговорами на такому рівні, займається і питанням погашення результатів чи наслідків цієї трагедії. Ну, це не сумісні речі, це треба... розподіляти повномочі. Розуміти, що це означає, що тут проблема колосальна. Тому насправді є ці способи. Так само, як і, ну, ви ж чудово розумієте, що питання з 50 мільйонами, воно вирішується дуже просто. Треба виконати закон. От на сьогоднішній державний бюджет прийнятий по розпису, де гроші знаходяться. Там, де знаходяться, просто министерство, как мы уже вначале говорили, просто перераспределили с одной программы на другую. Теперь, говоря, по другой программе у нас предусмотрен аукцион. Міністерство не має права. Лоти, як вони назвали. Це не справа міністерства. Закон визначив, він розписав відповідні ресурси і до побачення. Це не справа міністерства. Там є статті, які захищені, тому в даному випадку... В прошлом году проблема телеканала с финансированием решилась только к маю месяцу вроде. Телеканал смог получить финансирование. Какие прогнозы на этот год? Вона вирішиться і в цьому році, але я думаю, що на Банковій чекають ходаків. Як завжди там до цього звик. І тому для них це тільки такий спосіб. Іншого вони не знають. И вот у нас буквально несколько минут остается до завершения нашего эфира. Я вот хотела вам задать такой философский вопрос в целом про нашу страну. В истории есть ряд примеров, когда тот или иной великий акт менял судьбу страны и делало ее поистине значимой в мировой истории. Если взять Францию, то Франция там 3 мушкетеров, Франция Бурбонов. После казни Людовика XVI уже не была Франции Марсельезы, Франции гильотины и Наполеона в конце концов. Если взять Англию, то после казни Карла Стюарта 1649 года, если я не ошибаюсь, то Англия уже не была той Англией после революции Оливера Кромвеля. Как вы думаете, вот революция и Майдан в Украине 2013-2014
года, вот стал тем переломным моментом в нашей истории? Этот процесс уже необратим или же должно еще что-то произойти, что сделает Украину действительно великой страной в нашей мировой истории? При збереженні нинішнього концепту розвитку я вам гарантую на кожні 10 років одну революцію. І я навіть можу підписатися, що наступна революція українська буде про зміст української держави. Для мене вже очевидно, що держава така, як вона є сьогодні, вона не може забезпечити 40 мільйонів людей необхідними умовами існування. І це було зрозуміло давно. Але, знаєте, як завжди, дефіцит сили вимагає пріоритету. І тому у 2005 році постало питання вибору. Дайте можливість людям вибирати. В 2013 році постало питання курсу європейського. А зараз питання, яку ми хочемо мати державу. Така держава, як сьогодні, вона не здатна, не те, що обслужити, вона не здатна створити умови для того, щоб суспільство розвивалося. Тому що ті речі, про які ми з вами сьогодні говоримо, ну, розумієте, в третьому тисячолітті дискутувати після того, коли парламент прийняв закон, ну, це безумство повне. Розумієте? Людина, яка не має ніякого відношення ні до парламенту, ні до уряду, телефоном дає команду фінансувати чи не фінансувати, після прийнятого закону, та ну, про що ви говорите? И вы говорите про возможный очередной Майдан через каждое десятилетие, вы говорите. Возможно, сейчас власть поэтому приняла закон про референдум, чтобы определить, как быть Украине. Потому что Кравчук уже немножечко заявил о том, что они хотят рассматривать. Быть Украине с Крымом, с Донбассом, распрощаться да, с ними. Да, он напрямую сказал, да. Помните, тему Крыма и Донбасса нужно выносить решать, на да. референдум. Поэтому, возможно, они сейчас... Это возмутительно. Леонід Макарович, він чоловік досвідчений. Я би орієнтувався тут скоріш на популістські фрази президента і його команди. Ці молоді люди продовжують грати в популізм, у загравання із певною категорією населення. І насправді це їхня трагедія. І якщо ви запитаєте мене, а що може стати передтечею? Тригером. Власне, оцей популізм може привести до збурення. Тому що після абсолютно безумного закону про референдум, я просто в свій час був автором закону і про місцевий референдум, і про всеукраїнський, дуже добре знаю цю тему. Дуже легко скотитися до того, що, Ульсун, ви сказали, до проведення ідіотського референдуму щодо Донбасу, Криму і так далі. Бо насправді, якщо Бог хоче забрати в людини щось, то він забирає розум. І от ми бачимо ці прояви. Нащо провокувати ситуацію в країні через прийняття закону на подібні речі? В кінці кінців треба ж давати собі звіт, що це все матеріалізується. А матеріалізується воно проти тих, хто робить ці провокації. Взагалі популізм – одна з найнебезпечніших для людей речей, тому що породжуючи надію і її не реалізовуючи, ти просто породжуєш собі ворога. От і все. Дякуємо дуже, пане Романе. Дякую. Чохсагл у нас Роман Бессмертный, украинский политический деятель, дипломат, кандидат политических наук, был гостем нашей студии. Ну а мы с вами прощаемся, но эфир телеканала АТР продолжается буквально через несколько минут. Смотрите информационную программу «Замана», а далее в этой студии эфир продолжит программа «Прайм Муждабаев». Порушкенджи. Напередодні 30-річчя незалежності України суспільство має розпочати великий діалог за участю влади, громадськості, міжнародних партнерів, експертів і науковців, мета якого – підбити попередні підсумки, відзначити успіхи та поставити амбітні цілі, щоб разом рухатися вперед. Про це сьогодні заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на форумі «Україна-30. Коронавірус. Виклики та відповіді». На майбутніх форумах обговорюватимуться й питання Криму. Протягом наступних місяців, окрім COVID-19, ми
будемо говорити про безпеку та оборону, про мир та війну, про Крим і Донбас, комунальні тарифи, судову та антикорупційну системи, сільське господарство, діджиталізацію та інфраструктуру, освіту, науку, культуру і спорт, про медичну, про соціальну сфери, про українську промисловість, екологію, місцеве самоврядування та багато інших дуже важливих речей. Репресії проти кримських татар та українців обговорили у Меджлісі з новим комісаром ОБСЄ у справах національних меншин. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та голова представницького органу Ріфат Чубаров розповіли Кайрату Абдурахманову про злочини російської окупаційної влади. Обговорили злочинну колонізацію Криму та заміщення корінного населення. Пояснили, як в Україні регулюється державна мова та мови корінних народів. Також висловили свої побажання щодо роботи ОБСЄ. Кайрат Абдурахманов розповів про свої завдання на посаді та наголосив на необхідності постійного спілкування з Меджлісом кримсько-татарського народу. Верховний комісар ОБСЄ Кайрат Абдурахманов наголосив на важливості своєчасного розв'язання найскладніших геополітичних викликів останнього часу, які в свою чергу суттєво впливають на рішення тих проблем, які входять в повноваження його мандата. На завершення зустрічі сторони домовилися про проведення зустрічей на регулярній основі, в тому числі в режимі офлайн. «Голос Криму» має бути в ефірі. Режисер, актор, директор державного підприємства «Кримський дім» Ахтем Сейтаблаєв підтримав телеканал АТР. У своєму відеозверненні він висловив сподівання, що чиновники, від яких залежить фінансування телеканалу, мають гідність, сумління та державницьке бачення розвитку нашої країни. Не смішіть, будь ласка, мене і навколо себе всіх, хто добре розуміється на тому, що знайти гроші задля підтримки одного, підкреслюю, одного в світі телеканалу, який допомагає тим, хто живе на окупованих територіях, зокрема в Криму, і не скаржиться на відсутність води, тим самим корінний народ, який з усіма уставами міжнародних організацій має право в першу чергу казати про проблеми. Він гідно переносить це, тому що розуміє, що це інструментарій боротьби з загарбником, з окупантом, з ворогом. Український музикант, соліст гурту «Бомбокс» Андрій Хливнюк назвав АТР єдиним джерелом здорового глузду для окупованого Росією Криму. Всім привіт! Мене звати Андрій Хливнюк, я український музикант, і це слова підтримки для телеканалу АТР. На сьогоднішній день єдиному і дуже важливому джерелу здорового глузду, інформації для окупованого Кремлем Кримського півострову. Ось, мені здається дуже важливим, щоб цей канал був фінансований державою і існував. Дякую. Голос кримсько-татарського народу – це голос всієї України. Втрата цього голосу – це величезна помилка. Таку думку висловив литовський журналіст Вітатус Бруверіс. Крымско-татарский народ – это существенная часть Украины, той Украины, за которой будущее страны и теперешняя борьба за это будущее. Голос этого народа – это голос всей Украины. Украины, которую любим и поддерживаем я и многие другие люди во всем мире. И будем поддерживать. Но потеря этого голоса государством Украины и страной – это большая ошибка и тяжелейшая утрата, в первую очередь, для самой страны в свете агрессии, теперешней и будущей агрессии России. А нам, тем людям, которые и любят, и поддерживают Украину, и будет любить и поддерживать во всем мире, и в Литве, это очень плохая весть и плохой сигнал, который нам очень тяжело воспринимать и понимать.
Гроші, які телеканал АТР мав отримати з державного бюджету як субсидію, тобто пряму підтримку, Мінреінтеграції планує розділити між іншими ЗМІ. Бюджетом цього року на фінансування програми забезпечення інформаційного суверенітету України, розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території АРК та підтримка системи державного іномовлення України передбачено 348 мільйонів гривень. З них 50 мільйонів 340 тисяч на фінансування телеканалу АТР. Інші гроші, а це 298 мільйонів 427 тисяч на фінансування телеканалу ДОМ. У Мінреінтеграції вирішили поділити гроші саме АТР. Для цього у міністерстві готують тендер. І начебто вже є 14 мовників, які бажають взяти участь у конкурсі. Таке рішення загрожує подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію. Ковітіді – пристосуванка і відповідатиме в міжнародному суді. Так, сенатор Російської думи від окупованого Криму відповів голова Меджлісу Рефат Чубаров. Його справу про так звану організацію заворушень біля будівлі Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року вчергове розглядав окупаційний Верховний суд Криму. До того ж, окупанти закидають Чубарову заклики до порушення територіальної цілісності Росії. І саме Ольга Ковітіді доповідає на судилищі як свідок звинувачення. Розповідає, що голова Меджлісу, мовляв, особисто керував протестами біля стін кримського парламенту та погрожував депутатам. Хоча тоді Ковітіді була поборницею єдиної України та відкидала сепаратизм, нагадує Чубаров. І впевнений, що тепер вона показала свою справжню сутність пристосуванки. Хоч це і не звільнить її від відповідальності перед міжнародним судом. Госпожа Ковітіді, думаючи, що вона как бы сенатор от Крыма, а на самом деле являющаяся международным преступником, она думает, что такими заклинаниями, такими неправдами она усиливает свою позицию, а в результате все идет к одному. Все идет в направлении международного суда. И на скамье подсудимых хватит места всем. За кожною монетою стоїть конкретна людина, яка не згодна з рішенням окупаційного суду. Окупаційний суддя Судакського району постановила визнати Аблякіма Галієва винним у нібито здійсненні місіонерської діяльності з порушеннями вимог законодавства і призначила штраф у розмірі 5 тисяч рублів. Це близько 2 тисяч гривень. Гроші на покриття штрафу збирали всією мусульманською громадою окупованого Судаку. Для оплати штрафу був проведен такой мини-марафон в нашем городе, где были собраны средства в размере 5000 10-рублевыми купюрами, 10-рублевыми монетами для того, чтобы наш уважаемый имам мог оплатить этот штраф. Ну, хотелось сказать то, что за каждой монетой стоит человек, который также не согласен с решением, которое вынес мировой суд, признав нашего доверителя о незаконной миссионерской деятельности. Верифіковані окупанти. Соцмережа Twitter підтвердила сторінку незаконного представництва МЗС Росії в окупованому Криму. Поряд з назвою окупаційної установи поставили синій схвальний символ, що є офіційним визнанням соцмережею. Українські користувачі відповіли флешмобом. Так, серед найпопулярніших хештегів мережі «Крим – це Україна» та «Твіттер підтримує тероризм». В українському МЗС нагадали Твіттеру про міжнародне право та закликали не вступати в колаборацію з окупаційними адміністраціями. На додаток до двох наших попередніх дзвінків ми повторюємо, що абсолютно неприпустимо ставити у так званий МЗС Російської Федерації у Криму галочку перевірки в той час, як міжнародна спільнота, включно з більшістю країн-членів ООН, чітко говорить, що Крим є українським. Прикрутили брехунець. В Латвії на рік заборонили трансляцію каналу «Росія» РТР. Національна рада з електронних медіа зафіксувала розпалювання ненависті в ефірі пропагандистської програми «60 хвилин». Учасники шоу та його ведуча Ольга Скабєєва називали Україну терористичною державою, а п'ятого президента Петра Порошенка – терористом. Також Скабєєва закликала прорвати українські кордони російськими військами. Відтак, з 15 лютого пропагандистський канал тимчасово припинить мовлення в Латвії. Там вже кілька разів блокували РТР за подібні витівки. Правда, раніше обмеження вводилися на кілька місяців.
В окупованому Криму продовжують бурити нові свердловини, які нібито збільшать обсяг видобутку підземних вод. Про це на нараді окупаційного уряду Криму заявив Сергій Аксьонов. Водночас окупаційний голова підприємства «Вода Криму» Володимир Баженов каже, що запаси у водосховищах окупованого Криму постійно зменшуються, а в них вже давно залишився мінімальний обсяг води. А танення снігу у горах не змінило ситуацію. Запасы воды в водохранилищах продолжают снижаться. Значит, Симферопольское водохранилище от проектной мощности на сегодняшнее утро имеет всего 7% от запаса воды. Партизанская 14%, ну Аян 26%, но Аян столь мало, что серьезные эти запасы мы не воспринимаем. Проблема скорочення запасів води і в подальшому буде загострюватись, тому що зміна клімату буде зростати, а орієнтація на збільшення військово-промислового комплексу стає причиною суттєвого зменшення води в водосховищах. Про це каже директорка Центру екологічного консалтингу та аудиту Оксана Волоско-Демків. За її словами, буріння підземних скважин в Криму відбувається неорганізовано і хаотично. Країна-агресор думає і про опріснення води, яке нібито може забезпечити півострів водою. Проте, на думку екології, це завдасть збитку ще й екосистемі Чорного та Азовського морів. Загострення на Східному фронті. В суботу 3 українських бійців підірвалися неподалік Новомихайлівки на Донеччині. 2 з них загинули, передають у штабі операції Об'єднаних сил. Це солдати 28-ї бригади лицарів зимового походу Олексій Підвезений та Назарій Поліщук. За життя 3-го бійця борються медики. В районі тієї ж Новомихайлівки окупанти вчора гатили з гранатометів та кулеметів, а ворожий снайпер поранив українського бійця. Били також поблизу Золотого, а в районі Луганського запускали заборонені дистанційні міни. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» біля населеного пункту Золоте-4 противник вів вогонь з автоматичних станкових та ручних протитанкових гранатометів, а також стрілецької зброї. Поблизу Луганського збройні формування Російської Федерації здійснили дистанційне мінування місцевості біля наших позицій мінами ПОМ-2. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомлено представників ОБСЄ. И снова приветствую вас. Мы продолжаем наш яркий, солнечный, радостный эфир очередного дня телемарафона СВТР «Голос Крыма» має бути в эфире. Я это так иронизирую, конечно. Ну, я человек оптимистичный, я не буду никогда не сдаваться, не плакать, вот не причитать и никого ни о чем просить. А в эфире у меня в гостях такой же человек, вот зовут ее Янина Соколова. Привет. Привіт. Привіт, дякую за запрошення. І я дуже схвильована всім, що відбувається насправді. За ці кілька днів намагалася розібратися, попри велику кількість зйомок, проєктів. І навіть сьогодні почитала все лайно, яке виливали. Почитала те, що мої друзі, і ти в тому числі, писали щодо ситуації, яка склалася з фінансуванням АТР. Я дуже сподіваюся, що вона буде вирішена. І сьогодні ще говорила із міністром, який займається зараз темою деокупації і реінтеграції, пан Резніков. Я би дуже хотіла, щоб ми сьогодні з ним поговорили, в тому числі в ефірі. Я знаю, що Айдер не надто підтримує цю ідею, але я хочу напряму поставити йому питання, коли АТР і за яких умов отримає фінансування в ті часи, коли ми маємо окуповані території, які дивляться виключно російське телебачення зараз, коли немає можливості дивитися АТР. І це сумно. І для мене, для дівчини, яка там виросла в русифікованому місті, я прекрасно розумію, як це впливає на людей, які живуть телевізором. А ще додамо факт того, що кримські татари не мають на даний момент можливості розвитку своєї культури, підтримки їх з території України. Ну що тоді говорити, якщо ми хочемо повернути Крим, і говоримо, що Крим – це Україна, і при цьому не підтримуємо АТР. Ну це сумно, насправді. Ну вот тот министр, который ты упомянула, он очень, я его в этом поддерживал тоже. Я считал, что это человек, с которым можно разговаривать. Вот. Они же заработали программу поддержки мовы крымско-татарской. Это на самом деле серьезная вещь. Там надо переводить с этой уродской крымско-татарской кириллицы с этими твердыми знаками и несколькими утраченными звуками. Надо в нормальную латинку нашу, вот эту компактную, переводить. Издавать учебники, часть уже впервые издана, но не государственную и так далее. И вот такая программа восстановления и развития крымско-татарского языка. Да?
И другой рукой приходит письмо от спутниковой компании к нам, ну, за долги выключите канал «Лалет» детский, который на крымско-татарском языке. То есть... И министерство спокойно на это смотрит, ну выключите. Подумаешь, работал 12 лет канал, 13 лет, беспрерывно 24/7 сказки, там мультики. Это благодаря этому поколение начало говорить на этом языке, на этом мове. Да? Ну ничего, выключим, это же в принципе ну, черненькие детки, там, ну некоторые не черненькие. А потом где они? Они что-то нет, никто не придет. Они же там бегают где-то в Карасу-базаре, там около школы. Понимаете, они где-то в своем поселке крымско-татарском бегают. Ну зачем им иметь свое телевидение? Ну оно зачем? В принципі, живуть і живуть люди в окупації. Я впевнена, що ти не раз глядачам пояснював, в чому зерно цієї ситуації і чому ми всі, ну, проукраїнська когорта там лідерів і не лідерів думок схвильовані. Я би дуже хотіла, щоб ви насправді знали правду. І сьогодні я бачу ширилася стаття, в якій розповідали Айдаре про тебе і про Ленура, і розповідали про те, мовляв, що не був проведений аудит, не надані документи, які підтверджують перерозподіл коштів за минулі роки. Ну, я насправді за те, щоб говорити про все некомфортно, для того, щоб люди знали правду. Тому мені б хотілося, якщо зараз існує можливість реакції на цей матеріал, ти його читав? Ну, ти відкрив і закрив, бо це помийка. Я приехал сюда, чтобы красть. В принципе, наконец-то кто-то сказал про это правду. Ну, вот не наконец-то, это в 2015 году, первый раз нам пытались уничтожить, в 2016 году. Эти все статьи, они же одинаковые, ты можешь загуглить, там просто годы разные. У нас же было 3 этапа закрытия АТР, сейчас 3-й заход. Бог какой, чей-то Бог любит Троицу, да? Вот. Сейчас 3-й заход, и, в принципе, одни и те же люди, я жду Шарий ролик вот сейчас, потому что прошлое закрытие, год назад, Шарий 4 или 5 роликов сделал. Понимаешь? Про АТР. Щоб ти розуміла, да? Ні, це ж людина, яка працює на ФСБ, ясна справа, що проти кримських татар. Есть опорные какие-то люди. Может, сейчас Шарий слишком зашкваренный стал, кому-то другому это задание дадут, не знаю. Но суть одинаковая. Всегда пишут одно и то же. Всегда, ну, понимаешь, люди, которые могут подумать о том, что крымский татарин приехал деньги воровать вот на АТРе, да? Ну, наверное, они что угодно могут. Они про себя говорят. Потому что я не представляю себе, вот как вообще такое? Вот почему у людей в голове рождается мысль о том, что кто-то ворует здесь деньги? Ну, дивись, я вчора розмістила аватарку, сейв АТР. Ну, я не знаю, друзі, видно чи ні. Покажіть мою камеру. От сюди, так? Ось. І коментарі під цією аватаркою. Дуже багато людей підтримують. Все таке. А потім питають з приводу того, мовляв, чому держава має виділяти гроші на комерційний канал. Действительно, почему? От мені би хотілося, щоб ти зараз... канала? Вот в чем коммерция? Где коммерция? Вот мы смотрели, найдите мне коммерческую минуту вещания АТР. Что там, кроме репрессий и политики? Где коммерційність-то? Він просто не державний канал, це правда. Якби він був державний, би давно знищено було. Ми только рассказывали о том, какая блестящая стратегия до сих пор не принята крымская. Мы показывали чиновников, ленту, как телевидение для папуасов. Вот белые люди перерезают ленту, им там открылся в детском саду, там 5-я справа группа для черненьких детишек. Там вот преподают вот так, это было бы такое, понимаешь, какое телевидение, да, государственное, да? И, наверное, об этом кто-то и мечтает, чтобы настоящего не было, а чтобы было вот такое, да, ручное. Ну, как вот в Крыму. Они создали фейковый канал, чтобы показывать, как все хорошо, да? А у нас все нехорошо. У нас все очень нехорошо. Понимаешь? Давай зробимо зараз таку історію, яку я дуже люблю робити в своїх проєктах. Це коли обидві сторони конфлікту, я зараз не кажу, що я там займаю сторону одну чи іншу, я займаю сторону АТР в будь-якому разі. Але я хочу зараз, щоб ми подзвонили Олексію Резнікову. Друзі, це людина, від якої зараз напряму залежить історія під назвою «Фінансування АТР». От я сьогодні з ним говорила, я Айдар вже розповідала, і хотіла, щоб ви зараз теж почули його думки на цю тему. Спробуємо йому задзвонити. Олексію, добрий вечір. Вітаю. Поруч зі мною зараз Айдар Мождабаєв, ми в ефірі телеканалу АТР. Власне, я прийшла, аби поговорити на цю тему і сказати, наскільки це важливо, а ще більше я прийшла розібратися для того, щоб люди, які зараз нас дивляться, зрозуміли, в чому позиція держави. Ну, позиція АТР зрозуміла, Айдар висловив її. Моє питання до вас пряме. За яких умов канал може отримати фінансування?
Ну, відповідь дуже проста. Айдеру, до речі, вітання, і студії теж вітання з величезною повагою до каналу і до роботи, яку вони роблять, щиро. Умови дуже прості, оскільки сьогодні, на жаль, в законі про державний бюджет на 2021 рік відсутнє пряме посилання, що має бути фінансування компанії «Атлант СВ», яка є власником проєкту АТР. Тому на сьогоднішній день залишається єдина можливість – це виконати вимоги закону про державні закупівлі і пройти через відповідно конкурсні засади. Олексію, я вас одразу переб'ю, щоб глядачам було зрозуміло. Тобто минулі роки фінансування було в різних об'ємах. А чому в цьому році немає в бюджеті фінансування АТР? Ну, це, напевно, питання до Верховної Ради, тому що... Ну, ви ж знаєте відповідь? Ну, я, і ще раз повторю, я ж не депутат Верховної Ради. Ну, окей. Я знаю, що були висновки Рахункової палати щодо певних сумнівів і порушень з приводу такого цільового фінансування, але його треба вивчати. Були заперечення з боку казначейства в минулому році щодо перерахування коштів цільовим призначенням на приватну компанію. Тому, я так думаю, депутати народні прийшли до висновку, що має відбуватися все в прозорий і конкурентний спосіб. Але я мав безпосередньо особисту зустріч з поважними людьми, з Ріфатом Чубаровим, Мустафою Джемілєвим, з паном Лінуром Іслямовим. І зустрічалися ми в минулому році і говорили про те, що така перспектива є, і в цьому році. І я запропонував абсолютно не драматизувати ситуацію, виходячи з того, що Верховна Рада прийняла рішення і виділила фінансування на підтримку всіх мовників, що сповіщують на окуповані території не 104 мільйони, а 50 всього мільйонів на всіх. На сьогоднішній день є запит від Чорноморки, це теж кримська компанія, яка сповіщує українською мовою, від Крим Реалії, від громадського... Крим Реалії? А їх не Конгрес США спонсорує? Я прошу? А їх не Конгрес США спонсорує Крим Реалії? В мене є запит від Крим Реалії письмовий. Я на ваш запит, якщо ви хочете, надішлю копії звернень офіційних на моє міністерство з проханням дати їм можливість прийняти участь в конкурсі на фінансування сповіщення. Тому, коли йде інформація, що це невідомих 14 компаній, це не зовсім відповідає дійсності, тому що я пану Мустафі Джемілєву персонально передав в руки копії тих звернень. Тому їх можна буде подивитися, якщо захочете, я вам їх надішлю. Тому, на жаль, сьогодні, згідно з Конституцією, статтею 19, державні чиновники мають діяти в межах, порядок та у спосіб, передбачений законом. При всій моїй повазі і переконливості, що має працювати канал АТР, сповіщити кримсько-татарською мовою на окупований Крим, треба просто спокійно пригасити емоції, зустрітися, проговорити і почати працювати. Ми проведемо в березні місяці, затверджений згідно з планом, конкурс. Я переконаний, що конкуренції у каналу АТР просто не існує. Я не знаю, хто ще може взяти на себе відповідальність кримсько-татарською мовою в такому об'ємі робити мовлення на Крим. Тому але там існує опція з фінансуванням 50 мільйонів на 14 претендентів. Ну, це ж не драматизм. Ну, це ж не драматизм. Там запит, наприклад, відмовників в Донецькій, Луганській області про те, щоб їм компенсувати там витрати на електроенергію за рахунок того, що вони сповіщують. Сьогодні вже ви знаєте, йде сповіщення на середніх хвилях, в тому числі на Крим. І ми маємо просто справедливо розподілити ці кошти. Можливо, я б запропоную, наприклад, асоціацію мовників долучитися як незалежного рефері. Я думаю, що канал АТР може абсолютно сміливо претендувати на половину цієї суми, яка сьогодні є в бюджеті, а протягом півроку спільно з народними депутатами попрацювати, щоб під час секвестру бюджету нам парламент виділив ще суму фінансування на другі півріччя. Айдаре, скільки, Олексій, вибачте, будь ласка, Айдаре, скільки потрібно коштів, щоб фінансувало АТР протягом року? Нас протягом буквально пари тижнів відключать дитячий телеканал «Лале», я вам доповідаю. Так, да? Ну це просто кримська мова зникне просто з ефіру. Це перше. Для дітей, доповідаю вам. Друге, а чому ви думаєте, що кримсько-татарський телеканал має мати підтримку
виключно через те, що ми кримськотатарською мовою мовлення робимо. Ми українською мовою не можемо це робити. Тобто наша підтримка, щоб ми просто таку мову аборигенів підтримували, да? Не брали участь в політиці українській, чи як? Ні, я не готовий з таким, не погоджуюсь з таким висновком, пане Айдер, але справа в тому, що тоді, якщо не тільки кримсько-татарською мовою, то і Чорноморка претендує на мовлення, тому що теж є кримський телеканал. Тому тут абсолютно має бути тоді дотримана справедливість. Але я звернувся в тому числі і до міжнародних наших партнерів з проханням допомогти, оскільки сьогодні в бюджеті України не вистачає коштів на інформаційний суверенітет, допомогти. Я персонально мав розмову з пані віце-маршалкою польського Сейму, буквально 3 дні назад, під час мого візиту в Варшаві. Ми в тому числі з нею обговорювали ситуацію з каналом ЕТР, і вона в тому числі погодилася і запропонувала свою допомогу, щоб від Європейського Союзу отримати додаткову допомогу з цього приводу. Тому ще раз запрошую, без емоцій, не драматизувати, сісти спокійно, попрацювати. Я переконаний, що у нас все вдасться. Айдере, давай ще раз, все ж таки, Олексію, ще пару хвилин. Побудьте, будь ласка, на лінії. Яка сума потрібна на рік, аби канал існував? Ну, в тому об'ємі, в якому ви були минулі роки. Ну, вот все эти решения, они приведут к одному. То есть это такая удавка, которая красиво выглядит, как галстук. На самом деле удавка. Дело в том, что у нас в 2015-2019 году нам не додали 15 миллионов гривен. И это прекрасно известно и предыдущему министру было, правда, культуры, тогда мы относились к культуре. Вот. Дали деньги в последний день, так, чтобы мы не смогли погасить долги за спутниковое вещание. Это было сделано, было сделано так. Потом, значит, мы эти деньги вернули обратно в бюджет, потому что мы не воруем денег, да? Второе. Потом, значит, предыдущее правительство говорило нам так. Вы возьмите участь в конкурсе, мы понимаем, что у вас нет никаких конкурентов, но вы сделаете какие-нибудь там, ну, вы же понимаете, давайте сейчас вот какое-нибудь юрлицо, там это, будет вид, что это с тем конкурирует, там, ну, мы понимаем, что вам деньги, мы вам в ручном режиме поможем. На что мы сказали, нам в ручном режиме ничего не надо, потому что это делается только для того, чтобы мы попали в этот капкан. Потом чудесным образом эти все ручной режим появится у кого-нибудь Шарика в YouTube-канале, да, а потом Мождабаев будет жуликом, который украл деньги у України. Айдаре, я ще раз питаю, у нас міністр зараз на дроті висить, скільки грошей АТР потрібно на рік, аби існувати? І зараз у вас борги є, наскільки я розумію. Мы просили в этом году, дали 50 миллионов, которые, оказывается, принадлежат 15 еще компаниям, 14, в том числе, которых Конгресс США спонсирует. Ну окей, ладно, но, может быть, они действительно плохо их спонсировать стали, не знаю. Вот. Но государственная компания Соединенных Штатов, да, ей не хватает денег, украинское правительство должно помочь Америке. Это впервые в истории, наверное, будет так. Вот. А вообще мы просили 65 миллионов с учетом тех долгов. Но нам их не дали. Окей, не дали. Но мы думали, хотя бы 50 мы получим. И, наконец выйдем, просто расплатимся с долгами и начнем строить компанию. А вы бы, Алексей, пришли бы к нам, посмотрели, что было с ЭТР и что стало благодаря последним 2 правительствам. Как у меня здесь пустой ньюзрум. Там сидело 20 человек, мы делали новости по 8 выпусков в день на 3 языках. И что сейчас здесь происходит? Я задоволенным до вас приду. Нет, если бы вы хотели узнать, Алексей, вы бы пришли уже. Вы бы посмотрели перед тем, как решать вопрос с АТР, посмотрели, что тут происходит. При всій повазі до вас, я з Ислямовим Ленуром спілкуюся не один день. Тому, повірте, я знаю все давно. Ну, вы были у нас в гостях? Вот зайдите, я вам покажу полупустое здание, которое было наполнено людьми буквально год назад. Олексію, я дуже сподіваюся, просто не хочу вже тримати вас довго на дроті. Я насправді подзвонила для того, щоб і люди чули, які зараз нас дивляться, в чому суть. І мені дуже важливо, аби кримські татари мали ці ресурси. Я просто розумію, наскільки це важливо. Олексій, а можна запитання не про АТР? А про Крим, Ви ж міністр з питань, да. Угу. Скажіть, будь ласка, ось нещодавно я читав ваше інтерв'ю, там декілька разів перечитав, бо я спершу думав, що це якась помилка, там, не знаю, я не зрозумів чогось, хоча я там 33 роки редактор. Там. Ось ви пропонуєте після повернення Криму в Україну дати можливість жити на законних умовах всім окупантам, ну, звісно, крім тих, я там передбачаю, що ви там уточнення зробите, крім тих, хто там зробив якісь злочини, ну, явні такі, да? Всі інші можуть залишитися в Криму. Я це правильно вас почув? Не зовсім так. Ми розділяємо всіх, хто скоював злочини, на злочинців, і це передбачено міжнародним гуманітарним правом. А ми тих, хто співпрацює з режимом
пропонуємо визначитися і проводити обмеження в правах в якості люстрації щодо неможливості займати певні державні посади, працювати в поліції, працювати в судових органах і так далі, і так далі. А щодо громадян іншої країни, наприклад, Російської Федерації або українських громадян, які отримали російські паспорти, змушено якості їх виживання. Ну, ми не визнаємо їх. Ми не визнаємо їх спочатку. Я з вами абсолютно погоджуюсь, ми не визнаємо, але тому ми не можемо... Ми визнаємо наших громадян нашими громадянами, але після деокупації тих територій їм придеться все ж таки визначитись. А ким вони в себе вважають і сприймають? Тому що українське право не визнає біпатрізм, тобто подвійне громадянство, але немає жодної санкції за порушення цього. Тобто в наявність другого і третього парагвайського паспорту або панамського ми з вами цю історію знаємо. Уточнення, Олексію. Справа в тому, що українська держава взагалі не визнає ці папірці. Ці папірці, які видані у Криму, не на іншій території Росії, а в Криму. А також на окуповану Донецьку. Ми не визнаємо їх взагалі, там немає вибіру, ми не визнаємо ці документи як такі. Айдер, ми тут з вами солідарні, про що ми сперечаємося? Просто не дослухали, напевно, або я не розумію питання. Уточніть тоді, можливо. Уточню. Значить, як я це усвідомив? Ну, ми залишаємо окремо злочинців, там, якихось там катів, там, тощо. Злочинців. Вибачте, мене наголос не ідеальною українською. Ось, злочинців. Я розумію. Але ось зараз росіяни рапортують про те, що десь населення Криму стало десь 3 мільйони. Було десь 2, стало 3. Ну, завезли населення з материкової частини Російської Федерації. Звісно, я хочу сказати так. Факт відомий. Да, я до чого веду? Не до того, що там вони є, чи їх там немає, а просто статистично я хочу... І це 7-й рік окупації тимчасової. Я упевнений, що вона тимчасова, але зростати російське населення буде і далі, допоки ми не звільнимо Крим, так? І що ж буде потім? Напередодні окупації кримських татар, кримців Кремли, там було десь 15%, так? Якщо ми даємо можливість цим людям на законних умовах залишитися у нашому Криму, після, тобто росіянин залишається, приїхав, живий вже, так? То десь я там підрахував, що там зараз нас буде відсотків там 7, може 8. А там роки за 3 нас там буде відсотки 3, а роки за 10, якщо це буде так довго тривати, нас Кремли буде там 2%. А чи не здається вам, що така політика Російської Федерації є чіткою ознакою одного з пунктів цього геноциду, це заміна населення, так? І що коли ми, гіпотетично навіть, дозволяємо їм там залишатися, це ми реалізуємо їхню багатостолітню програму зменшення населення, корінного населення Криму до статистичної похибки. Я цього не хочу, вибачте, я не хочу бути на своїй землі похибкою, так? Я розумію, що коли у нас буде 3%, і речі не буде про жодні права кримських татар. Тому що коли в тебе 3%, з тобою ніхто не рахується взагалі. Це знищення кінцево. Олексій, у вас є можливість сказати. Вибачте. Я намагаюся, якщо дозволить пане. Так, звичайно. Я абсолютно підтримую тезу про те, що це геноцид з боку Російської Федерації, і це є злочин. Але єдине, я ж хочу все ж таки уточнити мою позицію. Не може бути від цивілізованої держави України примусової депортації, тому що це теж є міжнародний злочин, який в свій час був вчинений проти кримсько-татарського народу за часів Сталіна. Тому я говорю про те, що примусової депортації я проти цього. Я про те, щоб створити такі умови, перевірити, на яких правових підставах знаходяться там люди, які туди заїхали, поза контроль української держави, українського уряду, на яких вони домівках живуть, в якому помешканні. Якщо вони всі пограбували, отримали в незаконний спосіб, має відбутися реституція в законний спосіб. І це ми намагаємося записати в рамковому законі про державну політику перехідного періоду. Максимально захистити якраз корінний народ. І всіх, хто виїхав з Криму, змушений і примусово. Але питання примусової депортації – це проти мене, моєї волі, як правника, тому що це міжнародний злочин. От про що я кажу в своїх інтерв'ю. Якщо я був сприйнятий якось інакше, прошу це чути саме так. Скажіть, будь ласка, а ось вони просто знаходяться там цілком незаконно? Тобто всі події, які там з ними відбуваються,
Вони цілком незаконні. Придбання землі, там, я не знаю, ну все. Але Це все зараз немає незаконно. можливості вплинути на це, адже Ні, чому острів, ми маємо під визнавати їх право окупацією? залишатися в Криму? Та після того, якщо вони незаконно там... Тобто за такою логікою, Розбір вибачте, буде здійснений, наскільки я розумію. вибачте, за такою логікою, ну, І ми працюємо зараз. ну, припустимо, пане міністре, припустимо, що це жахливе припущення, слава Богу, цього не відбулося. Але припустимо, що у 2014 році наша армія, наші волонтери, добровольці не змогли захистити ось цю територію, і ми втратили більше. Ну, наприклад, ми втратили там по Дніпру. Ну це могло статися, да, при там якихось умовах жахливих. І припустимо, що за ці роки на половину території України завезли 20 чи 15 мільйонів росіян. Чи скільки там можна завести за цей період. Да? Територія велика, країна велика. І за такою логікою ми маємо дозволяти вибір залишатися чи їхати додому окупантам. Чому я упевнений, що ви на це так не скажете. Але ж з Кримом так можливо. Ось чому така логіка? Наша відмінність, ви журналіст, вам легше будувати свої висновки на припущення. Я юрист, я не будую свої висновки на припущення, тільки на фактах. Тому сьогодні у мене складне завдання, припускаючи, як будуть розвиватися події в майбутньому, максимально в правовому полі все це прописати вже. Щоб сьогодні, вже і завтра ми з вами знали, як буде діяти українська влада на деокупованих територіях. Тому я запрошую до співпраці і активістів, і юристів, і експертів, і народних депутатів, поки ми працюємо над законопроектом, це поки що драфт. Тому якщо у вас є ідея, як це виписати, не порушуючи норми міжнародного права, я буду щасливий отримати від вас коментарі. Да, дякую, у нас багато ідей щодо Криму, бо це наш дім. І я тільки хочу додати, просто щоб ви знали, в мене дуже є улюблений персонаж такий з історії, це князь Святослав Київський. І він все казав відверто. І я вам теж відверто скажу, що я сприймаю весь цей жах, який відбувається навколо нашого каналу, як дискримінацію свого народу, як неповагу до нього. Я це чую просто за телефоном, коли люди дзвонять з Криму, і просто їм неможливо це пояснити. Я не можу це пояснити литовським своїм друзям, жодним, ніяким. Вони не розуміють, як так державна підтримка, за якихось умовах. Ну окей, так, да? Ну просто я теж вам хочу сказати, що ми залишаємо за собою право звернутися, як нам втрачати немає більше чого. Якщо нам загрожує там відключення сигналу на Крим, це злочин мій особистий буде перед моїм народом в окупації. Тому я цього злочину припустити не можу, допустити. Ми всі. Ми будемо звертатися до Конгресу Сполучених Штатів прямо, до президента Сполучених Штатів прямо, до Європейського парламенту, який в своїй резолюції нас позначив у 2016 році прямо, і до інших парламентів народів світу. Якщо наша держава має проблеми з вирішенням такого складного питання, як $1,5 мільйона на рік на один канал, кримськотатарський, єдиний у світі, напевно, є держави, які, допоможуть нам вирішити це питання і нашу таку безпорадність визнаємо перед всім світом. Олексію, дякую. Я дякую дуже за те, що ви вімкнулися, і аби я спокійно лягла спати, ті, хто зараз нас дивляться, пообіцяйте, будь ласка, що такий діалог буде. Я впевнена, що Айдер і Ленур відкриті, але треба знайти додаткову ще суму для того, щоб покрити фінансування на рік. Посприяйте, будь ласка. У нас в парламенті є народні депутати, які так само є представниками кримськотатарського народу. Ми з ними на комунікації, на взаємодії і вже працюємо над тим, щоб попрацювати в парламенті. Тому що це воля парламенту про виділення додаткових коштів. Я як представник уряду, як і робив, і далі буду робити. Мене важко звинуватити в тому, що я якраз дискримінацією займаюся проти кримськотатарського народу, тому що моє міністерство є драйвером концепції розвитку кримськотатарської мови на сьогоднішній день, до 2030 року. То я раджу поспілкуватися з тими, хто сьогодні з нами співпрацює, і я точно не ворог кримськотатарського народу. Олексію, дякую вам дуже за включення і сподіваюся, що такі гроші знайдуться. Це важливо. Дякую. Дякую за терпіння. Дякую. Так, до побачення. Я, безумовно, так само, як і ти, в емоціях, і я прекрасно розумію, що навіть якщо 70% цієї суми буде отримано, її буде недостатньо, але мені здається, що публічність і отакі діалоги, коли ми беремо слово і це фіксується камерою, це насправді елемент зброї. Я дякую тобі, що ти прийшла, знайшла час, я знаю, в тебе мало часу зараз, там багато роботи. Я знаю, що хочу, щоб на контрасті, ось прямо зараз, після включення нашого міністру, наші глядачі просто подивилися і послухали,
звернення голови Конституційного суду Литовської Республіки Дайнюса Жалімаса, який, ну просто в нього нема якихось там проблем, якихось там невирішуємих питань щодо кримських татар. Він насправді каже то, що будь-який чиновник, депутат український має казати чітко, ясно, відверто, з повагою до корінного народу України, з повагою до України самої, з повагою до здорового глузду просто. Це зразок для всіх наших політиків і чиновників, зразок того, як державницька позиція має бути понад усе. Давайте подивимося. Дякую. Салям алейкум. Вітаю вас всіх. Моє ім'я Дайнюс Жалімас. Я являюсь председателем Конституционного суда Литовской Республики. Но больше сегодня я даже хотел обратиться к вам и в личном качестве. Уже 7 лет, как я лично внимательно наблюдаю за деятельностью телеканала ТР. В начале 2014 года именно этот канал для меня был источником прямой и правдивой информации о в то время происходящей оккупации Крыма российскими войсками. Еще долго он оставался именно единственным источником правдивой информации из уже оккупированного Крыма. И сегодня он является символом крымско-татарского народа, поскольку это единственный во всем мире известный телеканал, который посвящен именно крымско-татарскому народу, его истории, культуре, религии и тем будням, трагическим будням, которые происходят сейчас в оккупированном Крыму. Но этот канал не может пониматься как только крымско-татарский. Он в то же время и украинский телеканал, поскольку мы все прекрасно понимаем, что Крым будет украинским настолько, насколько он будет крымско-татарским. Крымско-татарский народ доказал, что он является единственной надежной опорой Украине в этом оккупированном регионе. И поэтому я думаю, что финансирование или даже закрытие телеканала АТР не является просто делом бизнеса. Это государственно важная задача. Это государственно важный вопрос. Я хотел бы вам сказать и то, что, я думаю, как по Конституции Литвы, так и по Конституции Украины, государство должно способствовать развитию своего информационного пространства, должно способствовать той некоммерческой миссии таких телеканалов, как АТР, которые на самом деле осуществляют и государственные задачи. Я думаю, что телеканал АТР является символом крымско-татарской борьбы за свободу на своей исторической родине, символом и самой Украины, которая борется за оккупацию Крыма. Поэтому потерять телеканал АТР в настоящих условиях – это значит сделать большой шаг назад на пути деоккупации Крыма. Поэтому я призываю вас всех найти самые достойные, самые мудрые решения этого вопроса. Я думаю, что Украина действительно является достаточно богатой и достаточно имеет политической воли для того, чтобы сохранить такой канал, как АТР, который, как я уже упомянул, является именно в деле деоккупации Крыма символом крымско-татарского народа, символом и тех украинцев, которые борются за освобождение Крыма. И я думаю, что это решение, если надо, может быть приниматься и на законодательном уровне, поскольку это является делом всех, делом всей Украины, делом
и нас с вами, которые тоже стремятся к тому, чтобы в этом мире не осталось порабощения, в этом мире восторжествовала свобода. Это невозможно без деоккупации Крыма и возвращения Крыма под юрисдикцию Украины. Я верю, что Украина способна достойно решить этот вопрос. Слава Україні! Героям слава, Дайнюс Жалімас, голова Конституційного суду Литовської Республіки, надіслав нам це відео з, ну просто я не знаю, як подякувати йому, як це дуже важливо для нас зараз. І це така настільки твереза думка. Ви знаєте, я перед тим, як в нас вже на дроті, як каже Яніна, Микола Полозов, адвокат кримських татар, українських моряків. Але ж, Микола, трохи почекай, буквально хвилиночку, і послухай. Не знаю, там, просто що тут коментувати? Просто це вимова, промова державного діяча. Ні людини, яка там щось там шукає, як сказати, я тут ні до чого, там, це не я, це інші люди, які там, ну, розумієте, да? Ну, просто ставлення до проблеми, до народу нашого. Да? Перше, що він сказав, Дайнюс Жалімас, це державна задача. Це перше, державна задача. Це так формулюється просто на Литовській Республіці. Він голова суду конституційного, до речі, який першим визнав неконституційним навіть з російським законом так званого приєднання Криму. Колись. Друге, що сказав Дайнюс Жалімас, це некомерційна місія, некомерційна місія. Що це значить? Так? Коли хтось там каже, що наш канал не державний, вибачте, у кримських татар не було держави. Та держава, яка б там була в Криму, вона була налаштована виключно проти нашого народу. Тому все, що в нас є, і Меджліс, і АТЕР, це все не державне. Ми були б раді, щоб колись там ще до окупації нас підтримувала держава так, як вона мала підтримувати. Так? І в будь-якому випадку задача, яку ми виконуємо, ця місія, вона не комерційна. В нас немає, ніхто не дає рекламу туди, де зранку до вечора, до ночі показують злочини, показують страждання, показують приниження. Так? Ніхто на це комерційну рекламу не дасть в такий контент. Ну, зрозуміло, це одні тільки виключно витрати. І ми не маємо нічого, крім державної допомоги. Не можемо мати в таких умовах до закінчення окупації. І третє, що сказав Дайнюс Жалімас, це законодавчий рівень. Це питання, якщо ми хочемо просто почути від влади нинішньої України, чи ми дійсно хочемо боротися за Крим, тоді так. Чи ні, тоді ні. І ми будемо знати, що, ну, значить, треба якось плити без підтримки, там, намагатися шукати підтримку там, в інших країнах, я не знаю, там, в той самій Литві. Чи це буде нарешті прийнято законодавче рішення про щорічну підтримку телеканалу АТР в певному обсязі. Розумієте, так не може існувати канал. То він майже зник, то він знову з'явився, ще дали гроші, не дали гроші, там, в чомусь звинуватили, там, в чому ми не винні, тощо, так? А якщо такої підтримки не буде, ну, напевно, нам доведеться просити політичного, це навіть вимовити неможливо, притулку, наприклад, у Литві. Там, звертатися до президента Литви, до Сейму Литовської Республіки, до уряду Литовської Республіки. Це жахливе припущення, але тобто ми не можемо припинити мовлення. Це мій особистий злочин буде проти свого народу. Я так не зроблю, ми так не зробимо. Всі, хто тут залишився ще на цьому каналі, який, ну, просто диво, що він досі живий з таким ставленням до нас з боку представників влади. Коля Полозов, Николай, извини, пожалуйста, за мой такой спич долгий. Ты ждал просто. Ну, я не знаю, ты как адвокат, скажи, вот, ты не слышал Жалимаса, да, все, что он сказал, глава Конституционного суда Литвы? Нет, это я не услышал. Ну, тогда сам скажи свое мнение вот про продолжающуюся вот эту
Я не знаю, как это уже называть. Хочется же быть корректным, таким красивым, спокойным журналистом, таким, знаешь, над ситуацией. А что-то у меня не получается как-то. А у тебя? Ну, здесь просто надо понимать, как это все выглядит из Крыма. Дело в том, что российские власти вот, в рамках колонизации оккупированного полуострова, они всячески пытаются насадить и свои пропагандистские ресурсы в головах у местных жителей. Там создан специальный канал, который ведет вещание, в том числе на крымско-татарском языке. И ну, надо понимать, что большинство крымских татар этот канал не смотрит. Вместе с тем, естественно, всю информацию они получали с телеканала АТР. Но если телеканал АТР прекратит свое вещание на Крым, то люди будут вынуждены все равно, чтобы не терять родную речь, дети, опять же, потреблять какие-то ресурсы, которые представляют вещание на крымско-татарском языке. И это будет безусловной победой Кремля в этом сражении. Это будет безусловное распространение оккупационного вещания на весь полуостров. И фактически сейчас чиновники Украины своими руками отдают Кремлю возможность манипулировать, ну, в том числе через вот эти вот ресурсы, мнением, мыслями и образом жизни людей, которые там остаются. Ну, вот ты сейчас в Крыму находишься. Скажи мне, ну, ты же разговариваешь с людьми, да? Вот как тут такие они спокойные все, такие все мягенькие, там, приходите завтра, там, может быть, что-нибудь, когда-нибудь, да? А вот как сейчас, вот ты в семьях бываешь у крымских татар, да? Вот представь себе, что вдруг перестал быть АТР. И что вообще будет вообще? Как это выглядит? Вот сидит семья крымско-татарская, да? И Украина такая раз отключает. И что это вообще? Как это люди воспринимают? Вот расскажи из первых уст. Я давно не был в Крыму, я только по телефону общаюсь. Ну, понятно, по мессенджеру. Ну, для них это предательство, это сродни предательству. То есть, когда фактически то, что связывает полуостров с материком, обрывается руками людей, находящихся в Киеве, иначе чем вот таким ударом под дых, предательством в Крыму это восприниматься не может. То есть те люди, которые до сих пор, несмотря на то, что уже скоро пойдет 8-й год оккупации, сохраняют в себе внутри, в этих жесточайших условиях, любовь к своей стране, которые сохраняют надежду, что весь этот кошмар рано или поздно закончится, которые подпитывают эту надежду, в том числе благодаря телеканалу АТР. Вот. Подобные действия, конечно же, они будут воспринимать исключительно и только как предательство, прежде всего предательство их позиций, людей, которые могли присягнуть Кремлю, сказать, что хорошо, мы с вами, и получить какие-то блага, но вместо этого их арестовывают, бросают в тюрьмы, их детей оставляют сиротами. И вот такой удар уже с другой абсолютно стороны, с которой они не ожидают, это может повлечь серьезные последствия в будущем. Ну, последствия прям катастрофические. Спасибо, Коля. Николай Полозов из оккупированного Крыма, наш адвокат украинских моряков. Человек, который переживает, как выясняется, за Украину, за Крым, за крымских татар, за украинцев иногда больше, да иногда всегда больше, чем многие наши чиновники. И еще я вам скажу, почему у меня есть основания не верить министру Алексею Резникову. Потому что вот Янина Соколова набрала ему телефон, и он отвечал, что говорил, разговаривал с нами, да. Но ни разу он не проявил желание прийти на канал АТР, спросить, чем помочь. Это его министерство, это мы, канал, выгнанный из Крыма. Мы много раз приглашали Алексея Резникова в эфир. Ни разу. Это почему, интересно? Вот у меня просто вопрос такой, а почему нет? Что в нас не так в крымских татарах? Каким образом мы какие-то прокаженные, что нам в эфир нельзя выходить? Я не знаю, как это комментировать. Есть вещи, которые не могу комментировать без каких-то допущений, от которых у меня самого просто мороз по коже. Так не может быть просто. Так не может быть.
И одно я хочу сказать, что как бы там ни было, вот мы точно никогда не смиримся с положением как бы народа, об который можно, вот понимаете? Нет. Мы по-другому живем. Крымский татарин — это Хырымлы, это звучит гордо. Это должны знать все. Во всем мире должны знать. Слава богу, во многих странах многие люди знают. Да? Слава богу, большая часть украинцев тоже знает. Я надеюсь, что и во власти будут люди, которые тоже будут это понимать всегда. А пока, знаете, наше главное оружие — это наша личная солидарность и правда. Вот. Правда состоит в том, что в любом случае нам нужно создавать какую-то сеть поддержки канала АТР. Это может быть разные формы. Это может быть расширение количества подписчиков YouTube, в других соцсетях. Это в том числе расширение базы поддержки на сайте Patreon, где можно прямые регулярные донаты в допустимом для вас объеме оформлять из любой точки мира. Вы, на самом деле, знаете, так смешно сказать, вроде как у нас никак войны-то такой горячей мировой нет, да, на самом деле она идет, да. И люди, которые помогают каналу АТР, это те самые праведники, которые помогают людям, которым сейчас тяжелее всего. А крымским татарам, Хырымлы сейчас тяжелее всего, потому что самое главное — это надежда. И когда с надеждой проблемы, когда получается так, что нам все время говорят, что ее все меньше и меньше, но мы к такому привыкли. Нас вычеркнули из списка живых, мы вернулись и выжили. И ни у кого не получится этот народ победить. Ну, так уже история доказала, да? Поэтому только вместе, только разом з українцями, які теж поважають свою країну, ми можемо перемогти. І ми переможемо 100%. Навіть немає сумніву щодо цього. Я вам чесно говорю, я не какой-то там оптимист, я реалист. Так и будет. Всего доброго. Смотрите АТР, пожалуйста. В какой скандал при дворе был втянут сам Джанибек Герай? Как ему удалось предотвратить новый государственный переворот и выстроить отношения с новым королем Речи Посполитой? На этот раз посольство в Краков возглавляет приближенный хана Ибраим Бей. Джанибек поздравляет Владислава и заверяет нового короля в дружбе. Смотрите в программе «Алтын Девыр» в цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 13 февраля, в 17:35 по киевскому и 18:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Джанибек Герай I, часть 8. Украина мустақиллығының 30 йылығынан эвел җимият, акимият җиматчылык халыкара уртаклары, эксперт ve ilmi adamlar arasında büyük диалогның кечерелмесе керектер. Onun гайысы нәтиҗеләр чыгарып, янешләрне кайт итеп, максатларга карар бер кетмектер. Буны бүген Украина президенты Володимир Зеленский Украина 30 коронавирус чыгару җаваплар денелгән форумы вакытында бәян итте. Киләчәк топлашу яни форумларда Кырым буенча мәсьәләләрдә күтәреләчәктер. Протягом наступних місяців, окрім COVID-19, ми будемо говорити про безпеку та оборону, про мир та війну, про Крим і Донбас, комунальні тарифи, судову та антикорупційну системи, сільське господарство, діджиталізацію та інфраструктуру, освіту, науку, культуру і спорт, про медичну, про соціальну сфери, про українську промисловість, екологію, місцеве самоврядування та багато інших дуже важливих речей.
Милли Меджлис Авропада телекисезлек ве ишбірлік тешкилатының милли азлықлық меселелерінден яны комиссарының Қырым татарлар ве украинлерге қаршы репрессияларны музакире етті. Қырым татар халқының лидері Мустафа Джемилев ве Меджлис рейсі Рифат Чубаров Кайрат Абдурахмановға ишгалжы Русияның жинайетлері ақында айтып берділер. Қырымның жинайы колонизациясы ве тамыр халқының ерінден дөнештірілуі музакире етілді. Меджлис азалары Украинада девлет тілі ве тамыр халқлар тілерінің тәртіплеуі насыл кечкенінің анлатып, Авропада телекисезлік ве ишбірлік тешкилатының çalışmaları бойынша истеклеріні білдірділер. Кайрат Абдурахманов вазифесінде мақсатларының таныштырып, Қырым татар халқының милли меджлесі иле дайма бағда олмақның мүмлігі қайт етті. Верховний комісар ОБСЄ Кайрат Абдурахманов наголосив на важливості своєчасного розв'язання найскладніших геополітичних викликів останнього часу, які в свою чергу суттєво впливають на рішення тих проблем, які входять в повноваження його мандата. На завершення зустрічі сторони домовилися про проведення зустрічей на регулярній основі, в тому числі в режимі офлайн. Қырымның сесі эфирде олмалыдыр. Режиссер ойынчы Қырым Эвенің мудирі Ахтем Сейтаблаев АТР телеканалына дестек білдірді. О телеканалға мали дестек берілмесіне қарар берген мемурларының итибары вижданы ве девлетінің инкишафына ынтылуы олғанына умедуны білдірді. Не смішіть, будь ласка, мене і навколо себе всіх, хто добре розуміється на тому, що знайти гроші задля підтримки одного, підкреслюю, одного в світі телеканалу, який допомагає тим, хто живе на окупованих територіях, зокрема в Криму, і не скаржиться на відсутність води, тим самим корінний народ, який з усіма уставами міжнародних організацій має право в першу чергу казати про проблеми. Він гідно переносить це, тому що розуміє, що це інструментарій боротьби з загарбником, з окупантом, з ворогом. Украинчалгыжы бумбокс группасының юрджысы Андрей Хлывнюк атерны ижаль алтындаки хырым үчүн екенне добру хабер мен баасы де адландырды. Всім привіт, мене звати Андрій Хлывнюк, я український музикант, і це слова підтримки для телеканалу АТР. На сьогоднішній день єдиному і дуже важливому джерелу здорового глузду інформації для окупованого Кремлем Кримського півострову. Ось, мені здається дуже важливим, щоб цей канал був фінансований державою і існував. Дякую. Қырым татар халқының сесі бұ бұтун Украинаның сесідір. Бұ сесінің олмасы бұйық бір хатадыр. Более фокырнен Литвания журналисты Витатус Бруверис поляшты. Крымско-татарский народ – это существенная часть Украины, той Украины, за которой будущее страны и теперешняя борьба за это будущее. Голос этого народа – это голос всей Украины. Украины, которую любим и поддерживаем я и многие другие люди во всем мире. И будем поддерживать. Но потеря этого голоса государством Украины и страной – это большая ошибка и тяжелейшая утрата, в первую очередь для самой страны, в свете агрессии, теперешней и будущей агрессии России. А нам, тем людям, которые и любят, и поддерживают Украину, и будет любить и поддерживать во всем мире, и в Литве, это очень плохая весть и плохой сигнал, который нам очень тяжело воспринимать и понимать. Украинаның ишгаль алтындаки территорияларынан реинтеграция мәселелері бойынша назирлігі АТР телеканалына ярдым оларақ девлет бюджетінден айрылған параларны башқа медиалар арасында бөліштірмеге планлаштыра. Украинаның информацион суверенитетінің теменлеві вақтынжы ишгаль етілген территорияларда яшаған тамыр халқларының тілеріні инкишаф ету ве Украинаның тыш яйынлавы системасының дестекленмесі адлы девлет программасы үшін бюджеттен 348 миллион гривна айрылған. Ондан 50 миллион
миллион 348 bin ATR-ге. Қалған пара, яғни 298 миллион 497 bin дом телеканалына. Фақат назирлікте махсус ATR телеканалына берілген параларны бөліштірмеге қарар алдылар. Бұдан үшін назирлік бір тендер азырлай. 14 құтлеви хабер вастасы ярышта иштирак етмеге азыр оғананы білдірді. Бойле қарар ишғал етілген Қырымдан мечбурнен чыққан бірінші Қырым татар телеканалы ATR-ны телюке алтын қоя. Ресмилештірілген ишғаджилер. Твиттер ичтимai ағы ишғал етілген Қырымда Русия тыш ишлер назирлігінің сөзде темсилчилигінің сәйфесіні таздықлады. Ишғаджи тешкилятның ады янында мавы бір ишарет пейда олды. Болелікнен ичтимai ағы оны ресми шекілде қабул еті. Украин қоланыджилар флешмоб вастасының ось наразылығыны білдірділер. Болелікнен ең популяр хэштеглер арасында Қырым бұ Украина ве Твиттер терроризмны дестекле киби ифаделер олды. Украинаның тыш ишлер назирлігінде Твиттерге халқара уқуқ ақында хатырлаттылар ве ишғаджилернен ишбірлік етмемеге чағырдылар. На додаток до двох наших попередніх дзвінків ми повторюємо, що абсолютно неприпустимо ставити у так званий МЗС Російської Федерації у Криму галочку перевірки в той час, як міжнародна спільнота, включно з більшістю країн-членів ООН, чітко говорить, що Крим є українським. Елінжіні сустырдылар. Литванияда Рус РТР телеканалының яйынлавыны бір елға ясақ етілділер. Электрон медиа меселелерінден Милли Шура 6 даха адлы пропаганда программасының яйынында нефрет тарқаталғынына қат етілді. Шоу иштиракчысы ве оның алып барыжысы Ольга Скабеева Украинаны терроржы бір мемлекет. Украинаның 5-ші президенті Петро Порошенконы исе террорист деп адландырдылар. Ондан ғайры Скабеева Рус аскери қоветлеріні Украинаның сынырларыны бозмаға чағырды. Буна көре февральның 15-ден башла пропагандистик телеканал Литванияда вақтынжы çalışmayacak. Анда РТР-ны бір қач кере тоқтатылған еді, ама эвелде яйынлав ясақлавы бір қач ай сүрген еді. Ишғал етілген Қырымда ерасты сувларны чоқлаша білмек үшін яны қойларны қазмаға девам етелер. Буақта Қырымдаки ишғаджи акимиетінің топлашуында Сергей Аксенов білдірді. Айны заманда Вода Крыма адлы ишғаджи мүйесесінің юлбашчысы Владимир Бажановның айтқанына көре сув анбаларындаки ихтиятлар азлашмаға девам ете. Анда сувның мигдары аз севейде қалды. Дағлардаки қар ирімесі се вазетні деныштырмеді. Запасы воды в водохранилищах продолжают снижаться. Значит, Симферопольское водохранилище от проектной мощности на сегодняшнее утро имеет всего 7% от запаса воды. Партизанская 14%, ну Аян 26%, но Аян столь мало, что серьезные эти запасы мы не воспринимаем. Эклему денештөрежектор. Арбилештөрүвге юнелешу фисе сув анбарларда ихтиятның азлашмасына себеп болып, сув қытлығының меселесінден феналышувге yol ача. Бу вақта экология бойынша консалтинг ве аудит мерkezінің yolбашчысы Оксана Волоска-Демкев хабер еті. Оның сөзлеріне көре, ер асты қойларының қазмасы Қырымда тешкилятсыз ве қарма қаршы кечірілмекте. Тежавужу мемлекет сувның татлылышмасы ақта да түшуне. Фақат экологчының фікіріне көре, бұсы харави азақ денесінің экосистемасына зарар кетіре біле.